В эфире телеканала АТР программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов. И в ближайший час мы будем говорить о важных и актуальных событиях, связанных как с оккупированным Крымом, так и с материковой Украиной. Вы можете подсоединяться к нашему разговору. Режиссеры вам покажут телефоны, по которым вы можете дозвониться нам в студию. Это может быть Viber или Skype. Подключайтесь к нашей дискуссии, а я представляю гостя нашего часа, Валерий Клычок, политолог. Приветствую вас. Добрый день. И давайте начнем с одних из, скажем так, самых свежих результатов социологических исследований, которые провел Центр Разумкова. Там несколько таких исследований. Одни из них были связаны с выборами президента. И вот если верить результатам опроса, то если бы в ближайшее время прошли президентские выборы, больше всех голосов в первом туре получил бы Владимир Зеленский, 29%, а пятого президента Петра Порошенко готовы поддержать 16%, члена фракции ОПЗЖ Юрия Бойко 15%, а лидера «Батькивщины» Юлия Тимошенко 11%. Там еще большой список участников, которые, ну, скажем так, отстают от первой тройки. Вот Центр Разумкова — авторитетное издание. Ему принято доверять. Вот доверяете ли вы, и что говорят эти цифры? Как изменилась поддержка людей? Ну, справа в тому, що хотілося б, звичайно, в ідеалі ситуації, аби соціологи зібралися всі докупи разом. Ті, що мають різні свої соціологічні кампанії, і домовилися, що вони будуть публікувати дані хоча б схожі один до одного. Тому, це буде картельний зговор. Та, ну, розумієте, в чому справа. Тому що я не випадково говорю, в понеділок в соці спублікував дані зовсім інші, де у Зеленського було 18%, Порошенка 16%. Тому дійсно, коли і соціс нібито, така соціологічна група, до якої може бути довіра, ну, почекаємо, що рейтинг ще опублікує, КМІС. Ну, дуже багато стало маніпуляцій, тому питання там віриш, не віриш, знаєте, так, 50 на 50. Але, звісно, тенденція показує на те, що Зеленський вдається зберігати свій рейтинг на більш-менш пристойному рівні, десь в межах там 20 плюс відсотків, я не можу сказати, що там 29 чи 30%, можливо 21, 22. Моє таке особисте відчуття, але знову таки особистому відчуттю довіряти не зовсім правильно буде, тому треба дійсно проводити дослідження. Український інститут майбутнього сьогодні підтвердив дані Разумкова, нібито 29 також у Зеленського. Але там вже він показує Бойко, наприклад, набагато нижчий результат. Там він на 4-му місці, на 2-му місці Порошенко. Складна ситуація, і коли співставляєш дані, то, знову ж таки, кому вірити, кому не вірити. Але, знову ж таки, чому тримається взагалі історія із Зеленським, і люди більш-менш схильні йому все-таки довіряти і готові будуть голосувати, принаймні поки що. Тому що президента унікальна така риса і характеристика. Він за своєю суттю природою шоумен, хоча він шоу-бізнесу прийшов в політику, але методи він перебрав з собою далі. Тобто він створює картинку. Показовою в цій частині є сьогоднішнє рішення Кабінету міністрів, коли впродовж багатьох місяців у нас були, як він сказав, фейки в частині підвищення цін на електроенергію, а фейкометами були в його розумінні. Так він називає. Це був міністр енергетики, і також інші посадовці, які говорили про те, що ми не можемо не піднімати тарифи на електроенергію. Він сказав, підняття ніякого не буде. Все. Значить, у нас має бути зниження електроенергії. Ми сьогодні на 24 копійки знижили вартість електроенергії за 1 кВт-годин. Звісно, це приємна новина для українців. Норма вступить в дію з 1 жовтня. І, звісно, в такий спосіб Зеленський вирішив проблему з великим рахунком. Тому люди схильні довіряти такому ручному ухваленню рішень, ручному управлінню. Тут закони десь на іншому боці. От є команда, треба зробити менше. Тому я думаю, що зараз і тримається рейтинг президента, і він буде триматися трохи і далі. Але наскільки хватить цього запасу, я поки що не готовий говорити. Тому що учасники ринку, того самої електроенергії, ринку, який був сформований ще 2 роки тому, з липня 2019 року, вони дещо по-іншому бачать цю ситуацію. Є дуже багато зловживань на ринку електроенергії. Ринок електроенергії, так само як ринок газу, показав свою нездатність до існування в Україні, тому тут виникає історія. Або давайте ми відмовляємося від 3-го енергетичного пакету, і це треба було б зробити. Або говоримо, що ні. У нас всі рішення буде ухвалювати одноосібно президент і Рада національної безпеки і оборони. Тоді нема питань.
В принципі, поки що немає питань. Але українці скажуть потім по-іншому. Вот, собственно, вопросы, которые, наверное, и могут возникнуть, связаны вот именно с этой новой ценой. Понятно, что мне как потребителю хорошо, мне приятно, 100%. когда да, я буду в платежке получать меньше счет. Но вот эти копейки, которые он убрал из тарифа, они же все равно где-то вылезут. Однозначно. А где это может быть? Ну, по-перше, це вилізе у цінах для промислових споживачів. Уже сьогодні ціни для промислових споживачів, якщо ти юридична особа, працюєш не як непобутовий споживач, то в тебе ціна інша. Вона більше 2, 3 і навіть 4 гривень за 1 кВт годину. І ця ціна постійно буде зростати. Звісно, що уряд, наприклад, також сьогодні ввів спеціальні зобов'язання по продажі електроенергії для Укргідроенерго і для Енергоатому. Тобто ви повинні продавати на ринок, який вже, він же ж нікуди не подівався, електроенергію по ціні не вище. Але тут виникає запитання, а як тоді, наприклад, пояснити історію, коли от минулорічні дані в Україні за вартістю, собівартістю виробництва електроенергії, вона найвища в Європі. Тобто ресурси і те, що ми вкладаємо у виробництво, воно по затратах дуже високе, а ціна, по якій ми продаємо, вона низька. Хто буде компенсувати? От тут і питання. Виникає заборгованість. На сьогоднішній день заборгованість на ринку електроенергії сягає понад 50 мільярдів гривень. На ринку електроенергії 53 мільярди. Це борг, який накопичився за останні 2 роки, там близько 30 мільярдів, і трохи більше 20 мільярдів боргу – це той, що був раніше, ще до ринку електроенергії. Тобто в Україні недостатньо потужна платоспроможність споживача і побутового, і промислового. Є різні фактори. Просто не платять, грошей немає. Для того, щоб оцей весь ринок існував, чи в тій моделі, чи в цій моделі новій. І нова модель не спрацювала, тобто борги нікуди не ділися. Так само є і заборгованість по житлово-комунальним послугам, яка сягає майже 90 мільярдів гривень. Улітку цього року був ухвалений закон, який передбачав, як назвали, списання боргів. Насправді не списання, а реструктуризація боргових зобов'язань за житлово-комунальні послуги, який означає розстрочку цих боргів. Вони нікуди не підуть. Пеню прибрали, а суму боргу залишають. Тому, коли воно десь вилізе, воно однозначно вилізе. Борг нікуди не подівся, він існує, він висить. І треба було б якийсь інший спосіб ухвалювати рішення для того, щоб ці борги хоча б не накопичувалися, щоб вони не збільшувалися. Хоча б поки що така ситуація була. Але я, знову ж таки, маю сумнів, що рішення про те, що для населення гривня 44 і відсутність компенсації за вартість електроенергії, яку продаватиме на ринок Укргідроенерго і Енергоатом, вона якимось чином виправить ситуацію. Це не про економіку. Оце рішення не про економіку. Це рішення про сподобатися. Тому коли рейтинги – це сподобатися. А про економіку, тут взагалі ніхто не думав, як на мене. Тому заплатить за це пересічний українець. Який? Це ті, хто ще має трішки заощаджень. Це ті, кого ще називають середній клас. В цій частині дуже показово. Наш інститут, колега з мого інституту, Богдан, сьогодні випустили дуже цікаву статтю в «Дзеркало тижня». Я раджу почитати, яка називається «Тенденції облігацій внутрішньої державної позики на українському ринку в цьому році». Тому що дуже цікава історія, трішки, можливо, складновато буде для глядачів, але я спробую дуже просто пояснити. Для виконання всіх програм, які є у нас в країні і бюджету, грошей в бюджеті немає. Десь половину бюджету ми позичаємо. Позичаємо для того, щоб віддати попередні борги, і в тому числі поповнити бюджет для того, щоб виконувати програми. І одна із статей, де ми позичаємо гроші, це на внутрішньому ринку. Облігації внутрішньої державної позики. Якщо в минулому році відсоткові ставки по ВДП були низькі, то в цьому році вони стали вищі. Для того, щоб їх купували. Бо їх перестали купувати. Купують їх не в основній частині, а в дуже великій частині і нерезиденти. І заводять сюди долар. Зверніть увагу, зараз ціни на обмінниках на долар падають. От хто слідкує. Гривна кріпчає. Да. А які підстави для укріплення гривні? Можна, звісно, сказати, що в минулому році Сполучені Штати Америки і Європейський Союз випустили дуже багато непідкріпленої валюти. Вони друкували в період пандемії. Так, це фактор. Світова інфляція, вона дуже серйозна.
В Україні інфляція сягнула вже понад 10% за останній рік. Понад 10, плюс 10. Тобто, у нас перевалили ми за двозначне число. Хоча ставка фінансування Національного банку, рефінансування, у нас 8. Ну, добре, це різні категорії, але разом із тим. І повертаючись до середнього класу, коли Національний банк України пояснює, чому у нас кріпне гривня і падає долар, то каже, що ось резидент заходить, продає, купує облігації внутрішні державні, не резидент, перепрошую, ОВДП купує, здає долар. І українці, це офіційні дані, йдуть і міняють долари. А де вони їх беруть? От питання. Для чого вони їх міняють? Для того, щоб забезпечити собі першу необхідність. Ну, звичайно, купувати їжу, одяг менше стали, до речі, купувати. Ну і знову сплачувати за житлово-комунальні послуги. Але живими грішми у нас послуги сплачує середній клас. Це ті, в кого є ось той долар. І НБУ каже, в цьому році населення міняє більше долара, ніж в минулому році. А де воно його заробило? Я думаю, що вони взяли його з-під подушки. Тому що вони використовують заощадження для того, щоб просто прожити. Тому заплатить за це середній клас. А ті, хто вчора отримував субсидію, сьогодні повинні знову пройти додаткову перевірку, вони цю субсидію отримують, але кількість населення буде менша. Тому хто заплатить? А за це заплатить за таку непродуману, скажу, модель економічну, яка сьогодні в Україні, ну, не те, що будується, будували її і раніше, ще й 25-30 років тому, з початку незалежності. Тут вина не лише в команді Зеленського, але вони її не змінюють. А заплатить за це українець, середній клас. Це фактично податок на середній клас. І субсидії, які виплачуються тим, хто не може платити, за них платить середній клас у вигляді податків і збільшених тарифів. Так ми це ж не задали ще ціну за газ. За газ ціна за останній рік, якщо брати з липня по липень 2021, 20 до 2021 року, зросла на 167%. 167. Електроенергія на 35%, а газ на 167%. Тому історія така, не дуже приємна, м'яко кажучи. Хоча новина ця, що про електроенергію, що ми задали, вона виглядає нібито привабливо. То, о чем мы с вами говорим, оно аукнется когда? Стоит ли этого ожидать осенью? Или вот мы получим осенние платежки, и народ успокоится? К чему я веду? Какое ждать настроение людей к осени, когда начинается новый политический сезон? Платіжки матимуть відповідну реакцію, викличуть реакцію населення однозначно, але перші десь я так думаю, у листопаді-грудні місяці. Швидше в листопаді місяці з 1 по 15 листопада, коли почнуть надходити. Тому що я не випадково задав збільшення ціни на газ і на інші види палива в Україні. Буквально вчорашня інформація Держкомстату. Сьогодні ще публікує Національний банк, пояснює, чому так відбувається. Споживці ціни в Україні за останній рік зросли на 10,2%. Это очень усредненный, мне кажется. Це споживці, правильно, це ж усерединий. Тому що, наприклад, цукор подорожчав майже на 80%, олія на 70%, майже також 80%. А послуги із забезпечення житла, енергії і палива, про те, що я сказав, на 35%. І згадайте попередню інформацію, яка була ще десь місяць тому. Уже в Києві говорили, мер міста говорив, і інші мери міст, я зараз без прізвищ говорю, просто мери міст, на які покладено обов'язок встановлювати тарифи, що вони будуть підняті на 40%. Тарифи будуть підняті на 40% на житлово-комунальні послуги. І цифра, яку я щойно назвав, 35% вже підвищена ціна. Тому, якщо ви платили, наприклад, навіть особисто ви в минулому році за свою квартиру, ну, скажу образ зараз, 2000 гривень, то ви заплатите майже 2,5. Це однозначно так буде. І зменшення ціни на 24 копійки на електроенергію, про яку ми говорили, воно аж ніяк не вплине на загальну суму глобально цієї платіжки, тому що тепло буде в ціні, газ буде в ціні. Сьогодні навіть дрова, які купують населення в дуже великій кількості для того, щоб отопити свої будинки взимку, вони в 1,5-2 рази виросли в ціні в порівнянні з минулим роком. Це просто можна взяти телефон, позвонити по оголошенням, дізнатися ціну на дрова. Але ж ми такими темпами скоро виріжемо всі лісосмуги в Україні. Тому це ефект матиме однозначно негативний, тому що ринок, він тільки накопичує борги. Борг іде. Він не зменшується. Це негативна тенденція. Я випадково говорю, що для державного бюджету
українського з економікою несхідною. Дуже важливо не збільшувати борг. Ми його збільшуємо. Ну от остання інформація дуже цікава, яка з'явилася минулого тижня, і Офіс президента сказав, що по дзвінку Зеленського Міжнародний валютний фонд виділив Україні, подарував 2,7 мільярда Ну, доларів. это не совсем по звонку Зеленского, это Да. общемировая практика. Это всем 190 странам країн, раздавали, да. 190 країн-членів Міжнародного валютного фонду отримали відповідно до своєї відсоткової долі в МВФ допомогу. Було розподілено 650 мільярдів. Я хотів би, щоб слухач дуже уважно послухав зараз цю інформацію. І дійсно, гроші, які виділили нам 2,7 мільярда доларів, Да. перепрошую, вони заходять на золотовалютні резерви Національного банку. І якщо вони там лежать, ми їх не повертаємо. Тобто це на чорний день, скажімо так, поповнення оборотних активів. Але якщо ти повинен відзвітувати Міжнародному валютному фонду, що ці гроші, от тут вони лежать. Якщо ти ці кошти, тобто вже з цього рахунку фактично, використаєш на погашення боргів або просто перерахуєш в бюджет свій, то ти повинен бути потім повернути ці гроші і заплатити відсотки. Ця інформація на сайті Міжнародного валютного фонду відсутня. Але фахівці Financial Times публікували її ще в червні місяці. І в оригіналах на сайтах вона прописана. І саме МВФ і говорить про це, що ми даємо. Ви можете, ми не заперечуємо того, що ви використовували ці гроші на поповнення бюджету, обслуговування боргів і так далі. Не проблема. Але ви тоді заплатите і відсотки, а відсотки це приблизно 2,6 річних. Там іде середня ставка щотижнева, вона приблизно 0,05%. Якщо ви на кількість складаєте на рік, то виходить десь більше до 2%. Відсотки невеликі, але сама суть. А чому я говорю, що може це бути? Тому що, коли з'явилася інформація, багато моїх колег і журналістів зверталися до Міністерства фінансів з питанням, що ви будете робити з цими грішми? Відповідь була така: ми ще не вирішили. От ми думаємо, що ми з ними будемо робити. А чому думають? Відкриваємо сайт Міністерства фінансів. Там є таблиця в Excel, де написано, скільки кожного кварталу повинна держава платити по боргам. Бо борги є. У вересні місяці стоїть план до сплати 105 мільярдів гривень. Це майже 4 мільярди доларів. Навіть цих грошей, що ми позичали, немає. На рахунках єдиних казначейських рахунках такої кількості грошей нема. Золотовалютні резерви є. Їх можна буде взяти і погасити борг. І треба буде брати, тому що вимушені будуть. Але про це не говорять. І якщо ми дивимося на структуру боргу, він приблизно залишається десь таким самим, але змінився. Частка валютного боргу збільшилася у нас. У нас була менша вона. Якщо ми дивимося на об'єми боргу, на відсотки, під якими позичаємо гроші, а ми от буквально минулого місяця знову розміщували євробонди під 6 з лишнім відсотків, 500 мільйонів євро ми взяли, то структура боргу показує, що він постійно у нас збільшується. І обслуговування його також збільшується. Тобто накопичується як сніжний ком оці всі боргові зобов'язання. А надходження в бюджет, вони пропорційно не збільшуються. Економіка пропорційно не зростає. Бо такі рішення, про які ми зараз говоримо, це ручні рішення. Вони не повинні такими бути. Чому? Тому що ухвалення третього енергетичного пакету, ще раз наголошую, було помилковим на момент його ухвалення. Чому? Тому що в Україні, в нашій економіці немає стільки грошей, загалом грошової маси достатньої, налічки, не налічки, щоб ми могли платити за такими тарифами. Якби, наприклад, там у нас будівельник на будівельному майданчику отримував там 5 тисяч доларів, так, то йому, перепрошую, і навіть по 500 доларів за 1000 кубометрів газу було б не проблема. Він би міг би легко спалити 1000 кубометрів газу, у нього відкриті були форточки в будинку, і він би не відчував нічого страшного для себе. А так він купує дрова, тому що він отримує загалом 500 доларів за місяць, а не 5 тисяч, на будівельному майданчику в кращому випадку. Тому така проблема є. І такі речі треба співставляти. Але поки що, дивлячись на всі ідеї, які лунають, які програми, які ухвалюються, то вони потребують постійно видатків. Видатки. Наприклад, велике будівництво. Прекрасний проєкт. Ніхто ж не каже, що не треба будувати дороги. Я лише за. Але пропорційне співвідношення грошей з державного бюджету і тих, які позичають, тому що дуже багато позичають гроші на цей проєкт, воно не співвимірне з тими видатками, які лежать, і зобов'язаннями видатковими, які лежать на бюджеті. Так не може бути. Це неправильно.
Мы к экономическим угрозам вернемся, а сейчас мы поговорим еще о другой угрозе, о военной угрозе со стороны России. Было несколько публикаций, связанных с тем, что Россия наращивает свои военные силы, и об этом говорила украинская делегация на заседании Совета Безопасности ООН по поддержанию международного мира и безопасности на море. Это было 9 августа. Там как раз заявили, что Россия наращивает военный потенциал в Азово-Черноморском регионе и призывали там ограничить. Об этом говорил и вице-премьер Украины Алексей Резников. Он говорил, что Россия использует Крым как полигон для своих военных действий, в том числе и в Сирии, а еще и готовит там почву для того, чтобы завести туда ядерное оружие. Ну, как известно, базы для этого в Крыму есть, они существовали там еще с советских времен, и Россия их модернизирует для того, чтобы подготовить завоз ядерного оружия. Вот давайте послушаем, что говорил Алексей Резников. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Важливим є розширити безпековий пакет для України, у першу чергу за рахунок розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Наше законодавство це дозволяє. Как нам одновременно справляться со всеми угрозами и с экономикой внутри страны, и с угрозой возможной усиления российской агрессии? Ну, якщо на рахунок економіки, то тут, звісно, як на мене, рецепт мав би бути в підготовці абсолютно нового податкового кодексу. Це документ перший, з яким би мав би президент зайти в парламент ще в 2019 році. Ну, він цього не зробив. І немає наміру робити, тому говорити про те, що з економікою ситуація покращиться, я не став би. Бо економіка покращиться тоді, коли база оподаткування буде ширша. Тобто, коли буде більше податків, тоді буде більше в бюджеті. А тоді можна говорити і про безпековий фактор. Тому що на забезпечення безпеки, вибачайте за тавтологію, потрібні кошти, і серйозні кошти. Розробка технологій, збільшення обороноздатності – це серйозні вливання у Збройні Сили України. А зверніть увагу, що за минулий рік, точніше поточний бюджетний рік, у нас на фінансування Збройних Сил України менше коштів, ніж у минулому році. Ну, їх реально менше. Це доконаний факт, просто беремо цифри. Не суттєво менше, але так не повинно бути. У воюючій країні видатки повинні збільшуватися. Та навіть і коли не воює країна, то вона повинна робити армію такою, щоб вона могла дати відсіч будь-якому своєму сусіду. Незалежно від того, мир з ним чи не мир. Це так має бути. Держава, вона ж як створюється? Спочатку є територія, потім будуються кордони. По кордонах виставляється армія, яка захищає. Тобто армія повинна бути. І органи влади. Інакше держави не буде. Це ознаки державності. І порушення будь-якої з них веде до втрати державності. Ми свого часу порушили цю таку ознаку, яка була основоположною, це армія. Армія була слабка. Вона, безумовно, за період війни скріпла дуже серйозно, але не настільки, щоб подібних заяв від Резнікова не лунав. Тому що я десь до певної міри розділяю його позицію. Я не говорю, що це його особиста. Я більш ніж переконаний, що вона була спродукована на Банковій, і Резніков лише її озвучив. І в ситуації, коли мілітаризація Криму продовжується, коли, як на мене, це ж не нова інформація стосовно того, що там може бути або вже розміщена ядерна зброя. Об этом уже говорили давно, и даже уже есть інформація, розговор о том, що вона вже там. Але тут питання, чому так відбувається? Я думаю, що ця заява лунає саме напередодні саміту Кримської платформи. Установчо. Теж хороша ідея від влади, абсолютно беззаперечно, бо вона змінила порядок денний інформаційний взагалі в світі. Про це почали багато говорити, хоча ми розуміємо, що хартія не матиме наслідків практичних до реалізації. Це будуть наміри, позиції, апеляції і так далі, але це треба також робити, безумовно. А в частині розміщення воєнних баз, що не вистачає, воєнних баз, так розумію, що не вистачає мені особисто, аби влада була сказала, що це не означає, що ми сповідуємо отримання статусу в НАТО. От на даному етапі така заява була б дуже логічною, як на мене.
Ми за те, я про це також раніше говорив, що були військові бази, які нам допомагатимуть у випадку військової агресії зі сторони Росії, бо ми самі не справимося. Але ми поки що ми сповідуємо відповідно до Декларації про державний суверенітет позаблоковий статус. І це вибило б дуже серйозне підґрунтя із дискусії з ворогом з нашим, з Росією. Вибило б. Але такої заяви не лунає. Можливо, таким чином влада намагається підняти градус саме світової дискусії в частині військової допомоги. Втім, нещирим було б не згадати, що НАТО в усі періоди воєнних конфліктів, які виникали в світі, взяти, наприклад, хоча б ті самі Балкани, Молдова пізніше і так далі, сповідували єдиний принцип – непостачання зброї на території конфлікту. Вони завжди на цьому наполягали. Ніколи. Тобто вони не виступали, для них це було підігравання конфлікту. Вони виступали завжди проти цього. І тому вони не будуть нам постачати зброю. Це треба розуміти, і про це треба говорити. Внеблоковый статус, не сыграет ли он злую шутку с нами? Потому что если мы говорим, что мы партнеры НАТО, что мы стремимся в НАТО, или там даже мы стали членами НАТО, это гарантированная защита. Не факт. Нет? Не факт. Почему? Давайте ми з вами допустимо таку модель, що Україна завтра стала членом НАТО. І інша ситуація, територія ОРДЛО, так, де, в принципі, вже видано за офіційними даними приблизно 600 тисяч російських паспортів, проводить якийсь референдум, а-ля як в Криму. І вони вирішують, вони приєдналися до Росії. Це став російський округ. І у нас по лінії розмежування кожного дня ведеться вогонь. Що це означає? Що на території країни НАТО або з країною НАТО ведуться військові дії. Наступний крок після цього відповідно до статусу має бути що? Повномасштабний або наступ, або оборона усіма силами країн НАТО. НАТО на це готове? Вони сказали, ні, ми до цього не. Вони сказали про це, ми не готові. Тому нав'язувати зараз власну ідею, яка не має практичного політичного підкріплення в НАТО, це неправильно. Якщо ми вибудуємо партнерські стосунки, незалежно від того, партнер добрий чи поганий, давайте ми зараз відсунемо в сторону НАТО, добре чи погане. НАТО, яке гіпотетично може нам допомагати. Наприклад, розміщенням військових частин, там, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, вони як член НАТО, але вони тільки розміщують там військові частини нас. Все, більш ніхто. Або, для этого не надо будет менять Конституцию, например, чтобы ставить базы ПВО, о которых... Ми ж не говоримо про блок. Ми ж не говоримо про те, що ми в блок військовий вступаємо. Я ж не випадково згадав Декларацію про державний суверенітет, де сказано, що ми позаблоковий статус маємо, так як в Конституції. Тут Резніков відчасти правий. Що дійсно по закону ми можемо, скажімо так, пропетлять, да? Тобто пояснити. У нас була база Чорноморського флоту. Звичайно, да. Можемо пояснити це. І це було б логічно. Я, наприклад, завжди наводжу історію з Сінгапуром, коли Лі Куан Ю дуже просив фактично колоністів своїх, які Велику Британію, не виводити війська. Чому? Тому що він розумів небезпеку. Йому захистити молоду країну, яка лише створюється, нема чим. Він благав тих, хто їх колонізували, хто фактично не створив цю колонію, не виводьте свої війська. Великобританія вчинила дещо по-іншому. Вони через рік чи через півтора вивели всі війська, і йому стало дуже непросто. І перше питання, яким він займався, це створення власної армії. Він скупував беушну техніку військову, він навіть орендував території поза межами країни, бо вона дуже маленька, для військових навчань своєї армії. І в такий спосіб він все-таки йому вдалося збудувати, зберегти, а далі ми цей розквіт весь знаємо. Тому Україні потрібно було б такі шляхи унаслідувати. І ця заява, вона логічна з точки зору того, що Україна поки що не може сама себе забезпечити обороноздатність достатньо при військовому протистоянні з Росією, але закликає. Тому, але це треба було б сказати. І наступний крок, про який ви говорите, це дійсно треба було б ставити попереду економіку, яка б тягнула в обороноздатність. Поки що цього, на жаль, я не можу констатувати, що робиться. Кстати, экономика почему-то не очень популярная тема нигде, ни в эфирах, Краще 95-й квартал дивіться, правильно? Просто легко. У нас есть политическое представление, куда мы там движемся, у нас есть какие-то политические задачи, но мы ничего не рассказываем, как мы будем выходить из экономики. У нас нет просто представления, нет понимания, как ми будемо виходити з кризису? Я думаю, що проблема не в цьому. Мені видається, що
От в цій частині дуже цікава є аналітична записка експертів Міжнародного валютного фонду, які позиціонують це дослідження як особиста їхня точка зору. Але, мабуть, був би я нещирим, я би сказав би, що експерти Міжнародного валютного фонду думають не так, як Міжнародний валютний фонд. Це було б нелогічно, правда? Ну, да. Да. Тому до самої цієї роботи там є претензії в частині у мене, наприклад, моделей економічного розвитку, які вони пропонують Україні, але давайте ставити це поза межами. Так от про що вони зробили аналіз економічної моделі України за останні 27 років. Періоду з 91 по 2017. Чому такий період? Тому що це дані, які вони могли взяти. І, в принципі, за логікою речей, вже навіть з початком війни вони мали картину з 2014 року, як Україна економічно розвивається. І що вони говорять? Що впродовж усього періоду, лише там останніх 5 років, в Україні вибудовувалася модель, яка за своєю суттю економічна, в принципі, не може розвиватися і мати успіх. В принципі. І навіть ухвалення законів, які рекомендовані були Міжнародним валютним фондом, але виписані по-своєму, у нас, вони не спрацювали. І я чому згадав таку ремарку, що треба бути обережним, бо це експерти МВФ, і МВФ нероздільний від них. Бо вони вибудували успішність нашої моделі саме від ведення ринку землі. Якщо буде повністю вільний ринок землі, то все буде супер. Наполовину, як нині, наполовину супер, скажімо так. Якщо зовсім закритий, буде дуже погано. Але Міжнародний валютний фонд завжди сповідував принцип стягування ресурсів, витягування ресурсів з країни, яку він кредитує. Та сама історія з Україною. Тому в цій частині вони не відрізняються. Тому я говорю дещо інший погляд. Але в частині вибудови моделі я з ними погоджуюся. Модель економічна, вона недосконала і вона не забезпечила в Україні створення ринку, про вид економіки якої почали говорити ще на початку 90-х. Ми згадуємо, Кравчук, Кучма говорили про ринкову економіку. Особливо середина 90-х років, коли Кучма говорив, що ми будуємо ринкову економіку. Приватизація і так далі. Чим закінчилося? Натикнувся я днями на думку одного свого колег, який говорив про Кучму і казав, класний президент, мови нема. Помилка найбільше в те, що саме за його часів була побудована олігархічна система економічна в Україні, саме олігархічна. Звісно, до олігархів ставився погано, але вони, як представники великого бізнесу, які нажили свій капітал в доволі сумнівний спосіб, мали б не впливати на економіку і законотворчу діяльність країни в частині власного збагачення, а сприяти розвитку економіки. Звісно, я дещо ідеалізую ситуацію, такого в принципі бути не може. Може бути новий закон про олігархів? Ні. Це не про те, абсолютно. І якщо брати, наприклад, коментарі навіть представників уряду з часів Кучми, які і нині є в парламенті, вони говорять, що вони намагалися будувати ринок, але постійна присутність великих фінансово-промислових груп в парламенті, які почали з'являтися ще в 90-х роках там. Это такой культурологический фактор, то есть хорошие европейские модели на нашей почве превращаются, срастаются с каким-то нашим менталитетом і превращаються в... Є таке, абсолютно, да, я тут погоджуюся. Все-таки те, що влада свого часу дозволила представникам ФПГ, фінансово-промислових груп, бути присутнім в законодавчому органі, вони стали причиною того, що ми напрацювали таку законодавчу базу, яка дає можливість або створює поле для екстрактивного розподілу благ. Що таке екстрактивний розподіл? Екстрактивний розподіл – це розподіл благ за рахунок багатьох на користь невеликої групи людей. Це та сама олігархізація. А якби у нас була більша доступність ширших мас до благ, то вони б заробляли б однаково. І тоді б і конкуренція більша була. Тому що який принцип був основний створення Європейського Союзу? Конкуренція. Вони боролися за максимально широку конкуренцію, але ніхто не казав, що ти не маєш права збагачуватися. Якщо в тебе там 10 мільярдів, то ти поганий. Та ні, нема питань, збагачуйся, тому що ти податки більше платиш і так далі. Але у нас збагачення таких людей відбувається на підставі законів, які ухвалює Верховна Рада. Наприклад, нема в нас, ми з вами вирішили заробити 1 мільйон. Знаємо, як заробити, закону немає. Давай знайдемо 1 мільйон, заплатимо парламентарям, хай ухвалять такий закон, а ми потім заробимо 2. І буде дуже добре. Знаходимо, платимо, вони ухвалюють закон, і тоді всі, хто пред'являють претензії олігархам, тому що вони незаконно збагатились, або збагатилась дуже вузька група, про що я говорю, розподіл неоднаковий, жоден суд не може довести таке порушення закону. Чому? Тому що закон є, він ухвалений. І така модель будувалася дуже багато років.
Вона фактично олігархічна. Це не те, що там я придумав, чи я там сказав, це навіть дослідили експерти Міжнародного валютного фонду. Знову ж таки, дуже обережно ставлюся до самої політики Міжнародного валютного фонду. Тому в цьому і є проблема. А цю проблематику на рівні парламенту ніхто не піднімає. Абсолютно. Ну вот если Говорят разрушить про эту інші речі. систему олигархическую, ведь на ее месте надо что-то новое построить. Ну для чого її розрушати? Ее нужно адаптировать, Просто треба реформировать олигархов. Ні, я вважаю, що на даному етапі все-таки треба обмежити можливість певних фінансових груп заробляти на дуже легких інструментах. Ну, один із них – це зелений тариф. Сьогодні взагалі дискусія в світі ведеться в частині глобального потепління. Вона, Говорят, слухаєш что к новини. 50 году при нынешних Да. темпах выбросов углекислого газа наступит глобальная экологическая І закликають відмовитися від викопних палив, викопних ресурсів. Я розумію, правильна політика, але мені дивно, чому, наприклад, у Україні був ухвалений свого часу законопроект, законом став про компенсацію тарифів за відновлювальні джерела енергії, зелений тариф, який був найвищий в Європі. Сьогодні він суттєво зменшився. Я нічого не можу сказати, майже вдвічі став менший цей тариф, але об'єми, які ми виплачуємо по зеленому тарифу, це колосальні. Ми в цьому році лише повинні виплатити компенсацію за зелений тариф понад 50 мільярдів гривень. Производительно. Так, А производители у нас олигархи. в абсолютній більшості. І іноземні інвестори. От дуже цікавий факт. Іноземні інвестори. А коли іноземний інвестор заводить свої гроші в Україну, і він там частину платить до місцевого органу влади, то ці гроші ти можеш використати тільки на екологію. Нібито ж благородна ціль, правда? Що на ці гроші ти можеш? Купити дерев, посадити дерева. Класна штука, мови немає. 3 миллиона за сколько там пообещал президент? Да, тому от історія заключається в тому, що один, я зараз наводжу приклад із кроків, які треба було ухвалити сьогодні, це відмовитися від зеленого тарифу. Не від зеленої енергетики, а від зеленого тарифу. Ну, а этот тариф не стимулирует развитие зеленой энергии? А яка доля зеленої енергетики взагалі в загальній долі вироблення енергії в Україні споживання? Вона близько 2-3%. Ми ж не говоримо про 80%. Навіть Європа сьогодні, розвиваючи зелену енергетику, де відсоток близько 10, не більше, вона чомусь будує Північний потік-2, бо їй треба багато газу, а не електрики. Електрика дорога. І вона складна у своєму виробництві. І атомна для них небезпечна. Тому треба на це ще зважати. А в нас на цьому наживаються іноземні інвестори, які через офшори заходять, а фактично це свої ті самі. І олігархи. От один із прикладів. І шукати інші шляхи. Та саме задаємо злощасна формула Роттердам плюс, де НАБУ вже на скільки разів там і вищі і суди скасовували кримінальні справи по ній. Тому що такий закон, третій енергетичний пакет, коли у нас тарифи встановлюються на рівні європейських. І це все тягне за собою серйозні проблеми, коли збагачуються люди дуже невеликої групи. І плюс, звичайно, ще і корупційні схеми. Вони дуже поширені в Україні і просто набули такого, знаєте, типу нормального історії. А що, так же завжди було. Хай і так буде і нині. Такой у нас менталитет. Так, на жаль, так. Вы уже сказали про налоговый кодекс, который нужен новый. Нова система оподаткування. Новая система. Вот объясните, что должно поменяться. Я так себе понимаю, что есть два типа. Это когда государственная эффективность, это когда мы делегируем налоги государству, платим больше, да, и говорим, что государство хорошо управляло. Или, скажем, такая называемая свобода, когда мы платим государству мало, но сами решаем свои проблемы на своєму місцевому уровні. В мене тут бачення особисте моє стосовно того, як малася відбуватися взагалі податкова реформа в Україні, але принцип має бути один. В умовах малої, невеликої грошової маси в Україні, я не випадково згадував про них, коли грошей небагато в країні, а їх реально небагато порівняно з Європою. Податки рівня європейського бути не можуть. Є країни, приклади, де податки вищі, ніж в Україні. Є. Але все рівно в нас вони високі. Бо коли в тебе небагато грошей, ти повинен, до прикладу, якщо заробив $1000 і заплатив з них 40% податків, залишилося 6.
перепрошую, $600 залишилося. Якщо ти заробив 10 тисяч гривень і заплатив 40% із них податків, то залишилося 6 тисяч гривень. $600, 6 тисяч гривень – це, як би, дві великі різниці. Тому для того. І в цій ситуації, що я буду робити за визначенням? Намагатися не платити нічого. Ну, мы же и так платим скрытые налоги. Наприклад. Ну, всякий НДС в магазине. Ні. Ну, це перекладається ж вже навіть в ціну товару вкладається. Це фактично платимо правильно ми з вами, але це не скритий налог. Підприємець за нього платить. І не завжди. Скрытый для обывателя. То есть, как бы, я считаю, что с меня там взимается подоходный налог, работодатель, там сколько там процентов? 18. Ну, это вот... Я б зараз би саме про споживчу частину не говорив би, а говорив би про те, з чого ми платимо податки. Ми платимо податки з доходів, правильно ви сказали, на заробітну плату. Оце ті податки, які сьогодні потрапляють до державного. Ну, місцеві податки, все решта я зараз залишу в стороні, тому що це як мені невелика частка. І от одним із дуже серйозних податків, які на сьогодні не готовий платити той самий роботодатель, це податок на заробітну плату. В Україні він обчислюється в 41,5%. Це 22 ЄСВ, 18 подоходного і 1,5 військового збору. І я ж не випадково наводив 40%, говорю, нібито для загальної суми не така велика порівняння з Європою, але знову ж таки, коли в Європі це одна зарплата, тобі залишається стільки, а в Україні це зовсім інша. Тому роботодавець в Україні, він і не платитиме, намагатиметься ухилятися від цих податків. Тому що треба було б саме перше зробити? Зменшити податкове навантаження хоча б на заробітну плату на першому етапі. Як мінімум. Свого часу Гройсман намагався це зробити, але він високо підняв базу. 3200. Пам'ятаєте історію з зарплатою? 3200. Всі ж були в шоці. Ну нібито, дивись, зменшується ЄСВ до 22%. Прекрасно, не треба платити тих дурних відсотків. Але підняли базу так, що підприємці, ну я сам по собі знаю, я підприємець, то ми сіли з бухгалтером рахувати, так нам ще більше платити виходить треба. І це була шокова терапія для підприємців. Ну, реально, що це було складно. А для бюджетників, в принципі, різниці ніякої немає. Ви ж все одно перекачуєте гроші, вони всередині бюджету крутяться. Тому треба зменшити базу, зменшити податкові ставки, як мінімум на заробітну плату, але сказати, що, друзі, перевірка на факт офіційного працевлаштування буде жорсткою. І штрафи будуть відповідні. І з часом лише потім піднімати заробітні ставки на зарплату, коли економіка почне дійсно кріпнути. Це один із способів. Ну, якщо, наприклад, стосується тієї самої контрабанди. Прибрати у митниці функцію збирання податку на додану вартість. Знову переглянути політику експортного ПДВ. Тобто є купа питань, які можна брати у податковий кодекс, включати і по-новому перезавантажити економіку. Основна ціль повинна бути стимулювання нетіньового бізнесу. Тобто виведення його з тіні і розвиток бізнесу. Ось остання ініціатива по законопроекту 5600. Вам забороняється відносити на майбутні періоди втрати. Тобто ви нічого не можете купити для розвитку свого підприємства. Бо це буде лягати на вам на прибуток. Ну, зараз, хто мене слухає з підприємців, розуміє, про що я говорю. Якщо ви раніше купили обладнання, поклали його собі на витрати, все, нема проблем, ви не платите податок. А нині цього не можна буде робити для великих платників податків. Тому це не про стимулювання, це про збирання податків. Логіка сьогодні у влади, так як і в попередні були роки, збирати. А треба давати можливість. Тоді будуть більше платити. Опять же, такое обывательское мнение. Можно ли у нас повторить эффект вот тех самых 90-х, которые многие не любят, когда был просто бум предпринимательского взрыва, когда люди начали активно сами зарабатывать и создавали, собственно, экономику страны, когда предприниматели появлялись чуть ли не в каждом доме. Ведь это же стимулировало тогда развитие. Но тогда было меньше всяких регуляторов, было меньше правил, да, по которым. Так. Может быть, стоит как-то упростить вообще правила, уменьшить контроль? Я навпаки сказав би, що останнім часом контролю за підприємницькою діяльністю не так багато, його мало. Ну, правда. І перевірок стало менше.
Це дійсно так. Але з'являються інші ініціативи, як, наприклад, там введення касових апаратів, хоча я не проти цього. Але проблема ж заключається знову ж таки, як на мене, в іншому, що нехай би і контролювали. Звісно, що первинної документації повинно бути менше і так далі, і тому подібне. Але ти можеш вести абсолютно прозору свою діяльність, якщо зобов'язань у тебе перед державою буде мало. Чим менше, тим легше вести свою діяльність. Ну, от, наприклад, взяти будь-яке підприємство, та сама охорона праці. Ну, треба, щоб вона була. Але коли переглядаєш пакет документів, які треба підготувати лише по цьому розділу, тобі треба тримати окрему людину. І підприємства, які більш-менш великі, вони тримають на ставці окрему людину по охороні праці. Це дійсно так повинно бути, але ту нормативну базу треба зменшити. Тому дійсно, я з вами погоджуюсь. Контролю повинно бути менше, але контролю дивлячись в яких частинах. Якщо за сплатою податків, оборотом коштів, його має бути більше. В питаннях, наприклад, там пожежної безпеки, охорони праці і так далі, його можна було б зробити менше в документальній частині. Це дійсно так. Тому що навіть по пожежбезпеці і журнали, і інструктажі, і так далі, тому подібне. А там також дуже серйозна складова, корупційна складова. Сейчас перейдем к еще одной теме. Кабмин сегодня продлил адаптивный карантин до 1 октября. Как заявили в правительстве, текущая ситуация сейчас стабильная, но специалисты начинают фиксировать тенденции роста госпитализаций и тяжелых больных. И вот о том, когда ждать новую волну, сколько людей может заболеть, мы поговорим с нашим экспертом, который подключается к нашему разговору. Это Юрий Гониченко, руководитель Центра экономики и охраны здоровья. Приветствую вас. Добрый день. Все в ожидании дельты. Ну, мы как бы уже знаем нового штамма, очень опасного. Мы уже как бы понимаем, что он уже у нас в стране. Вокруг, по нашим границам он бушует, там особенно в России. У нас вроде пока еще затишье. Пронесет, не пронесет? Ну, зараз, якщо говорити про ситуацію в Україні, то ми бачимо вже 4-й тиждень поспіль зростання. Коли ми говоримо про зростання, ми говоримо перш за все про госпіталізацію. Тобто це ті пацієнти, які роблять навантаження на систему охорони здоров'я, які заповнюють ліжка. І така тенденція, вона не вщухає. У нас коливання цих відсотків зростання тиждень до тижня відбувається десь в рамках від плюс 10 до плюс 20%. Це ще помірне зростання, це не таке велике зростання, яке ми бачимо і бачили в Європі, де зростання захворюваності за тиждень було від 50% до зростання приблизно в 7 разів. От Нідерланди показували. Если поправьте меня, если я ошибаюсь, но вот в пик предыдущей волны было до 25 тысяч в день у нас в стране заболевших. Сейчас, там 1100. Когда мы дойдем до этого пика или не дойдем? Ну, пік, якщо говорити про виявлені випадки, таке питання досить спірне в тому плані, що виявлені випадки залежать від рівня тестування. Тобто, якщо зараз збільшити тестування дуже і дуже сильно, відповідно, виявленість випадків зросте. І говорити про пікові значення у виявлених випадках не досить доцільно. В тому плані, що ми маємо розуміти, яка реальна тенденція по зміні захворюваності. Для того, щоб говорити про більш-менш реальну тенденцію по зміні захворюваності, ми дивимося якраз на госпіталізацію. Чому? Тому що цей показник, він є менш залежним від тестування, він практично не залежить від того, чи тестує країна достатньо чи недостатньо. І пікові значення ми якраз дивимося також по госпіталізації. Якщо говорити про минулу хвилю, то пікові значення госпіталізації в середньому за тиждень були на рівні 4,5-5 тисяч госпіталізацій на добу. Зараз це число практично в 10 разів менше. Ми знаходимося на такому своєрідному плато в 500 випадків госпіталізації на добу. Тобто в 10 разів менше зараз. Поясните вот все-таки, что такое штамм этот дельта, насколько он распространен, чем он опасен? Тут, коли говорити про те, яка присутність цього варіанту в Україні, питання
досить відкрите. Є офіційна інформація від головного державного санітарного лікаря, що близько 150 випадків заражень на саме варіант Дельта підтверджено в Україні, але реальної картинки немає. Для того, щоб зрозуміти реальну картинку, ми можемо більш-менш розуміти реальну картинку по виявлених випадках загальних, неважливо, чи Дельта, чи не Дельта. Але коли говоримо про Дельта, дуже малі цифри зараз цієї присутності офіційної Дельта в Україні для того, щоб якось оцінювати, екстраполювати на те, скільки зараз цього варіанту в Україні. Чим він небезпечний? Тут три напрямки одразу. Перший, він більш швидко передається, але це не є основною загрозою. Основною загрозою є два наступні напрямки. Перший – це він збільшує ризик госпіталізації, і третє, що ще більш важливо, він збільшує ризик смертності. Тому зараз ось такий переполох в світі, в світі вже більш ніж в 100 країнах варіант Дельту присутній, збільшується кількість країн, в яких він присутній, і, відповідно, він вже досить тривалий час присутній в Україні. Але проблемою залишається те, що ми не розуміємо, з якою швидкістю він зараз в Україні поширюється. Проте загальна ситуація поки що залишається дійсно контрольованою. Как вы оцениваете действия властей по борьбе с этой ситуацией? Темпы вакцинации, эффективные санитарные меры, вот новые правила въезда, выезда в Украину. Насколько все идет так, как должно, и работает эффективно? Коли ми говоримо про реакцію на будь-який спалах, ми говоримо про три речі. Перша річ – це, звичайно, вакцинація. Друга річ – це карантинні обмеження або будь-які обмеження, ось, наприклад, ті, які ви сказали, на кордоні, які працюють зараз. І третє – це система виявлення і ізоляції контактних осіб для того, щоб захворюваність не передавалася далі. Якщо коментувати по пунктах, то якраз вакцинація зараз у нас нарощується кожен тиждень, вже впродовж декількох тижнів поспіль. Це дуже хороший знак. Проте Україні треба робити ще вдвічі більше, ніж зараз робить Україна, для того, щоб вакцинувати до кінця року 70% дорослого населення. 70% дорослого населення – це та ціль, яку зараз ставить держава перед собою, і для її досягнення необхідно робити в день близько 280 тисяч щеплень. Зараз Україна робить в середньому за тиждень, якщо брати за тиждень середній за добу, то це 130 тисяч, тобто більше ніж в 2 рази менше, ніж такий цільовий показник, який Україна має робити. Ті обмеження, які зараз вводяться на кордоні, вони є абсолютно виправданими. Наскільки це прям унеможливить проникнення нових випадків заражень з інших країн? Відповідь така, що, звичайно, це не неможливість проникнення з інших країн випадків, які знаходяться, наприклад, в інкубаційному періоді, але це точно сприяє позитивно в тому плані, що відсоток таких заражень, які ззовні України поступають, він має зменшуватися. 2,5 миллиона, по-моему, если я не ошибаюсь, вакцинированных, это, ну, даже не 10%, да? Как можем мы до конца года дойти до 70%? Ну, зараз, якщо ми говоримо про відсотки населення вакциновано в Україні, тут два різні показники. Перше – це скільки вакциновано принаймні однією дозою. Цей відсоток в Україні зараз складає трохи більше, ніж 11%. І це вакциновані повністю. Це до 7% зараз в Україні вакциновані повністю, але це від населення України. Якщо ми переходимо до вакцинації дорослого населення, ці показники збільшуються, незначно збільшуються, але все ж таки збільшуються. І вихід на 70% він реальний тільки за умови, що вже зараз Україна почне робити вдвічі більше і з такими темпами, вдвічі більшими темпами буде робити щеплення і до кінця року. Тобто ще така мета залишається реальною, але для цього треба прискорювати ще в 2 рази. Вот сегодня опубликовали информацию со ссылкой на профессора Оксфордского университета Эндрю Полларда, который участвовал в разработке вакцины против коронавируса в компании AstraZeneca, и он заявил о невозможности формирования коллективного иммунитета именно из-за штамма Дельта.
Вот его цитата. «Проблема в том, что этот вирус, это не вирус кори. Если привить от кори 95% населения, то кори не будет больше передаваться, а штамм дельта равно будет заражать и тех, кто привился, а это значит, что каждый, кто еще не привит, в какой-то момент столкнется с вирусом. И у нас нет ничего, чтобы полностью остановило эту передачу». Вот. Как вы оцениваете такое заявление? Я можу коментувати тільки з аналітичної точки зору. Тут важливо почути альтернативні думки з клінічної точки зору. Але з аналітичної точки зору будь-яка вакцина вона не дає 100% захисту від того, що людина не захворіє на ковід. Ці ризики значно зменшуються. І те саме відбувається і з дельтою. Тобто це не гарантія, вакцинація не є 100% гарантією, що не буде заражень. Але за дослідженнями, які ми бачимо, наприклад, з Великої Британії, цей ризик значно зменшується. Але, знову ж таки, дійсно, нові випадки можуть бути. І ми бачимо це на прикладі країн тих самих європейських. Цей відсоток не є критично великим зараз на прикладі європейських країн в плані заражень тих людей, які вакциновані. І ми бачимо, що в цих людей навіть після зараження знижується набагато ризик госпіталізації і смертності. Проте дуже важливо почути саме з клінічної точки зору, чи дійсно ці висловлювання вони мають абсолютно 100% сенс, те, як вони сформульовані зараз. Ну ведь если это корректно проводить параллели с гриппом, да, ведь тоже вирус, и он все равно каждый год появляется, и каждый год им нужно прививаться. То есть нельзя говорить о каком-то устойчивом иммунитете. Можно говорить лишь о том, что вакцины снижают риск тяжелых последствий. Правильно я говорю? Ну, тут варто мати ось на руках цифри, скільки, наприклад, від грипу вакцинується. Зараз немає в мене під рукою цих цифр для того, щоб вести дискусію саме аналітично. Знову ж таки, якщо вакцинація від грипу дійсно вона є дуже великою, і це є прям кейс такий, що ця хвороба не відступає, це одна тема. Якщо рівень вакцинації він набагато нижчий зараз в грипі, ніж ми бачимо від ковід в європейських країнах вже принаймні однією дозою більше 50% населення вакциновано, це є інша справа. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Юрий Ганиченко, руководитель Центра экономики и охраны здоровья Киевской школы экономики, был с нами на связи. Благодарю вас. Ну вот, если верить тем прогнозам, то вот-вот эта волна к нам скоро придет. А это значит, ну раз мы уже говорим с вами об экономике сегодня этот час, то это очередной удар. Вот не спишут ли на него опять все экономические проблемы? Или это будет действительно реально та проблема, с которой очень сложно справиться? Ну, я думаю, що ми, в принципі, готові. Тому що, попри те, що було і чимало нарікань на роботу влади попередні періоди в частині забезпечення системи охорони здоров'я в боротьбі з коронавірусом, але все ж таки навіть під кінець каденції Степанова вдалося забезпечити достатньої кількості ліжкомісць. І я тут згадую пані Голубовську і вірусолога з Львівського медичного університету, зараз не пригадаю точне прізвище, в одній з програм вона говорила про проблематику саме вакцини. Ми, каже, знайшли вакцину від одного штаму, але в нас на черзі ще 7. Це було сказано ще до Нового року. Тому ми готуємося, що шлях буде непростим. Чомусь мені складається враження, звісно, я не є таким великим вірусологом, на рівні лише інформаційного можу говорити, але є в мене переконання, що підготують і наступну вакцину вже від наступного штаму. Просто треба почекати. Так само, як і з цієї історії у нас було, що говорили, вакцин нема, сьогодні вакцини є, фактично в вільному доступі можна вакцинуватися, тому нам і цей шлях треба пройти. А вот, сейчас не будем углубляться в науку, да, и говорить там про особенности этих штаммов, этих вакцин, точнее. А вот давайте поговорим по отношению людей, такой психологический фактор. За, против, вот эти антивакцинаторы, которые придумывают какие-то колоссальные, невероятные теории. Ну, я не буду говорить про смешные, про чипирование и прочее, но
про то, что этот штамм разрушает чуть ли не всю иммунную систему. Кто вакцинировался, тот через 2 года умрет. И причем это на полном серьезе люди Та, я отримав рассказывают. сам такі повідомлення, да, знайомих. Это идет какая-то кампания, это кто-то подогревает, или это просто так природно и свойственно людям, какому-то проценту сходить с ума и придумать какие-то теории заговора? Те, з чим я знайомий, згадується історія 2008 року, якщо не помиляюсь, коли в одній з вакцин індійської також помер у нас хлопчик в Україні від корі, якщо не помиляюсь, також зробили вакцину. Зараз можу помилятися, але суть приблизно та сама. І навіть вже через багато років підтверджують, що це була дійсно активаційна кампанія. Дуже серйозна на фоні цього, що, можливо, він помер навіть не від вакцини. І чимало моїх знайомих також виступають категорично проти, постійно доводять те, що люди повинні займатися спортом, гарно харчуватися, і тоді вони нічим не будуть хворіти. Безумовно. Але фізіологічні особливості, як на мене, не в кожного дозволяють займатися навіть спортом. Дуже по-різному є. І чимало прикладів історії, коли не допомагала вакцина саме від багатьох хвороб, які поширювалися всім світом. Тому говорити про те, чому так відносяться, ми всі різні. Якщо взяти, наприклад, події вчорашні в Литві, де дуже багато людей протестують проти обов'язковості мати паспорт вакцинації для того, щоб відвідувати громадські місця. Те саме відбувається в Франції вже впродовж дуже багатьох тижнів. Плюс політично підігрівається, бо там вибори скоро. І акції протестів і в Англії були, і в Німеччині. Тобто, світ він такий різмаїтий. І сказати, що всі стройними рядами підуть провакцинуються, звісно, ні. Це не варто було б цього ждати. Ми не на простому шляху. Мені також не подобається те, що людей ставлять перед вибором. Ти або вакцинуєшся для того, щоб мати доступ до всіх благ, або сидиш вдома. Це не нормальна історія, але чудово усвідомлює те, що корона нікуди не ділась. Вона є. І навіть мої знайомі помирали від неї, і хворіли, і наша сім'я перехворіла. Це також доконаний факт. Тому тут кожен для себе робить вибір. Тут грань между свободой и контролем, да, и где эта грань, которую государство не может переступить? Когда принимаются решения о том, что невакцинированных будут отстранять от работы, не допускать там к каким-то благам, ведь это же идет как бы на благо в цілому обществу. Звичайно, взяти Ізраїль. Фактично країна, яка одна з перших отримала вакцину, майже 100%. Pfizer прокололося все. Але ж тоді мало говорили, зараз вже більше інформації з'являється, що працівникам медичних установ і навчальних закладів заобов'язково вакцинуватися. Якщо проводити аналогію, вивчати досвід окремих країн, то є країни, де всім обов'язково вакцинуватися. Або певні соціальні групи, або певні вікові групи. Звісно, що влада буде ухвалювати рішення, які, я не говорю про Україну, а про будь-яку країну, які не завжди всім подобатимуться. Це однозначно. Навіть благо не для всіх може означати, що це благо. Та сама історія з вакциною. Але, звісно, з цією хворобою потрібно боротися. Просто так залишити її на відкуп не можна. Благодарю вас. Я вам дякую. Благодарю за то, что пришли к нам в студию. А на этом наше время подошло к концу. Мы прощаемся. Подписывайтесь на наш YouTube-канал и на наш Patreon. Поддержите нас. А мы заканчиваем этот час. Буквально через несколько минут встречайте в этой студии Гульсум Халилову. Спасибо, что были с нами. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler öyle. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tübünden tirilip geldik.
Ватанға көз тігіп құрбанлар бердік. Бізні кене болелер біршына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірліккен еші. Шуның чүн қыздырмай ватан күнеші. Шуның чүн юрушме ей қалқым ишің. Шуның чүн бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башлады қорған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі, не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel бұ топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында düşünce бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Селам алейкум, қайырлы ақшамлар, сайғыла ТР телеканалының телесерділері бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам вейне вбеттеге 5 саат бұл студияда мұнда тешрев бұйрачақ мұсафирлер ве бағланычақ мұсафирлері бізден актуаль хаберлеріні әлбеттеге Қырым етрафында өзберген актуаль хаберлеріні музыкерейті жекміз. Мен қатырлытам біз жанлы яйында чалшамыз, экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны вақтым же тақдим ете, біздлерге вайбер вастасы или бедава шекілде телефон açmaға имканыңыз бар. Яда скайп адресімізні қолана білесіңіз, atr.tv. Бұйырыңыз, біздлерге телефон açыңыз, сізін сесіңіз, біздлер үшін чоқ мұйым. ATR телеканалына маневи дестекні біздім YouTube сайфемізге абоне оларақ ifade етмеге имканыңыз бар. Яда мадди жеттен біздім патреонымызға абоне олып, ATR телеканалының бұй қорантасының бір азасы ола білесіңіз ве бұқыбы дестекні ярдымны керчеклештірмек имканына сайып ола білесіңіз. Біздім янымызда олғанларға тешекерлеріні білдіреміз. Мен есе яйнымызны böyle актуаль хаберлерден башламаға істер едім. Зира малым олғаны кебі 2 аптадан sonra енді çok beklenilgen Kırım platformasının böyle inaugurasyon summit ötkerilecek ve bu mesele etrafında күн-күнден yanı haberler meydanға келелер. Misal olarak Kırım gayesi cemaat teşebbüsünün akkorçalayıcı ve faalleri Kırım platformasının iştirakçilerine böyle bir müracaat hazırladılar. Onda olar cemaatlık adı tarafından, yani Kırım'ın cemaatlık adı tarafından Kırım platformasından beklentilerini ifade ettiler. Келін соларының цитатасını şimdi dinleyik. Необхідно докласти усіх зусиль для того, щоб Кримська платформа стала регулярною міжнародною подією. Щоб у році був хоча б один день, коли всі порушення прав людини на окупованій території стають головним предметом уваги цивілізованого світу. У першу чергу з питань, пов'язаних з політв'язнями, викраденими і свободою слова.
Polonya'da Kırım platformasına ve ötkerilecek tedbirlerge bu hükümetler beslegenini bildirdiler. Aytkanlarına göre umut eteler ki Kırım platforması faal ve çok çalışkan, devamlı şekilde çalışkan bir tedbirge, bir meydanga çevirilir. Bu haqda Polonya Dışişleri Nazirliginde bildiriyeler, aytkanlarını dinlemeye teklif edeyim. Ми вважаємо надзвичайно важливим збереження на порядку денному питання про незаконну окупацію Криму Росією як важливого пункту міжнародних дебатів. Ця ініціатива дає можливість Польщі та міжнародній думці висловити підтримку Києву. Таким чином ми можемо разом висловити свій протест проти анексії Кримського півострова Російською Федерацією. Ми очікуємо, що платформа стане активною і постійною формою тиску на Росію для відновлення територіальної цілісності України. Ve saygılar arkadaşlar, gün-günden endi Kırım platformasına koşulacak ülkelerinin miqdarı ose Tunev'in 34-35 memleket olsa bugün endi da 4 memleket koşuldu ve Dmitry Kuleba, Ukrayna Dışişleri Naziri bu haqda o'zining Twitter sayfasında bildirdi, aytganına ki Koreyada 38 men yanlışmasam memleket Kırım platformasında iştirak edecek eken, onu dinlemeye teklif ettim. Кількість учасників установчого саміту Кримської платформи щойно зросла до 38. Ще один європейський партнер надіслав підтвердження. Продовжуємо працювати над збільшенням підтримки Кримської платформи та кількості її засновників. Bizle şimdi canlı bağda Golos firkasından milletvekili ve kurultay delegesi Rustem Bey Umerov var. Selam aleyküm Rustem ağa, merhabanız. Merhabanız. Aleyküm selam. Rustem Bey, demek Dmitry Kuleba'nın aytkanına göre endi 38 memleket Kırım platformasında iştirak edecek eken, bu nasıl ülkeler ve nasıl seviyelerde olacağını biz endi bilemiz mi? Malumatlarınız var mı? Paylaşabilirsiniz mi? Bu mesele daha çok dışlarına bağlı olacak. Yanında aytkan prezidentler seviyesinde, hükümet seviyesinde, parlamenter yolbaşçıları seviyesinde ve ekspertler seviyesinde 4 farklı seviyede katılacaklar. Ek olarak birinci olarak yani bizim her vakit destekleyen Avrupa ülkeleri var. Ama Asya, Afrika, Latin Amerika taraflarından da iştirak edecek ya da videoya katılacak arkadaşlarımız da olması gerek ama son günleyeceğiz. Bu mesele bekim kapalı olacaktır. Sayısını Dışişleri Nazırı aytacak ama kim ve nasıl olacak son gün geleceğiz. Bu mencesine kapalı olacak çünkü çalışmalar devam ediyor. Yani bu tehlikesizlik açısından mı kapalı ve gizli şekilde saklanmalı? Yok, aslında gizli değil de çalışmalar 4 farklı seviyede yapılıyor. Birinci aytkanım gibi yolbaşılar seviyesinde, ikinci hükümet seviyesinde, üçüncü parlamenter seviyesinde, dördüncü uzmanlar seviyesinde, beşinci aslında birinci hanımlar, nasıl aytayım, summit первых lady U seviyesinde 5 farklı format var. Onun için bu daha çok organizasyon meselesine yönelgeni için her vakit milletimizin yani devletlerin sayısını aytalar. Bana Rustem Bey şunu soracaktım. Nasıl düşünüyorsunuz? Aslında hangi ülkelerinin nasıl seviyede takdim edileceği Kırım platformasında bu tedbirinin semireliğini nasıl şekilde tesir edecek mi? Zira biz bilemiz, misal Amerika Birleşken Devletleri'nden nakliye naziri gelecek eken ama bundan evvel Joseph Biden'ı ya da işte Blinken'ı bekleyedik. Şimdi işte nazirlikten bir temsilci olacağını öğrendik. Yani bu temsilcilik seviyesi ne kadar Kırım platformasının semireliğini tesir edebilir ya da farkı yoktur? Kelgen zaten devletini temsil ediyor. Birincisi bir memleketten bir temsilci geleceği için bu pek yaxşı bir signal. Yani hangi seviyede Cumhurbaşkanı, spiker seviyesi ya da parlamenter seviyesi mencesine bu sefer o kadar kritik olarak bakılmaması gerek. Mencesine katılmaları büyük bir zafer bizim için çünkü pandemiyeden son mencesine dünyada böyle bir summit daha balaban böyle bir summit organizasyası yok idi. 38 devletin katılacağı bir summit pandemiyadan son eşitmegenidir. Onun için Ukrayna'nın böyle bir
sesli Kırım platformasının zirvesini yapacağını eşitken ve katılgan memleketlerge her vakit teşekkürlerimizi bildirmemiz gerek. Çünkü onlara bilirsiniz Rusya bayağı tesir etti. Telefon açıp notalar vererek onların katılmamasını sağlamak için. Onlar da kelgeni için biz de her vakit açık olmamız gerek. Teşekkürlerimizi bildirip bu meselede pek çok kritikacı olmamamız gerek. Mında aslında sual bundan ibaret zaten. Malum olğanı gibi Kırım platformasında demek Kırım deklarasyası degen vesika kabul edilecek. Ya misal çeşit türlü ülkelerden milletvekilleri gelse ya da devlet seviyesinde yani prezident gelmesi veylahri olar aytmazlar mı bizim siyasi hakkımız yoktur bu vesika altında işte imzamızını koymağa ve devlet adından böyle karar vermeye bu gibi tehlikeni gözlemeysiniz mi? Bizim arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza bunu anlatmamız gerek. Birincisi devlet seviyesinde imzalanacak hartiye illaki Dışişleri Nazirlik tarafından o devletlerin nazirliklerinin en başta müzakere edilir. İmzalayacakları için bütün diplomatik protokolların yerine getiremez. Onun için bu meselede bir sıkıntımız yok. Sizin sualiniz başka seviyelerde, ekspert seviyesinde ya da parlamenter seviyesinde biz bir şey imzalamamayız. Tek misafirler olarak kabul edeceğimiz ve inşallah parlamentoda da bir oturum olsa anda bir evrak ya da anons edeceğimiz. Daha bu meselede çalışmamız devam eder. Yani olacak olmayacağımız da belli değil. Ama olursa aytkanım gibi anda imzalanacak bir şey yok, deklare edilecek meselelerde kalır. Yani doğru anlayımız zaten Kırım platformasına gelecek ülkelerinin şimdi kabul edilecek bu Kırım hartiyası tasdiklana. Doğru mu? Doğru. Ya bunun beraberlikte siz de şimdi aytıp geçtiniz Ukrayna Yukarı Şurası'nda da vaktinden evvel böyle bir sessiya oturuş ötkerilecek eken Kırım 23 Avgust günü ve anda da galiba bir müracaatlar kabul edilecek doğru mu ve bu müracaatlar üzerinde şimdi nasıl şekilde işler alıp barıla? Bu müracaatlar kimge binaen kabul edilecek ve onların içeriği mündericesi nedir malumatlarınız var mı? Çalışma grupasında yer alan bu meselede bakın bir pastanova, bir oturum geçirilecek. 23 mü 24'ü daha belli değil. Şimdi onun müzakereleri var. Ama aytkanımız gibi deklaratif olarak yani Kırım'ın işgalini tanımama meselesi ana mevzu olacak. Yani toprak bütünlüğü. Bu çerçevede insan hakları meselesi çerçevesinde bir pastanova olacak ama yanında aytkanım gibi bütün parlamenter arkadaşlarımıza o da bir diplomatiya, advokasya desteği gibi olacak. Onun için herkesin devletlerin temsil edecek arkadaşlarımız ya da delegasyalar onlar başka. Bizim parlamentoga davet edeceğimiz misafirler, onlar daha çok parlamenterler ya da uluslararası organizasyonlar. Rustem Bey, men bilem ki siz çok faaliyet böyle fraksiyalar ara Kırım platforması grubu etrafında alıp barasınız ve sadece Ukrayna parlamentosu içerisinde değil de diğer memleketlerden meslektaşlarınızla de demek bu işte faal bulunalar ve siz bu yönelişte çok hareketler yapasınız. Şimdi aslında malumatlar burada bir haberler var mı? Çeşit türlü memleketlerinin parlamentolarından bu demek milletvekilleri delegatsiyalara platformaga gelecekler mi ya da sadece onların işte temsilcileri ya hükümet başkanı ya da hükümet başı ya da bilmem başbakan ve ilahri seviyesinde olacak ya da milletvekillerini de beklemeye mümkün çeşit memleketlerin. Seyircilerimizge aslında bunu anlatmak isteyeyim. Yani Kırım platformasını çoksu memleketler destekliyor. Tek logistika meselesinden, Covid meselesinden, iç politika meselesinden bazı memleketler katılıp olamayacaklar. Çünkü pandemiye halen devam etti. Bütün memleketlerde ekonomiksel sıkıntılar var, pandemiye sıkıntıları var. Onun için çoksu memleketler katılmak isterediler. Ancak iç politikadan dolayı gelip olamaylar. Ama diplomatik, politiksel olarak destek verirler bizge. Onun için yani ana mesele katılıp katılmama değil de birincisi onlar bizim destekliler.
destek logistika seviyesinden iç politikanın alakalı meseleler olganı için öz memleketlerinde kalalar. Ya mına 22 август Kiyev'ni Angela Merkel ziyaret edecek eken Almanya'nın kansleri Kırım platformasından bir gün evvel. Sizince bu nasıl bir signaldır bizge? Bunda ben aytkanım gibi yani yanlış signallar değil de daha çok yani Merkel'in keliş metnine bakmak gerek. Yani bunda aslında Sayın Merkel bizge her vakit dost bir kansler edi. Onun için bu meselede böyle bir şansölyenin kelmesi bizim için büyük bir destek. Yani illaki iki memleket arasında laf edilecek çok meseleler var. Kırım platformasına illaki Almanya'dan birisi katılacak. Yani bekleyemiz ya Rüstem Bey böyle bir sual vereyim. Bilesiniz mi endi Türkiye'den kim koşulacağını? Bizim bekleyeceğimiz aslında Sayın Cumhurbaşkanı farklı meselelerde yani son dakikaya kadar biz onu bekleyik. Yani Türkiye'de var olan bu ateş faciası endi bir sıkıntı. Yani inşallah özleri katılıp olurlar. Ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nden yüksek seviyede katılımcılar olacağını desteği her vakit yanımızda var idi. Kim katılacak? Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da Dışişleri Bakanı bu seviyede da resmi cevabımız yok. Ama biz inşallah Sayın Tayyip Bey'in geleceğini bekleyiz. Herhalde mına böyle şekilde Kırım'ın işgalinden endi 7 yıl aman 8 yıl olacak geçti ve bu şekilde Kırım'ın bu seviyede kotarılması, müzakere edilmesi bu çok mühim böyle informasyon cihetten çok mühim bir tedbirdir. Bu mesele sebebinden sizge ayrı bu işte faal hareket yürsetken herkeske biz şahsen men öz adımdan ve halkımız da mence buna destek gösteremiz, koruyamız bunu zaten Kırım'dan teşekkürlerimizi bildiremiz ama böyle sualim var ki de Rüstem Bey tenkiti taraftan değil de ama anlamaya tırışamına bu Kırım platforması böyle sadece deklarasya kabul edilecek ama deklarasyonun şiarlarının, lozunglarının kalmaması için onun nevbetteki faaliyetini, işini nasıl koruyorsunuz, nasıl etip Kırım platforması Kırım'ın azat edilüvüne yardım edecektir ya da Kırım azat edilüvünün sebepçisi olacaktır. Siz bu faaliyeti nasıl koruyorsunuz? Birincisi teşekkürleriniz için Allah razı olsun. Hem Allah rızası için yapayıq bu işin, devletimiz, milletimiz için yapayıq bu işlerin. Onun için bunda deklaratif kalmaması için hem milletimizden hem aktif halde bulunan arkadaşlarımızdan çok şey ibarettir. Çünkü platformanın geçirilmesi dikkat meselesidir. Yani bu meseleye dünyada bütün liderler dikkat ayırı öz vaktlarına harcayırlar. Bunda 2 günlük ya da 1 ya da 2 günlük ziyarette bulunalar. Bu şekilde öz desteğini gösterirler. Ancak bu sizin suallerinizin ikinci parçası nasıl devam etmemiz gerek? Bu meselede daha çokça sıkça konuşup ende aktüel meselelerini nasıl çözeceğimiz, bütçe meselesinden, kanun meselesinden, sosyal meselesinden var olan sıkıntılarını çözmek bir acil meseleler var. Burada mühim meseleler var. Mühim meselelerden işte deokupasya stratejisini endi hareketke geçirmek. Onun için cevabım bizden ibaret. Eğer daha çok halkımızdan aktif bu meselede iştirak etsek daha da tezce deokupasya olur. Ve sonki sualim Rüstem Bey birkaç vakit evvelsi biz sizin yayınımızda laf etken edik. Siz siyasi mabuslar kanun leyhası etrafında fikirlerinizni ve bu etrafta faaliyet alıp barganınızı haber etken ediniz ve beklenilgenine göre bu kanun leyhası Kırım platformasından evvel kabul edilmesi gerek edi ama benim anlaganyma göre endi yetiştirmek mümkün olmaz. En azından yani siyasi sezon başlagany vakit kuzde bu kanun leyhası sizce kabul edilebilir mi? Aslında Kırım platformasının kanunlarına 30'a kadar bir fikir var idi. Bu siyaset yani mabuslerimizin kanunu aslında ekspertler tarafından analiz edilgen idi. Endi son noktalar konuldu ancak inşallah
sentyabr ayında onu sunma hazır olurmuş mencesine. Yani arkadaşlarımız bu meselede hiç de yanlış düşünmesinler. Bu mesele bizim için acil ve bu meseleyi kapatmaya tırışayıq. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanı Zelenski takımı çalışır bu meselede için. İnşallah en yakın zamanda Verkhovna Radaga sunulacak. Çok sağ olunuz Rostem Bey, bizlere bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için faaliyetlerinizden ardı gür olsun. Teşekkürler. Ukrayna Millet Vekili Golos Firkasından ve Kurultay Delegesi Rustem Umerov bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, ben ise Rus tiline geçeyim. Ассаляму алейкум, добрый день. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводит номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы по теме, обсуждаемой нами. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это нам, в свою очередь, поможет продолжать работу на нашем информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, народний депутат України 3-го, 4-го, 5-го, 6-го скликань. Пане Тарасе, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум ассалям, вітаю вас. Пане Тарасе, вы только слушали нашу беседу с Рустемом Умеровым, хоть вы не знаете крымстарский язык, но я думаю, что суть понятна. Это крымская платформа. Кримська платформа, Да. декларація Кримської платформи, можливі візити і певні демарші з цього приводу, зокрема Ангели Меркель, наскільки я розумію. Да. І проблема ще та, яка зв'язана з попереднім, те, що я виловив покажу з вашої розмови, стратегією деокупації Криму, в якій бракувало найважливішого пункту, в ній бракувало розуміння того, що це є територія, що це є рідна земля кримських татар, і про них там було дуже мало сказано. І може, якщо ми вже почали, то я вибачаюся, я вас кліп забираю. Получается, что вы знаете крымско-татарский, Ні, я пане трошечки Тарасе. ловлю окремі фрази. На жаль, не знаю. На жаль, мені його дуже бракує. Але насправді, коли ми зараз говоримо про Кримську платформу, мені здається, дуже важливо, ще час є. Щоб крім оцих, знаєте, буфонат, буде більше людей чи буде менше людей, скільки буде глав держава, скільки буде міністрів закордонних справ, хто буде як представлений, там 38 уже, як добре, як прекрасно, щоб замість цього за цим не загубилося все-таки суть Кримської платформи. Ми на самому початку, у вас були дві цитати, які дуже добре відобразили, Так. про що має іти мова там. Що має бути обов'язково. Без цих двох питань, без цих двох проблематик, це, знаєте, як птиця з одним крилом, вона не полетить. Так само і з Кримською платформою. Кримська ініціатива, дуже добре сказали, там має бути на всю планету, має хоча б один день на рік звучати питання репресій, етноциду проти кримських татар, репресій проти всіх неугодних, які там є на території Криму, кримських татар, і українців, всіх інших народів, які там переслідуються, порушення прав людини і тому подібне, порушення прав на освіту, на релігію і тому подібні речі. Це має бути обов'язково в складі Кримської платформи, і зрозуміло, що основна частина питань все-таки там буде, українці все-таки мають велику українську землю, хоча там, зрозуміло, кожен українець, який живе в Криму, сьогодні там зазнає переслідування, але найбільших переслідувань зазнає кримсько-татарський народ, і це має бути основний акцент все-таки на цьому національному питанні. А друга частина – це те, що подано від Міністерства закордонних справ в Польщі. Це питання деокупації і тиску на Росію. Тиску на Росію з вимогою добитися того, щоб не просто припинилися порушення прав людини, але щоб рано чи пізно окупація Криму припинилася. І коли А ми вот маємо... как вы это видите? Вот как видят, допустим, люди, да? Вот приедут какие-то большие там люди на саммит Крымской платформы, президенты, которые там имеют влияние на миропорядок, принимают важнейшие решения мира и так далее, соберутся, поговорят и вот решат деоккупацию Крыма. Как это должно произойти? На жаль, будемо вже свідомі, що ті, від кого залежить рішення по світопорядку, на установищий саміт не приїдуть. Важливо, щоб були просто хоча б якісь представники, щоб країни відмітилися в тому, що вони приєднуються до цього, а в подальшому, якщо буде доказано, що сама система саміту Кримської платформи, що вона є життєздатною, тому що це ще теж питання. Розумієте, кримська проблема, вона існує безумовно, і всі це розуміють. Але мова йде про дуже конкретний політичний акт, який називається
саміт Кримської платформи. І якщо він докаже свою життєздатність і докаже, що це серйозно і що туди треба їхати, це не просто якась показуха, щоб додати політичних балів керівнику держави однієї, то в такому випадку на наступні саміти будуть доєднуватися вже представники країн, які дійсно будують політику світу. Тепер, як це має бути? Ні, зрозуміло, що на Кримській платформі ні не вирішиться питання звільнення політв'язнів, ні не вирішиться питання деокупації Криму. Воно не може там вирішитися, тому що це окупувала країна, Росія, яка не є учасником, не буде учасником Кримської платформи, яка взагалі заявила, що Крим – це її територія. Знаєте, це у нас тепер тільки Росія вела це правило міжнародну політику. Якщо ти щось вкрав, то ти можеш це називати надалі своїм власним, своїм особистим. Ну, в принципі, знаєте, такого злодія в законі. Мені належиться. І тому зрозуміло, що цього не буде. Що буде? Ну, насправді, Кримська платформа має створити робочі органи. Це є основне завдання. Декларація і робочі органи. В декларації... Рабочие органы, что мы вкладываем в это понятие? Ми вкладаємо туди певна міжнародна структура. Якщо ми її засновуємо як міжнародну організацію. Міжнародна організація беремо Рада Європи. Ну, в Министерстве иностранных дел Украины уже сказали, что каждый год проводить такой инаугурационный саммит с финансовой точки зрения для Украины будет сложно, и, возможно, Крымскую платформу припаркуют к Организации Объединенных Наций. Ну, її не припаркують до Організації Об'єднаних Націй, тому що Організація Об'єднаних Націй її не зможе взяти, тому що рішення це буде заблоковано правом вето Російської В Федерації. Совете Безопасности. На превеликий жаль. Так, тому на рівні Ради безпеки це буде заблоковано і це не пройде. Тому наше Міністерство закордонних справ, я іноді, знаєте, хороші ідеї, але коли вони до них починають братися, я хапаюся за голову, тому що це неймовірно непрофесійно. Насправді ми маємо... А что возможно тогда? А можливо, ну, для початку, можливо, створення відповідного невеликого секретаріату. Бажано, щоб країни-засновники Кримської платформи, щоб вони визнали себе саме країнами-засновниками, щоб вони вклалися туди невеликими фінансовими ресурсами. І, скажімо, які окремі організації, де кожна країна дає одну кадрову одиницю. Визначається місце перебування секретаріату Київ, зрозуміло, це логічно, тому що не Крим же ж на сьогоднішній день. І в Києві засідає секретаріат, скажімо, там з 30 людей, які відпрацьовують кожен свій напрямок, їм приміщення, відповідне технічне забезпечення і аналітичне забезпечення забезпечує Міністерство закордонних справ України. Так. Але це має бути міжнародна організація, а не просто український проект. Тоді вона матиме більше міжнародне значення. Далі цей секретаріат моніторить ситуацію, моніторить при допомозі різних міжнародних організацій, і розвиток, і чого завгодно. Але він займається тим, що він сам фіксує ці речі, і він напрацьовує матеріали, які розсилаються впродовж року країнам-засновникам. А далі проводяться відповідні саміти. І такий саміт провести, якщо вони кажуть, що вони хочуть тільки один раз провести і більше тут на нашій території не проводити, то це дуже погана історія, тому що це означає, що просто Володимиру Зеленському хочеться зробити для себе додаткову рекламу і таким чином, через участь в цьому саміті, затягнути іноземних лідерів на святкування Дня Незалежності, щоб вони постояли разом з ним поряд на трибунах, тому що йому хочеться там перевершити Порошенка. З Порошенком стояли, він хоче, щоб з ним стояли. Якщо це так, це дуже погано, тому що це використання кримської проблеми в своїх чисто егоїстичних цілях. Насправді, принаймні раз на рік, які ще гроші, які тут витрати? Це не є великі витрати. Запросити гостей для того, щоб провести такий саміт. Ми бачили, на якому рівні проводив саміт Ердоган, Анталійський дипломатичний саміт. Там дійсно були великі витрати, тому що Ердоган може це собі дозволити. І там дійсно було проведено на неймовірно такому пафосному рівні. Тут йде мова про робочі засідання. Але основне, має бути створений відповідний секретаріат, який має почати працювати. В кінцевому рахунку цей секретаріат може бути схвалений, що він буде повністю український, якщо не вдасться домовитися, підготувати, що інші країни дадуть для цього своїх людей. Але він, принаймні, має самітом бути уповноважений на виконання його функції. І плюс декларація. В декларації має бути визначено, для чого створена Кримська платформа, що країни-учасники хочуть отримати в кінцевому результаті, і яким шляхом вони це збираються робити. Зрозуміло, що ніхто воювати з Росією зараз не збирається. Ни Америка, ни Немеччина, ни никто. Министерство иностранных дел Украины сообщает о том, что Россия готовит и, возможно, может осуществить некие провокации перед саммитом Крымской платформы. Это может отразиться на эскалации ситуации на востоке Украины или какие-то другие возможные провокации? Что это может быть? Мені дуже не подобаються оці всі відмовки зараз Міністерства закордонних справ України. Чому відмовки? Тому що це є відмовки, тому що насправді вони, оголосивши більше як півроку назад про проведення цього саміту як амбітний проект, а потім він почав виглядати, на превеликий жаль, щось як отих мільярд дерев, чи там інститут майбутнього, чи ще щось інше. І про нього забули.
А потім, коли раптом всі почали нагадувати, чекайте, у вас же ж на 23 число саміт запланований такий, раптом почали про нього згадувати в останні 3 місяці, причому дуже спорадично. Коли ви провели свою власну роботу, розказувати, що хтось вам влаштує провокації, це і дуже гарна Слушайте, відмовка. но мы же не можем отрицать тот факт, что саммит Крымская платформа вызывает очень жесткую и сильную изжогу у Путина. Безумовно, у Кремля. безумовно. Тільки маленька деталь. Росія зупинила наступ на Тбілісі, коли перед на центральній площі перед парламентом Тбілісі було 4 президенти. З них 3 президенти країн-членів НАТО. Російські війська, які не мали вже опору, не могли не вступити в Тбілісі, зупинилися, вони не ризикнули наступати туди, де перебували президенти країн-членів НАТО. Коли в будь-якій війській Латвії, Литві, Естонії відбуваються якісь події, які неймовірно нервують Росію, пригадуєте з тим перенесенням військового цвинтару, інші речі, Да. вони аж бісяться від того. Але вони знають, що вони туди не можуть посунутися. Це є країни, які належать до певного оборонного альянсу. Коли до нас приїжджають принаймні кілька президентів країн-членів НАТО, а я розумію, що принаймні 4 президенти країн-членів НАТО на Кримській платформі мають бути, це ті ж самі. Польша, Литва, Латвия, Эстония? Так, принаймні вони. Я надіюся, що ще будуть глави держав, прем'єр-міністри з країн-членів НАТО, посильних країн. Коли там буде міністр, жаль, що не держсекретар, але міністр, принаймні, уряду Сполучених Штатів Америки, будуть представники інших потужних держав, в цей час влаштувати проти саміту будь-яку провокацію Росія не ризикне в жоден, навіть уявимий спосіб. Вона може робити максимальну дискредитацію саміту, обливання його брудом. Можемо не сумніватися, якщо будуть якісь висходи до преси, чи якісь прес-конференції, чи щось інше, то там російські журналісти поводитимуться як останні мерзотники, останні хами. Це ми можемо в цьому навіть не сумніватися. Але очікувати провокації, це провокації не проти України, ви зрозумієте, це провокації проти досить серйозних, сильних держав, причому серед них є держави-члени НАТО. Я не дарма навів ситуацію з Тбілісі, тому що там ішла, там валила російська армія. А тут влаштувати якусь провокацію вони не зможуть. Вони просто будуть робити інформаційні обливання, інформаційні якісь там закиди брудні в своїй пресі, десь ще, і нічого більше. Тому насправді не треба на це скидати відповідальність. Нам проти Росії треба протистояти постійно, і про Крим треба згадувати не раз на рік, а треба згадувати постійно. Дмитрий Кулеба недавно сообщил, что на саммите Крымская платформа будет представлена 4 панели по различным темам и вопросам, которые будет обсуждать, и одна из них коснется вопроса милитаризации Крыма и Азово-Черноморского региона. И вот вчера, вы знаете, вице-премьер-министр, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников сообщил о том, что Россия намерена разместить в оккупированном Крыму ядерное оружие. Давайте послушаем вместе его цитату. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Важливим є розширити безпековий пакет для України, у першу чергу за рахунок розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Наше законодавство це дозволяє. За поребриком есть реакция. Там глава комитета Госдумы по международным делам Леонид Слуцкий прокомментировал эту новость вот так. Давайте послушаем. Сколько угодно говорить о чисто оборонительном характере этих объектов, но в теории ничто не мешает использовать пусковую установку МК-41, входящую в комплекс ПРО США «Иджес», для запуска крылатых ракет. Появление их в непосредственной близости от российских границ, не сомневаюсь, повлечет за собой реакцию Москвы. Тем самым напряженность только вырастет. Тут, мне кажется, нужно разделить и обсудить отдельно 2 аспекта. Первый аспект – это то, что Россия готовит инфраструктуру для размещения ядерного оружия в Крыму. И второе – это возможное размещение американских войск ПВО на территории Украины, собственно, реакция России. Давайте начнем с первого. Абсолютно різні речі. Давайте дійсно з першого, тому що перше – це є абсолютно реальна річ. Почнемо з того, що ще більше року назад, ні, та де року, ще до президентських виборів у нас, років 3 назад, представники Меджлісу кримськотатарського народу інформували громадськість і в Україні, і світову. І більше того, це навіть було оголошено на Генасамблеї ООН. А хочу нагадати, ще 3 роки назад у нас 2 рази на рік відбувалося засідання Генасамблеї ООН по кримському питанню. В першому півріччі обов'язково по незаконній анексії Криму, в другому півріччі по порушенню прав людини, національних прав кримськотатарського народу. Зараз про це
це навіть забулося, навіть ніхто не згадує, що така ініціатива існувала, її треба точно відроджувати, а не тільки Кримську платформу запускати. Так от, там було оголошено факт, що в Криму готується інфраструктура саме під розміщення ядерної зброї, про перевезення туди іскандерів, які можуть носити ядерні ракети середньої дальності і тому подібне. Тобто ці речі оголошені вже не вперше. Українська розвідка такі речі теж підтверджувала, наскільки я знаю, хоча дуже велику розголосу з цього приводу не робили. Тобто, насправді, цей факт відомий. Чи знають про це іноземні розвідки? Так, знають. Чи вони цим стривожені? Так, стривожені. Тому що, насправді, щоб ви розуміли, є поняття, коли йде мова про протиракетну, саме не ПВО, а протиракетну оборону, є поняття кліщів, які беруть, коли в Калінінграді стоїть тактична ядерна зброя, Калінінградській області, і якщо ще проти неї ПВО, системи протиракетної оборони достатньо ефективні. Але коли вони дістають на південному фланзі, в Криму, точно таку ж саму ракетні такі установки, то в такому випадку, у випадку паралельного запуску ракет, ПРО не спрацює. Це дуже добре розуміють в оборонних силах НАТО, і тому на це реагують дуже серйозно. Це не загрожує ніяким чином Америці, але це загрожує європейським країнам-членам НАТО. Це понижує рівень їхньої безпеки. Тому на Крим реакція мала бути набагато більша. Військові аналітики це дуже добре усвідомили. І що я вам скажу на це? І реакції практично ноль. Досі всі думають, що можна замирити Росію, що можна переконати це не робити. Чи це є прийнятно з будь-якого погляду міжнародного права? Ні, це є грубий злочин проти міжнародного права, проти конвенцій. Є конвенція не про нерозповсюдження ядерної зброї. А насколько вообще это укладывается в военную доктрину России? Абсолютно повністю. Повністю це відповідає воєнній доктрині Росії, тільки там просто не було написано, коли вона приймалася, про те, що там до воєнної доктрини входить там розміщення чогось в Криму. Але це становить можливість першому застосувати ядерну зброю, особливості застосування ракетних військ Російської Федерації. Це все у них розписано. Тобто можливість почати війну, можливість у випадку якоїсь війни не ядерної проти РФ застосувати ядерну зброю, це все розписано в цій доктрині. Це доктрина абсолютно нацистського плану, фашистська доктрина, яка не відповідає 21 століттю принципам мирного співіснування різних держав. Це дикість абсолютно. Але я просто вернуся до розміщення в Криму ядерної зброї. Річ в чому? Росія може скільки завгодно заявляти, що Крим їхній, там вони включили в Конституцію. Крим, згідно всіх міжнародних норм, згідно з міжнародного сприйняття, є частиною української держави. Українська держава – без'ядерна держава. Це все. Це питання завершено ще на початку 90-х. І розміщення на міжнародно визнаних кордонах України ядерної зброї є пряме порушення у Міжнародної конвенції про нерозповсюдження ядерної зброї. Її підписала Росія. І оскільки Росія завозить на територію України ядерну зброю, вона не підконтрольна, але на територію України, Росія є відповідальною за порушення одної з базових конвенцій. Так а что делать? Ведь Россия, это не первая конвенция, не первая договоренность, которую Безумовно, нарушает Россия. Вихід тільки один. Вихід – це санкційний тиск. Нарушення санкційного тиску, обмеження Російської Федерації, а ми на місці того бачимо зараз абсолютно протилежні дії, те, що Так а відбулося. почему такая инфантильная реакция? Ну, мені здається, що завжди в такому випадку бракує якогось певного центру кристалізації. От знаєте, хто знає хімію, ви можете мати перенасичений розчин, от перенасичений сьогодні розчин нервозності і відчуття загрози, яка йде від Російської Федерації. Але, як правило, він не має центру кристалізації. І появляється певна іскринка, певна якась крихітка, навколо якої раптом починає вибудовуватися вся система. Хтось має бути ініціатором певних дій проти Росії. Чи можуть ними бути європейські держави? Вони, як правило, дуже обережні. В них є бізнес-інтереси тощо. Є країни, які вже постраждали від російської держави. Одна Грузія не витягне цього. Одна Молдова, яка зараз займає досить відверто антиросійську позицію, не витягне. А об'єднання група держав, та ж сама ГУАМ колишній, на жаль, він зараз вмер. За 2 роки ми взагалі про нього забулися. А как вы думаете, вот в таком случае стоит ли Украине сегодня думать над восстановлением или работой, разработкой оружия судного дня? Ні, це є абсолютно абсурд. Після цього ми станемо однаковими з Росією для західного світу. Нас просто спишуть, і ніхто більше нами не буде цікавитися. Перетворитися, знаєте, це тільки в Арахамії в голові крутиться, що якщо б ми мали ядерну зброю, ми б когось шантажували. Знаєте, це не показати зуби Заходу американцям, а це показати, я дуже перепрошую, але задню точку
тому західному світу. Так, а До вас как буде- Украине обеспечивать свою безопасность? Мы ведь видим, что никакие договоренности, международные конвенции и так далее, они в случае России не работают. Она открыла слухайте, ящик Пандоры. насправді працюють і дуже ефективно працюють. Как? Як дуже просто, я вам поясню. Скажіть мені, геополітичні оці амбіції, перезрілі, імперські, знаєте, дикі, абсолютно шизофренічні Путіна, вони обмежуються тільки Кримом і кількома, давайте до Донбасу вернемося, кількома депресивними, зруйнованими районами Донбасу. Напевне, ні. Напевне, їм було б дуже важливо, щоб мать городов русських, як вони кажуть, була під їхнім контролем. Так і зараз вже Мінськ під їхнім контролем. Мабуть, вони хотіли забрати весь південь України, коли вони Новоросію казали. І що їх зупинив? Українська армія? Знаєте, я дуже шаную українську армію, а в 2014 році українська армія тільки відновлювалася, вона не могла зупинити. Що зупинило? А зупинило те, що українська влада тоді не заглядала в очі Путіну, а дуже жорстко тиснула на весь світ, і що на дипломатію, і що на тиск, і що на шантаж. Але добивалася, і ми добилися, що на Росію почали тиснути колективно. Зараз на Росію ніхто не тисне. Просто ніхто. Поступки по Північному потоку-2 – це є Путіну розв'язує руки. Він розуміє, я можу ще щось гірше робити. І тому об'єднавчі зусилля. Україна має знову, Україна зацікавлена, Німеччина зацікавлена протидії Росії. Не особливо, їм байдуже. Вони переконані, що Росія на них не нападе. Польща тривожиться, але для Польщі все одно Росія поки що не є прямою загрозою. Вони 5 днів на рік переживають, коли проходяться Білорусі оці західні навчання, тому що там завжди відпрацьовується тема Сувалковського коридору, вторгнення в Польщу. Але 5 днів проходить, і Польща цілий рік живе знову спокійно. Литва, Латвія, Естонія – члени НАТО, вони не дуже тривожаться. А Україна тривожиться. Хто має піднімати на весь світ Бучу, постійно нагадувати, постійно на ООН виносити ті речі, постійно на Раду Європи виносити ті речі? Тільки Україна. Ніхто більше, крім України, не є сьогодні в світі настільки серйозно зацікавлений. Хто має активну політику з Туреччиною проводити? Туреччина не буде на Кримській платформі. Це фактично на 90% програна Кримська платформа. От ці моменти – це наша політика. Ми маємо її дуже активно вести. І вона дає ефект. І тому Путін не поперся до Одеси, не поперся до Херсона, не зробив того, що він хотів, сухопутний шлях в Крим і захоплення нової Каховки для того, щоб воду качати спокійно по вже не підконтрольній нами території, по окупованій. Він цього всього не зміг зробити. А насколько, на ваш взгляд, может затянуться этот политико-дипломатический путь, который избрала для себя Украина? Давайте скажемо так. Донбас і Крим в цьому плані дипломатичного, політико-дипломатичного, чи я б сказав, все-таки військово-дипломатичного шляху. У випадку Криму чисто політико-дипломатичний, у випадку Донбасу військово-дипломатичний шлях. Дуже різні ситуації. По Донбасу, якщо б у нас була серйозна наступальна позиція, якби ми жорстко концентрували навколо себе коаліцію сил, які би підтримували Україну і боролися проти Росії, те, що ми робили, що зараз ми повністю її зруйнували, на жаль, то в такому випадку питання по Донбасу вирішувалося б десь зараз, буквально в ці дні вже. А вот, кстати, ви знаєте, 20... А по Криму я скільки закінчу. По Криму давайте будемо свідомі. Дуже хочеться сказати хороші, приємні сподівання і обнадійливі фрази, але до смерті Путіна Крим точно нічого не зміниться по Криму. Точно нічого. Єдине, що ми можемо до смерті Путіна санкціями, тиском, міжнародною активністю, постійним підніманням цих питань зробити, це привести до того, що Росія таки зупиниться і перестане переслідувати кримських татар, перестане проводити ті страшні арешти і ті страшні засудження, попустить трошки питання по релігії, по мові, по навчанню і по освіті кримсько-татарській, українській. Цього можна досягнути зараз. Але деокупація Криму, відновлення там самоврядування кримських татар, інші речі ми зможемо робити, почати, мати надію на це тільки після смерті Путіна, і то не гарантія. Якщо ми зараз не будемо проводити дуже наступальної серйозної політики, помре Путін, прийде на міну одному царю інший. Так там навіть ніби такі демократи, як Навальний, заявляли там, що Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди передавати. Тому насправді... Тобто це процес підготовки? Зараз процес підготовки. По Криму ми маємо розуміти, доки живий Путін, ми займаємося тільки підготовкою. Але коли Путіна не стане, і в Росії точно буде деякий період смути, в цей період ми маємо бути абсолютно готовими для того, щоб Росію дотиснути, щоб Крим був відібраний в неї. По Донбассу, вы знаете, 26 лет назад, если я не ошибаюсь, 26 лет назад, 9 августа 1995 года, Хорватия успешно завершила многодневную операцию под названием «Буря». А насколько корректно экстраполировать опыт Хорватии на Донбасс? Насколько реально имплементировать этот сценарий на востоке Украины?
Ну, для цього треба було пройти попередню стадію. Попередня стадія – це те, що ми напрацьовували витискали упродовж 4 років. Це вибивали з Путіна погодження на те, що він не блокував в Раді безпеки ООН міжнародний миротворчий контингент. Тому що гарантію для того, щоб потім можна провести операцію «Буря», для цього спочатку мав там бути повністю забезпечений певний мир. Оце розмежування мало відбутися при допомозі контингенту. І тільки після того вдалося зробити цей ривок. У нас зараз там досі триває гаряча війна. Вона не припинилася, там кожного дня стріляють. І розраховувати на бурю в українському варіанті поки що неможливо. Поки що ми до цього дуже далекі. Зрозуміло, що в певний момент, коли та ж сама Росія буде слабша, так, ми туди підемо, ми за лічені тижні заберемо весь Донбас, там всі будуть арештовані, хто мають бути арештовані, все інше. І дай Боже, щоб до того ми не прийняли російські правила гри по поверненню Донбасу на їхніх умовах. Тому що в іншому випадку ми всю країну втратимо дуже швидко. Сейчас представители российской делегации в трехсторонней контактной группе Минске говорят о необходимости проведения заседания ТКГ в режиме офлайн в Минске. Вы знаете, недавно еще по этому поводу высказался спикер украинской делегации в ТКГ Алексей Арестович. Он сказал о том, что сразу после снятия ковидных ограничений будет подниматься вопрос переноса трехсторонней контактной группы из Минска, потому что действительно ситуация патовая. Мы не признаем режим самопровозглашенного президента Александра Лукашенко Беларуси. Вот что делать? Какая может быть альтернативная площадка? В Мінськ повертатися реально група не може, це питання закрите. Чому Росія зараз піднімає питання повернення в Мінськ? Тому що Росія зараз зацікавлена в тому, щоб не своїми, а чужими руками зірвати продовження переговорів. Росія не хоче йти на жодні переговори. Вони виставили свої певні умови Зеленському. З деякими він, на жаль, погодився, з деякими він не погодився, але вони все одно всі вже зірвані, і вони не відбуваються. І він не може зробити, тому що буде певне збурення в Україні. Та ж сама вода в Крим і інші речі. Ну, розуміємо, що реакція буде дуже серйозна і болісна. І Російська Федерація зараз каже, доки ви не виконуєте ваших зобов'язань, ми своїх виконувати не будемо. Те, що є мінські плани, мінських дій і тому подібне, Росії наплювати. Вони от вимагають, давайте це. І тому вони зараз затягують процес. Вони ж зривають, жодне засідання результативно не відбувається. Вже давно, вже багато місяців. І зараз який вихід? От вони кажуть, ми вимагаємо повернення безпосередньо в Мінськ. Українська делегація каже, ми в Мінськ не поїдемо. Тоді ті кричать на весь світ, о, дивіться, українська делегація з якихось своїх там вигадок зірвала засідання переговорних груп, а нас звинувачують. Ні, вони винні, давайте санкції знімайте з нас, а встановлюйте проти них. Приблизно те саме вже не перший раз російська група говорить. Насправді, ми зараз маємо нагадати Російській Федерації, що їхнє завдання – це виконати безпекову частину. Безпекова частина по мінських домовленостях не виконана. Кожен день стріляють. Війська не відведені з того боку, обмін не пройшов і тому подібне. Хай вони займаються тим і не граються в совесне словоблудіє. А на майбутнє, на далеке майбутнє, треба дійсно шукати місце, де можуть відбуватися засідання в реальному форматі. Мінськ цим бути не може. Ну, раз уж мы затронули тему Беларуси, я предлагаю продолжить, остановиться на этом вопросе подробнее, обсудить последнее заявление Александра Лукашенко, временного поверенного в делах Республики Беларусь в Украине Кирилла Камышева вызвали в Министерство иностранных дел Украины в связи с заявлениями, озвученными Александром Лукашенко. Дипломаты предупредили, что заявление Лукашенко о готовности признать российский суверенитет над временно оккупированным украинским Крымом равнозначно соучастию в преступлении Кремля против территориальной целостности и суверенитета Украины. Давайте послушаем цитату Министерства иностранных дел нашей страны. Очевидно, це є продуктом штучно створеного кремлівськими пропагандистами в оточенні Олександра Лукашенка образу України як ворожої до Білорусі та білоруського народу, що абсолютно не відповідає дійсності. Фейками про зовнішні загрози державності Білорусі з боку України та інших західних держав Лукашенко намагається виправдати свої репресивні методи і обмеження прав і свобод громадян Білорусі. Білоруському дипломатові вказали на те, що ці слова є проявом слабкості Білорусі, а не демонстрацією сили. Путін не зміг поставити Україну на коліна, тому сподівання Лукашенка на нього є програшною ставкою. Я напомню, что помимо того, что самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заявил о готовности признать российский суверенитет над оккупированным Крымом, он также заявил, что и лично обвинил украинского президента Зеленского в подготовке боевиков, поставках оружия и взрывчатки на территории Беларуси. Давайте послушаем его цитату.
Ведь оружие идет в основном с территории Украины. Сейчас мы закрыли, конечно, уже намертво эту границу. Хотя намертво трудно закрыть. Но зачем вы это творите? Это же соседи, родные люди. Он через границу перебрасывает сюда оружие, взрывчатку. Мы же это нашли, им показали. И наш председатель КГБ им четко сказал, что мы видим, кто из силовиков и органов власти официальных в Украине это организовывает. Ну, есть, естественно, ответная реакция президента Украины Владимира Зеленского. Он назвал безосновательными заявления Александра Лукашенко. Давайте послушаем цитату пресс-секретаря президента Сергея Никифорова. Зараз зусилля української влади спрямовані на гарантування безпеки всередині країни, на повернення українського суверенітету до тимчасово окупованих територій. Президент наголошує на тому, що Україна бореться із бойовиками, а не тренує їх, як заявив Олександр Лукашенко. Заяви Олександра Лукашенка Володимир Зеленський називає безпідставними. Белорусский политический аналитик Валерий Карбалевич с нами сейчас на прямой связи. Пана Валерию, витаем вас. Селям алейкум. Добрый день. Да, добрый день. Как бы вы прокомментировали последние заявления, такую враждебную риторику Александра Лукашенко по отношению к нашей стране, к Украине, вот эти его заявления относительно признания оккупации Крыма и так далее? Риторика Александра Лукашенко в ходе так называемого большого разговора 9 августа в понедельник была очень агрессивной по отношению ко всем оппонентам, к внутренним оппонентам, к Западу, к Украине. Ему очень важно создать образ осажденной крепости, когда вокруг враги, внутри враги, соседи вокруг враги. И для того, чтобы с этими врагами бороться, надо мобилизовать госпорад, силовые структуры. Этим можно оправдать политические репрессии против оппонентов. То есть все авторитарные режимы рано или поздно становятся на путь вот такой модели осажденной крепости для того, чтобы отмобилизовать общество для противодействия этим врагам. Ну и Украина попала под раздачу, попала в общий ряд. Вот, и да, Лукашенко обвинил Украину и в недружественных действиях, и в поставках оружия, и в том, что она не права по вопросу Донбасса. То есть фактически повторил все эти обвинения, которые звучат на российских телеканалах. Но это означает существенную перемену по украинскому вопросу, потому что с 2014 года до 2020 года Беларусь проводила, в общем-то, политику нейтралитета в российском конфликте. Сейчас эта политика осталась позади. Сейчас фактически Лукашенко все больше и больше становится на позицию России, критикует позицию Украины. Ну и вот, да, он даже заявил, что следователи ЛНР допросили Романа Протасевича. И тут вообще любопытные сюжеты, потому что до сих пор это отрицал и Министерство иностранных дел Беларуси, и генпрокурор Беларуси, и руководитель Следственного комитета Беларуси. А Лукашенко взял и всех их дезавуировал и заявил, что да, следователи ЛНР допрашивали Протасевича. Что было на самом деле, никто не знает, но фактически вот такой разнобой в позициях белорусских официальных органов, он очень любопытен и занятен. Пане Тарасе, а вы как думаете, вот с чем связана такая сейчас враждебная риторика Александра Лукашенко? Потому что некоторое время назад, и действительно, как говорит пан Валерий, мы видели, как Александр Лукашенко как-то лавировал все же, пытался маневрировать между Россией и Украиной в вопросах Донбасса, в вопросах Крыма, а сейчас вот как-то не вылавировал уже. Почему? Ну, давайте так. Пункт перший – це те, що казав пан Валерій. Тут я абсолютно згоджуюся з кожним словом. По тій частині, що Лукашенкові потрібно дійсно оця осажденна крепость, коли він розказує, що хтось привозить в Білорусь зброю, бойовиків, це розв'язує йому руки, і він на основі того, він же ж, мовляв, не проти мирних протестувальників бореться, він ж кидає там армію проти, озброєну армію, проти якихось бойовиків зі зброєю. Це абсолютно брехливі терміни, але вони нав'язуються
десь в певній частині суспільства, ну і плюс спускається як такий ніби совесний щит для нього, щоб пояснити, чому він робить цю силу. Це щодо внутрішньої політики Лукашенка, дійсно це спрямовано туди. Але є другий момент. Насправді зараз відбувається жахлива абсолютно річ. Для мене вона жахлива, бо я дуже шаную Білорусь, її суверенітет. Я дуже добре пригадую, коли на початку 90-х до 94-го року Білорусь по рівню демократизації, цивілізаційного розвитку, навіть європейської зорієнтованості обганяла Україну. Україна була заказником комунізму з Кравчуком, з усім, а там були Шашкевич, Шушкевич, Пазіняк, інші лідери Народного фронту, активні у владі дуже. І я дуже шаную Білорусь. І для мене дуже боляче, коли я зараз бачу, як відбувається фактично анексія Білорусі поступова. Ну, Білорусію не будуть оголошувати там Западним федеральним округом. Її будуть поглинати на основі отої страшної абсолютно угоди про союзне государство Росія-Білорусь. Але відбувається анексія поетапна, початкова. І Лукашенко зараз хапається за економічні питання. Він хоче зберегти свій вплив далі на економіку. Ну, можливість просто фактично, будемо говорити чесно, грабувати, утримувати в своїх руках і використовувати як свою власну всю економіку держави, фінансову сферу держави. Тощо він хапається за них, але він за це Росії віддає на відкуп певні інші сфери. Зараз це є сфера міжнародних відносин. І коли відбуваються оці події, фактично це вже не сова Лукашенка, це вже сова Путіна. Путін через нього запускає речі, які абсолютно суперечать офіційній доктрині білоруської держави, яка, як казав пан Валерій, вона оголошена, вона затверджена, вона існує, вона не дезавойована офіційно. Але зараз Лукашенко виконує замовлення. Більше того, Путін через Лукашенка запускає навіть жорсткіші речі, які сама Росія не робить. Зверніть увагу, так звані ЛНР, ДНР Росію не визнані як держави. Не визнані. Ніякі референдуми, які там фальшиві проводилися, не стали визнанням цих держав незалежними. А Лукашенко поводиться з ними як з незалежними державами. Тому що коли ви допускаєте якихось слідчих неіснуючої держави на свою територію, даєте їй підтримку в юридичних питаннях, це допомога в кримінальних справах, яка відбувається тільки між державами, між суверенними державами. Це означає що? Це означає, що фактично Путін змусив Лукашенка зробити певний крок, удар по міжнародних позиціях України тим, що він показує тепер. Дивіться, от є вже держава, яка фактично визнала незалежність цих ЛНР, ДНР. От подивіться, оцей факт є, і ви мусите жити тепер в новій реальності. А что это меняет? Ну, какой-то вот там самозванец признал оккупацию Крыма. Ну и что? Знаєте, для нас Так весь мир не признает легитимность Александра Лукашенко. Весь світ не визнає. А якийсь самозванець визнає, а потім якийсь Науру визнає, а потім якась Венесуела визнає. Згадайте, як відбувається, як Росія, які страшні ресурси Росія вгарачує в те, щоб отримати, скажімо, визнання там незалежності Абхазії. Визнали то 5 держав в світі. А потім Крим російських визнають вже ті держави, не визнані яким більше. Там Абхазія, Південна Осетія вже визнають Крим російським і інше. Оце іде між собойчик в цьому замкненому колі. Здається, це безглуздим для нас, тому що ми вже навчилися жити в іншому світі, в західному цивілізованому світі. Але це є Росія, вона живе далі в СССР. Ви пригадуєте, як вона закривалася тою бетонною стіною від західного світу і жила в межах там Совєт економічної допомоги, Варшавський договор і все. І Путін далі хоче навколо це безсед створити. Тільки для того, щоб це було функціонально, йому необхідна ще Україна. І тому такий тиск на нас. А Білорусь, на жаль, я закінчую вже і передаю пану Валерію слово, Білорусь, на жаль, сьогодні попадає дійсно в цю жахливу ситуацію, коли крок за кроком білоруська система влади крок за кроком поступово анексується. І от міжнародні відносини Білорусі на сьогоднішній день перестали бути правосуб'єктними. Це жахливо, абсолютно. Пане Валерий, согласны ли вы с паном Тарасом? И можем ли мы сегодня действительно утверждать, что идет такая гибридная аннексия Беларуси со стороны России? Ну, вопрос терминологии. Зависимость Беларуси от России возрастает. Возрастает в экономическом смысле, потому что без российских кредитов, без российской экономической помощи преодолеть и выжить в условиях новых западных санкций будет очень трудно. Поддержка политическая, поддержка дипломатическая, поддержка информационная, поддержка военно-политическая, еще новые военные учения на территории Беларуси. Вот, то есть российская поддержка режима Лукашенко большая, она усилилась за последний год. И, значит, зависимость Беларуси от России возросла.
И этот процесс, в общем-то, идет дальше. Готовится подписать дорожные карты. Вот. Ну, назвать это аннексией, ну, я не знаю, это уже, так сказать, вопрос терминологии, но зависимость это возрастает, безусловно. Вот. Ну и это понятно, потому что выжить в этих условиях, в которых оказался режим Лукашенко без российской помощи, было бы очень сложно. И у Лукашенко, собственно, нет другого выхода, как идти по этому пути. И если говорить о санкциях, об указе, недавно подписанном со стороны президента США Джозефа Байдена, если мы говорим о 4-м пакете, санкционном пакете Европейского Союза, насколько сейчас эти санкции сильно бьют по экономике Беларуси, непосредственно по карману Александра Лукашенко и его ближайшего окружения? Насколько эти санкции серьезны? Во-первых, любые санкции — это игра в долгую. От их принятия до эффекта, до влияния на экономику и политику надо, чтобы прошло определенное время. Во-вторых, эти санкции как бы приняты с неким временным лагом. Вот, скажем, европейские санкции фактически реально вступают в действие где-то только с Нового года, потому что надо выполнить все те контракты, которые были заключены до сих пор. Американские санкции там в отношении 40 предприятий и физических лиц, они наступают сразу же. А вот дальше секторальные санкции еще предстоит разработать. И вот когда эти санкции будут приняты, когда они вступят в действие, тогда можно будет говорить о том, какой эффект они дадут и повлияют ли они сильно. Ну, а очевидно, что они не принудят Александра Лукашенко пойти на уступки, начать либерализацию, освобождение политзаключенных, переговоры с оппонентами. Он на это не пойдет, это очевидно, какие бы санкции ни были. Другой вопрос, насколько это повлияет на белорусское общество, на элиту экономическую, на бизнесменов, которые около Лукашенко находятся, на номенклатуру. Ну вот на эти вопросы пока ответить сложно. Но, собственно говоря, санкции будут работать, потому что многие зарубежные компаньоны белорусских компаний, которые попали в черный список, будут с осторожностью относиться к возможности сотрудничать с ними дальше. И поэтому, безусловно, вред будет, вопрос только о его масштабах. Дякую вам дуже, пане Валерію. Дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Валерій Карабалевич, білоруський політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, чи змусять санкції піти Олександра Лукашенка? Ні, не змусять. На жаль, вже втрачений той час, коли можна було цього добитися. Сьогодні санкції діють... Розумієте, от санкції можуть мати 3 наслідки. Перший, ми забуваємося про це просто покарання, елементарне покарання. Злочинець має бути покараний. Коли ми ловимо злодія і садимо його в тюрму, ми впевнені, що тюрма його виправить. Як правило, ні. Як правило, навпаки. Як правило, він виходить звідти ще гіршим злочинцем. Але логіка суспільства і світового суспільства так само означає, що злочинець має бути покараний. Лукашенко злочинець, він має бути покараний. Тому перша частина, вона виконується. Це як назідання, як нагляд для інших країн. Якщо ви будете такі, як Лукашенко, вас теж покарають, ви теж опините в ізоляції. Другий напрямок – це є певний превентивний напрямок санкцій. Ті ж самі компанії, які є в Білорусі, вони... працюючи на західних ринках, вони ж не просто працюють як бізнес, вони ж працюють, це для білоруських менш характерно, більше характерно для російських, особливо енергетичний сектор, а вони працюють як певна ота наркотична голка, яка робить цивілізований західний світ залежніший від певних економічних потуг абсолютно диктаторських країн, таких як Білорусія чи Росія. І тому ті санкції в цьому випадку є певним превентивним, щоб західні економіки не попадали в залежність і не попадали західні країни від таких злочинних режимів. І тільки третя, це є складова, це там, де ми надіємося на превентивний ефект. Превентивний ефект щодо Росії ще можливий, тому що в Путіна ще не все втрачено. А в Лукашенка втрачено все. Його ніхто не визнає більше президентом. І хоч які ви вводите санкції проти Лукашенка, виправитися, стати нормальним, чесним, перестати займатися терористичною політикою, він не зможе і не захоче, тому що йому просто нема що втрачати. Але перші 2 елементи, вони діють. И последние буквально 2 минуты до завершения нашего эфира. Чем
грозит Украине вот такая враждебная риторика Александра Лукашенко и предстоящие военные учения «Запад-2021»? Ну, давайте так, я тут буду трошки спокійніше, ніж багато хто інший. Я вважаю, що поки що ця риторика напряму Україні чим не грозить, вона дуже загрожує білоруській опозиції. Це є попередження перед актами протесту. Ми вас будемо розглядати як людей зі зброєю, тому вас будемо вбивати. Оце фактично всередину Так, Білорусі. они там лагеря для политзаключенных Ну так, уже це строят одне, из-за але друге, Минска. це ми говоримо, що вам завозять з України зброю. Це означає, що ви озброєні, і ми вас маємо вбивати. От це пряма погроза. Що стосується західного навчання, поки що в цьому році, ще раз кажу, тільки Захід-21, не Захід-22. Загроза пряма для Польщі. Дуже пряма і дуже серйозна. І Польща це оцінює. Так, на Польщу не нападуть. Але Польща розуміє, що легенда цих навчань знову Сувалківський коридор. Це дорога з Білорусі до Калінінградської області, минаючи Литву по польській території. Є такі плани в Росії завжди, і вони відпрацьовуються завжди на навчаннях. Тому насправді це поки що основна легенда спрямована не проти України. Але буде 22-й рік. Десь в другій половині 22-го року, ота річ, яка казав пан Віталій з Білорусі, яка є питанням термінології, йому не подобається слово анексія, я дуже розумію. Мені б теж не сподобалося, якби я був, скажімо, білорусом. Але, ну, скажімо так. І находились би в Білорусі. Ну так. Непосредственно. Але, скажімо так, коли мова йде про зростання впливів Путіна на Білорусь, в наступному році, згідно з тих даних, які є в розвідки, не нашої, інших розвідок, наступного року Путін береться повністю підпорядкувати Росії Збройні сили Білорусі і контроль за переміщенням військ, і зняти повністю обмеження на введення будь-яких кількостях російських військ, розміщених на території Білорусі. Навчання Захід-22 вже буде спрямоване проти України. І ми це маємо розуміти. Ми маємо рівно рік для того, щоб дуже серйозно укріпити нашу північну границю від диверсійних, принаймні, хоча б для початку груп. Дякую вам дуже, пане Дякую. Тарасе. Спасибо большое, что приехали к нам в студию. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, народний депутат України 3, 4, 5, 6 скликань, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и Patreon. Коршкенджи. Қырым дегенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytып, yırlay bağlarda kuşlar. Sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla. Gönlümnün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın çün, dertler devası. Budur asıl insanın omur sefası. Kozumnun nurusun, ey ana vatan.
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яратаным, Аллахым, 99 min бар. Я Раббым, Хырымларға истеклеріні бер ютында devletlerini. Senden gayrı yok kimsemiz. Vetan için dua etemiz. İmdad bekle, Hırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Hırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden hayttık. Endi halkımız Hırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden gayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Hırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Hırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Hırımızga. Hırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Не забывайте ставить лайк. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымстарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студії. Це Дмитро Левось, політолог, міжнародник, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Вітаю вас, пане Дмитро. Салям алейкум. Доброго вечера всем. Доброго вечера. Я предлагаю наш эфир начать со следующих новостей. Россия намерена разместить в оккупированном Крыму ядерное оружие. Вице-премьер-министр, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины Алексей Резников заявил, что украинская сторона обеспокоена в связи с этим. Давайте послушаем его цитату. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Важливим є розширити безпековий пакет для України, у першу чергу за рахунок розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Наше законодавство це дозволяє. Есть реакция России на это заявление. Давайте послушаем заявление главы Комитета Госдумы по международным делам Леонида Слуцкого. Можно сколько угодно говорить о чисто оборонительном характере этих объектов, но в теории ничто не мешает использовать пусковую установку МК-41, входящую в комплекс ПРО США «Иджес» для запуска крылатых ракет. Появление их в непосредственной близости от российских границ, не сомневаюсь, повлечет за собой реакцию Москвы. Тем самым напряженность только вырастет. Но это очередная угроза. Так, однозначно, це загроза, тобто погроза з боку Російської Федерації, тут ніяк не можна сумніватися. До речі, взагалі, щодо цієї проблеми розміщення ядерної зброї в окупованому Криму, це ж насправді не вперше йде розмова про це. З 15-го року волонтери «Інформнапалму», інші волонтери, які займаються осінт-розслідуваннями, про це говорили, попереджали, і більше того, іноді навіть з'являлася така неперевірена інформація про можливість того, що вже і завезена ця тактична ядерна зброя. Там неподалік від Феодосії є відповідний об'єкт.
Ще совєтських времен. радянських часів він для зберігання ядерної зброї. Те, що відновлення цього об'єкту відбувалося, це якраз в ході осінт-розслідування виявлялося, тобто неодноразово. Це було помітно, це було дуже помітно. І хоча, звичайно, російська сторона намагається приховати, тобто робить весь комплекс заходів для того, аби приховати це військове. Сама по собі проблема, вона тягне за собою ще там купу інших питань. По-перше, це дійсно загроза для України, оскільки в такий спосіб з'являється у Російської Федерації її керівників завжди буде спокуса застосувати цю ядерну зброю тактичну, а тим більше, що після 2014 року ми бачимо, що нічого неможливого немає, да, після окупації Криму, те, що здавалося неможливим, тож і чому не можна взагалі розглядати тоді і повноцінні дії, да, агресію, військову агресію проти України, це стає можливо. Другий момент, в очах самих себе та населення Російської Федерації вони це розглядають як певним чином таку легітимацію своєї присутності в Криму. Да? Тобто, бачите, вони черговий раз просто демонструють такий спосіб, що це їхня територія під абсолютним контролем. І більше того, вони в такий спосіб ще демонструють світові, в черговий раз з таких статус-кво, да, як вони вважають, що то якийсь склався. Тобто, адже територія Криму за будь-яких умов і МАГАТЕ, і тобто агенція, яка слідкує за ядерною енергетикою і в порядку договору про звичайне озброєння, і договору про нерозповсюдження ядерної зброї, це територія України для всього світу в будь-якому разі. Тобто, а от такі дії в односторонньому порядку, це знову ж таки ламання того порядку, який існує. І, як на мене, то дійсно нічого нового. Там, до речі, пан Резніков тоді ж казав і про інші речі. Він згадував і про те, що територія Крима використовується для так званих сирійських експресів, тобто постачання озброєнь, військ і до Сирії. Це, до речі, теж було завжди в фокусі уваги і осінт-розслідувачів українських і світових. І тобто Крим – така сіра зона, откуда можна перебрасувати, в принципі. Так, саме так. І це тобто всі ці речі, насправді, вони, знаєте, новиною стали для того, хто, в принципі, взагалі ніколи би не дивився, не спостерігав за цим. Але те, що це прозвучала заява на високому рівні, заява безпосередньо звернення до Сполучених Штатів. Це і вони всі ці факти були об'єднані, як на мене, свідчення того, що ситуація змінилася і є відомості про те, що агресія з боку Російської Федерації буде поширюватися в Чорноморському регіоні. Пане Дмитро, я предлагаю підключити к нашій бесіді Ярослава Чорногора, співзасновника та члена правління ГО Ради зовнішньої політики, українська призма, учасника АТО. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Да, пане Ярослава, можем ли мы сегодня утверждать, что на территории временно оккупированного Крыма Россия действительно готовит инфраструктуру под размещение ядерного оружия, или говорить о том, что оно уже там есть? Однозначно підтверджених даних щодо наявності ядерної зброї в Криму наразі ми не маємо, але все те, що вказує опосередковано, говорить про те, що мілітарна структура, інфраструктура Російської Федерації в Криму на дуже високому рівні і готовність їх навіть до проведення бойових дій висока.
Скажите, вот если мы говорим о том, что Россия действительно готовит инфраструктуру, действительно размещает в Крыму ядерное оружие, мы видим, как она милитаризирует полуостров, завозит туда еще больше и больше своего военного контингента, то вот чем это грозит, кому грозит ли это, к примеру, коллективной безопасности в Черном, Средиземном морях и, собственно, на Ближнем Востоке? Так, звичайно, Крим перетворюється в військову фортецю, яка однозначно перекриває всі напрямки Чорноморського басейну, а також напряму виводить російські військові потужності на Середземноморський басейн. Если говорить о нашей стране, о Украине, есть ли угроза нашей стране? Звичайно, на адміністративній межі Криму знаходяться посилені російські війська, які на постійній ротаційній основі змінюються і в будь-який момент готові продвинутися на бік вже підконтрольно Україні. Пане Ярослава, для обеспечения нашей безопасности какие меры, превентивные меры сегодня должна предпринимать Украина? Что мы можем делать сейчас? Україна по можливості всі міри застосовує. На півдні концентруються українські збройні сили, підрозділи українських збройних сил. Як ви бачили, проводяться навчання регулярно на Херсонській, Миколаївській області для того, щоб наші війська були готові дати відсіч російському агресору. Также Алексей Резников в своем заявлении, которое мы услышали вместе, допустил о возможности размещения американских ПВО на нашей территории. Насколько сегодня это реально, насколько это в интересах Соединенных Штатов Америки? Я думаю, зацікавленість в цьому питанні є взаємна і з українського боку, і з американського боку. Але, на жаль, швидко такі справи не робляться. І дивлячись, як протиракетні комплекси заходили на територію Центрально-Східної Європи, ми можемо розуміти, що ближчим часом Америка не поставить там протиракетні комплекси. Дякую вам Треба дуже. надіятися на свої. Да, дякую вам дуже, пане Ярославе. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в ефір. Ярослав Чорногор, співзасновник, член правління ГО Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитро, относительно заявления Алексея Резникова по поводу размещения американских ПВО на нашей территории, насколько это реально, насколько это адекватна мера? Знаєте, я гадаю, що це абсолютно адекватний захід, да? Бо, ну, по-перше, те, от, про що ми вже говорили, що Резніков от в своїй цій заяві він об'єднав от значну кількість фактів, які були відомі, да, але і в принципі всі про них знають. Там же ж було, він же ж перераховував в тому числі і мілітаризацію Чорного моря з боку Російської Федерації, і можливість продовження агресії в контексті того, що ну, зараз в фокусі уваги ЗМІ є острів Зміїний. Це як один із можливих напрямів агресії, також абсолютно є цілком реальним сценарієм. І оскільки, як вірно замітив пан Чорногор, да, з приводу того, що це серйозна заява, і тут, знаєте, тут така заява не робиться на рівному місці. Вот тобто в этом-то и вопрос. Да. Это просто политическое заявление, или же за этим есть конкретные какие-то договоренности? Я думаю, що є певні домовленості, бо просто так, ну, ми всі чули, бачили реакцію російської сторони. Да? Так. Вона на рівні, зроблена на рівні, там, хай пана Слуцького, нешановного, із парламенту, да, Російської Федерації, але тобто це все рівно високий рівень реакції. І тому я гадаю, що були певні домовленості, тобто, але ця реакція вона була передбачуваною. Тобто, і якщо з боку Олексія Резнікова були зроблені такі заяви, це, по-перше, свідчення того, що сценарії силові з боку Російської Федерації на півдні і в Чорному морі, і в районі Криму, вони стали більш реальними, і про це знають в українському уряді.
І другий момент, що ця заява, політична заява, вона була узгоджена з американською стороною. Інший момент, наскільки реально виставити надання цих протиповітряних комплексів і або там залучення американської сторони для організації цієї оборони. Так, це тривалий процес, але навіть те, що ця заява прозвучала, це свідчення того, що, по-перше, процес пішов і він не є якимось неймовірним. Спростування з боку американської сторони ніякого не прозвучало. Тобто це один момент. І другий момент – це те, що немає з боку України побоювання тепер в тому, що якимись заявами можна спровокувати нібито російську сторону. Російська сторона, вона вже, скажімо так, вже ту ескалацію, яку вона проводить, тобто вище, після цієї заяви, вище ніякого пункту вже бути не може. Тобто, тому я гадаю, що це є реальною можливістю абсолютно, але коли це буде, треба дивитися. І, на жаль, в цьому дійсно є потреба. Министерство иностранных дел Украины сообщает, что на саммите Крымская платформа непосредственно будет подниматься вопрос милитаризации оккупированного Крыма, акватории Черного и Азовского морей. Сегодня же активисты и правозащитники общественной организации «Крымская идея» подготовили обращение к участникам Крымской платформы от имени гражданского общества полуострова. Об этом говорится на их странице в Facebook. Давайте послушаем, что в себя включает это заявление. Необхідно докласти усіх зусиль для того, щоб Кримська платформа стала регулярною міжнародною подією. Щоб у році був хоча б один день, коли всі порушення прав людини на окупованій території стають головним предметом уваги цивілізованого світу. У першу чергу з питань, пов'язаних з політв'язнями, викраденими і свободою слова. Варшава, в свою очередь, надеется на то, что Крымская платформа станет активной и последовательной формой давления на Россию. Об этом говорится в заявлении Министерства иностранных дел Польши. Ми вважаємо надзвичайно важливим збереження на порядку денному питання про незаконну окупацію Криму Росією як важливого пункту міжнародних дебатів. Ця ініціатива дає можливість Польщі та міжнародній думці висловити підтримку Києву. Таким чином ми можемо разом висловити свій протест проти анексії Кримського півострова Російською Федерацією. Ми очікуємо, що платформа стане активною і постійною формою тиску на Росію для відновлення територіальної цілісності України. А глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сообщил, что еще 4 европейские страны подтвердили свое участие на саммите Крымской платформы. Так, сейчас количество участников сводится к 38. Кількість учасників установчого саміту Кримської платформи щойно зросла до 38. Ще один європейський партнер надіслав підтвердження. Продовжуємо працювати над збільшенням підтримки Кримської платформи та кількості її засновників. 38 стран, представитель 38 стран на саммите Крымской платформы. Это хороший уровень? Я гадаю, що це те, що треба було зробити вже і давно. І насправді так, тим більше, що, знаєте, це той момент, коли кількість все ж таки воно має перейти в якість, насправді. Бо тим більше, що Російська Федерація, вона докладала максимум зусиль, аби цих якомога менше країн взяли участь в цьому. Я знаю на прикладі однієї із центральноазійських країн, як росіяни працювали на те, щоб не поїхали навіть журналісти. Так, які це страни? Ну, я знаю, наприклад, на прикладі Казахстану, це я точно можу сказати, там яка активність дипломатична проявлялася, і це просто жах. Тобто ми всі бачили, яка активність була на турецькому фронті з боку Російської Федерації, аби, коли стало зрозуміло, що Туреччина там бере участь, вони працювали на те, аби знизити рівень цього представництва. Тож сам по собі факт, і більше того, факт за участі такої кількості держав, це те, що вже дратує російську сторону. Більше того, це те, що, знаєте, в мене
завжди в дипломатії, от особливо в таких от, ну, от, в таких от платформах, в таких ініціативах, таких от організаціях, там завжди йде, ну, є запитання, а наскільки воно ефективне? Так, і скільки, да, і скільки, як його проводити? І коли воно запрацює? Так от, тут насправді якраз той момент, коли треба провести перший раз і за цієї участі. Да? Тобто, ну, по-дурному було б очікувати, що раптом після проведення першої кримської платформи з'явиться, да, цей, ну, там буде результат, і Москва піде з Криму. Да. Звичайно, що цього не буде. Звичайно, що всі ті проблеми, от, про яких було в цитаті з боку кримської ідеї, так, це те, що треба піднімати ці питання, і не тільки ці. Да, треба піднімати питання і, там, наприклад, і цієї шкоди для екології, яку наносить окупант. Також, да, це і мілітаризація. Тобто все эти питания... Поднимать можно различные вопросы, поднимать Так, можно звучит. огромное количество вопросов, и нужно их поднимать, несомненно. Но здесь вопрос в другом. А как на это повлиять? А как решить на це эту повлияє, проблему? знаєте, тут повпливати тут, по-перше, от, що має зробити Кримська платформа, це те, що просто не дати піти кримській темі взагалі з порядку денного, інформаційного. І ми ж теж живемо там своїми, да, певними уявленнями, що от там, от, ну, це те, що для нас є абсолютно природнім і абсолютно, ну, здавалося б, для всіх відомим, це не означає, що в світі це відомо. І тому навіть от для початку просто підняття проблем і просто озвучування їх, і не давати можливості їх замовчувати, або виводити це все там з інформацією з Криму в російському трактуванні, це те, що теж є результатом. А якщо, ну, тим більше, що, знаєте, якщо от є американська декларація з приводу Криму, подібна до тієї, яка була в 40-му році прийнята після окупації країн Балтії Радянським Союзом. Та? Після цього було багато чого. Після цього були там і Хельсінські угоди, коли нібито там безпека щодо безпеки в Європі, коли нібито там і погодилися з кордонами всі, да, хоча насправді не погодилися. Тобто, але це ті підстави, в тому числі як от і та декларація, яка в мене є сподівання, що вона буде достатньо жорсткою, яка, якщо під неї підпишуться або принаймні будуть там присутні в ній от представники більшості країн, то які вже заявили про участь, це те, що дозволить в майбутньому також, коли Російська Федерація слабнутиме, просто знову ж таки не дати забути про Крим. Ну, не будет ли это дублированием уже озвученных тезисов, месседжев на протяжении 7 лет на различных международных площадках, принятых резолюциях ООН, ПАСЕ и так далее? Я гадаю, що це насправді не буде нічого зайвого от по Криму. От скільки чого не зробити, то воно ніколи не буде зайвим. Пока не вернется Крим. Да, звичайно. От все, що я більше того, я вважаю, що от, ну, знаєте, коли починаються там розмови з приводу того, там з приводу різних форматів, це, до речі, не тільки Кримської платформи, там стосується там Люблінського трикутника, там ще будь-якого. От чи вони потрібні, чи вони працюють? Річ в тому, що всі ці речі, вони можуть навіть там бути в сплячому режимі, або працювати там з якимось моментами активності, потім вони десь відходять на другий план. Це от класичний приклад, це східне партнерство. Да, як пригадаю, як воно у 2008-му, здається, починалося, то зараз, до речі, вже 13 років пройшло. Уже по дорозі відпала Білорусь нібито, да, але насправді воно продовжується. І час від часу, до речі, на самітах був в 2014 році, здається, саміт Східного партнерства в Ризі, да, там він був доволі вагомим. І тому і тут. А тут просто зацікавленість України, просто зацікавленість корінного народу Криму, зацікавленість в тому, щоб ця проблема нікуди не зникла
Більше того, можливо, в її рамках і будуть напрацьовані і конкретні механізми там з деокупації на майбутнє, то воно повинно бути тут. А рівень представництва, я гадаю, він уже можна говорити про те, що він не буде слабким. Тож, і от з суто тактичної точки зору використання саме 30-річчя незалежності для його проведення, це був, як на мене, вдалий крок. Пане Дмитро, я предлагаю підключити к нашому ефіру історика Максима Свеженцева. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас? Добрый день. Да, доброго дня. А вот сейчас как раз обсуждаем инаугурационный саммит Крымской платформы с паном Дмитро Левусем. Каковы ваши ожидания от Крымской платформы? И как вы думаете, отыграет ли она свою роль в вопросе деоккупации полуострова? Я дуже сподіваюся, що вона відіграє свою роль. Як вона спрацює, що це вильється, я думаю, ми побачимо 23 числа під час саміту. А наразі мені особисто мало що відомо про це. Тобто я просто в очікуванні і сподіванні. Угу. Лидер крымско-татарского народа на протяжении 7 лет говорят о том, что принятие со стороны Украины закона о коренных народах, восстановление прав коренного народа Крыма, крымских татар усилило бы позицию Украины сегодня на международных площадках и непосредственно Крымскую платформу. Мы знаем, что принят закон о коренных народах Украины. Насколько этот закон, как вы думаете, усиливает действительно позицию Украины, и что этот закон означает для нашей страны? Насправді це дуже цікавий крок і дуже корисний крок, що Україна прийняла закон про корінні народи, і цим законом визнала кримських татар та раїнських кримчаків корінними народами Криму. По-перше, якщо ми подивимося на визначення корінних народів, там сказано, що це народи, які сформувалися на певній території, не мають своєї держави, усвідомлюють себе корінними народами і не мають своєї державності поза межами певної цієї території. В даному випадку, визнаючи кримських татар та раїнських кримчаків корінними народами, ми, по суті, визнаємо Крим колонізованою територією, колонізованою Росією, і це справді так. І йдеться про історію, йдеться про певну історію колонізації, таку як, наприклад, колонізації 19 століття Британської імперії. Так? Прийняття закону про корінні народи долучає питання кримських татар, караїмів та кримчаків до загальносвітового питання про боротьбу за права корінних народів. Такі корінні народи у нас є, не в нас, в Північній Америці, в Австралії, тобто у всіх колишніх колонізованих територіях. Тому так, я вважаю, що прийняття закону про корінні народи – це спосіб говоріння про проблеми Криму мовою, яка є зрозумілою світу. Так можна сказати. Дякую вам дуже, пане Максиме. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Максим Свеженцев, историк, был с нами на прямом зв'язку. К сожалению, плохая связь, и очень сложно слышать и разбирать. Пане Дмитро, вот сегодня появилась следующая новость. Вы знаете, что после того, как Украина приняла закон о коренных народах Украины, буквально через некоторое время появилась статья Путина в историческом единстве русских и украинцев. И сегодня появился следующий новый социологический опрос, где стало понятно, что большинство украинцев не согласны с тезисами президента Путина о том, что не было никакой основы для того, чтобы украинский народ существовал отдельно от российского. Давайте посмотрим на эти цифры и продолжим.
Із цим згодні 12,5% громадян України, не згодні 70%. Ще 17% не визначилося. Не згодні з цією тезою 52% опитаних на сході країни, згодні 22%. На півдні відповідно 59 і 19%. У центральному регіоні відповідно 74% і 12%. У західному регіоні відповідно 90 та 0,4%. Неделю-полторы назад был социологический результат социологического опроса «Рейтинг», который мы видели. И там 46% украинцев, если я не ошибаюсь, были согласны с 41. тезисами, 41 с да. тезисами. Почему такой Чому? отрыв? Тому, 30%? елементарно, тому що опитування те, яке було, воно було маніпулятивним. З це точки ні. зору, я можу сказати, дивіться, там питання тоді було поставлено в такий спосіб. Чи згодні ви з тим, що українці там і росіяни є одним народом, мають спільну історію, культуру, там якось от в такий спосіб. Тобто навіть з точки зору соціології питання було некоректним. Тобто воно може звучати, тим більше, що це питання ж було, воно ж там не було там відкритим, да, там воно там да, ні, там да. Тобто треба було, якби воно було, чи згодні ви з тим, що українці і росіяни є одним народом, це одне. А от вносити туди там спільну історію, культуру, звичайно, я, знаєте, я навіть я отак от думаю, людина, яка не вважає там одним народом, але тут реально починаєш думати, є ж там спільні там моменти в історії. Тому, звичайно, такий, як запитували, такі результати і отримали. І тому тут нічого дивного, я взагалі так не здивуюся, якби те опитування в рамках цієї інформаційно-психологічної операції на підтримку цих тез Путіна були. Тому дуже цікавий момент. А те, що, знаєте, от стаття Путіна, вона дуже показова в тому плані, що... к статье Путина еще вернемся. Да. Я вот по поводу 12,6%. Это нормально? В принципі, чого очікувати? Я гадаю, що це дуже непоганий наразі результат. Насправді. Ми видряпуємося із чого? Да? Ми видряпуємося із 300 років колоніалізму, навіть більше. Ми відряпуємося від такого тоталітарізму 70 років. Це просто в такому разі це дуже добрий результат. І я думаю, що тут я би навіть здивувався, не здивувався, якби воно там трохи до 20% доходило. Тим більше, що ви бачите, тут конкретніше запитання, якщо поставлені, то вони звичайно отримують такі відповіді. Пане Дмитро, я предлагаю підключити к нашому ефіру зараз Олексія Гороня, професора Києво-Могилянської академії, наукового директора фонду «Демократичні ініціативи». Він зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Олексію, вітаємо вас. Сілям алейкум. Салям алейкум. Да, пане Алексею, наверняка вы видели последние результаты социологического опроса Центра Разумкова, где цифры очень сильно отличаются от предыдущего социологического опроса группы «Рейтинг» относительно вот этой статьи Путина об историческом единстве русских и украинцев. Вот почему такой отрыв и насколько это связано с формулировкой вопроса, на ваш взгляд? Ну, смотрите, когда мы увидели опрос, мы в фонде «Демократические инициативы» увидели этот опрос, который проводил рейтинг, мы им сразу позвонили и уточнили. Потому что на самом деле, разумеется, понимаете, этот вопрос, который был сформулирован, он состоял из двух разных цитат Путина, которые были объединены в один почему-то. Да, то есть там спрашивалось, считаете ли вы, что, значит, что мы один народ, и у нас был там единое пространство, социальное, культурное, историческое и так далее. Тут на самом деле две тезы. Потому что один тезис Путина, это был в том, что мы один народ, а далее он писал, что мы якобы, что мы жили, значит, в одном пространстве. И смотрите как, дело в том, что если спрашивать, жили мы в одном пространстве историческом, цивилизационном, культурном, ну да, жили, да, иногда больше насильственно жили, вот, но тем не менее, действительно это так. И поэтому это могло сбить людей.
единое пространство, да, то тут это сбивало людей, потому что, ну да, действительно, мы жили там 70-80 лет в Советском Союзе, а до этого еще 300 лет в Российской империи, ну да, было такое у нас пространство. Поэтому мы с самого начала, и мы публично заявили нашу позицию, мы прокомментировали, ну не как официальное какое-то заявление, потому что рейтинг это наши коллеги, но мы объясняли эту цифру. Вообще очень удивительно, что тогда все схватились за эту цифру. 41%. Значит, нужно было комментировать цифру 55%, которые считали, что мы не один народ. Но цифра в 41% странно и выглядит завышенной. Поэтому я думаю, что то, что получил сейчас ответ центра Разумкова, ну, это корректная цифра, потому что тут действительно точно поданы две цитаты Путина. Абсолютно точно, дословно. Вот. Ну и люди слышите меня, да? Да, конечно, мы слушаем вас, да. Да, и люди ответили. Мы видим, что большинство отрицает путинский тезис во всех категориях людей, во всех возрастных группах. Русские, среди русских этнических тоже большинство отрицает тезисы Путина, среди русскоязычных украинцев, по регионам и даже в трассе ОПЗЖ все равно большинство с этими двумя тезисами Путина они не согласны. Вот что означает, что социологии немного изменить формулировку. Поэтому действительно мы считаем, что первая формулировка, но она была недостаточно корректной, и она ввела в заблуждение. К сожалению, многие журналисты бросили сразу распространять эту сенсацию 41%, а комментарии социологов о том, что не было такой цитаты Путина, которую использовал рейтинг, и почему-то и на это, в общем-то, не реагировали. Но это традиционно для СМИ, да, потому что СМИ всегда пытаются за сенсацию, профессионализма и ответственности, кстати, ее тоже не хватает. Так что я думаю, что вот этот опрос центра Разумкова, он гораздо более близок к действительности. Мы можем говорить, что есть другие цифры, которые подтверждают, что в Украине сформировалась украинская политическая нация, которая включает представителей разных этносов, разных конфессий и разноязычных людей. И в вопросах исторической памяти Украина уже совершенно не та, что Россия. В вопросах отношения к демократии, в вопросах геополитической ориентации. Все, европейский вектор вводится. Пане Олексію, да, и еще один вопрос, если обратимся к статье Путина. Не будем говорить, я думаю, что нет смысла говорить об ее исторической составляющей, потому что она полностью абсурдна, но если посмотреть на эту статью с политической точки зрения, можем ли мы сегодня утверждать и говорить о том, что это такая основа нынешней и будущей политики России в отношении нашей страны, которая представляет угрозу территориальной безопасности? Да. Ну, смотрите, на самом деле в этой статье Путин не сказал ничего нового. Да? То есть он повторил все прежние тезисы, причем он повторил даже тезисы не Советского Союза, а тезисы царской пропаганды. Вот это очень интересно, да, потому что если мы почитаем официальную, значит, советскую идеологию, марксизм-ленинизм, да, то там была борьба с великорусским национализмом и с великорусским шовинизмом. Путин от этого отошел, он вернулся к триаде самодержавия, православия, народ. И поэтому еще раз, тут лучше украинский народ это там или австрийская, или польская интрига. Сейчас он так говорит, что украинцы и белорусы современные это творение большевистской политики. Я, кстати, что мы слишком много обсуждаем статью Путина, слишком много. Да, но понятно, что это такой манифест оголтелого русского шовинизма. Кстати, я думаю, что на самом деле эта статья контрпродуктивна, потому что это очень легко
показывать тексты этой статьи нашим западным партнерам, которые призывают к каким-то там компромиссам. Нужно понимать, нужно договариваться, Путин форштея и так далее, и так далее. А тут можно сказать, ну смотрите, если человек не признает вообще существование отдельного украинского народа. Это приказ. Да, в паспортах писали, что мы украинцы из Беларуси, а Путин это отрицает. Это, в общем-то, аргумент, действительно, который показывает, что нынешняя политика, она основана на таком оголтелом великорусском шовинизме. Дякую вам дуже, пане Олексію. Спасибо большое, що наше время і підключились к нам в ефір. Олексій Гарань був з нами на прямому зв'язку, професор Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи». Пане Дмитро, на ваш взгляд, хто є адресатом цієї статті? Знаєте, я з цього приводу що думаю, що тут адресат і в Україні, і в першу чергу в самій Російській Федерації. Ми, більше того, я думаю, що адресати на Заході, насправді. Тобто, от Путін. Чому я думаю, що адресат в Україні? Це з приводу того, що стаття була і в україномовному варіанті на сайті президента Російської Федерації. І як на мене, пан Гарань відмітив дуже класну річ з приводу того, що стаття з Путіна створює більше проблем для Кремля, насправді. По-перше, так, це можна демонструвати західним партнерам, просто треба не лінуватися, а демонструвати. Другий момент – це те, що ми самі бачимо неадекватність і тепер уже побачили, як сприймає світ. Тобто, так, дійсно, це повернення навіть не до минулих, а до позаминулих часів. Тобто, до пропаганди часів 1913 року, більш ніж 100-річної давнини. Відмова від радянських тез. І ще один момент. Це, як на мене, це може викликати тільки сміх. Доводити українцям, що ви є одним народом з росіянами, і для цього розмістити цю статтю українською мовою. Тобто тією мовою, яка насправді росіянам не зрозуміла. Тобто вони насправді заклали собі набагато більше таких проблемних моментів і нічого такого нової реальності аж ніяк не створили. Пане Дмитро, вот какая новость прошла. Я хочу вернуться к этой теме и зачитать эту новость. Заявление о размещении элементов ПВО США в Украине является размышлениями вице-премьера, а не намерением, заявил пресс-секретарь Зеленского Сергей Никифоров. Цитирую, я думаю, что это заявление господина Резникова следует трактовать не как намерение, а как гипотетическую возможность или гипотетический вариант усиления безопасности в Украине. Это не то, что Украина всерьез рассчитывает в ближайшее время прибегнуть к приглашению американцев и установлению военных баз на своїй території. В принципі, як на мене, достатньо логічна заява в тому плані. Ми, знаєте, як для того, аби побачити реакцію російської сторони, ця заява вона викликала, вона зробила свою справу. Задля того, аби позначити позицію України, що Україна розуміє небезпеку, яка склалася навколо неї, теж. А в принципі, дезавоювання ж якого там не відбулося, за великим рахунком, прес-секретар Зеленського про що говорить? Про те, що в сухому залишку ми усвідомлюємо, що це скоро цього не станеться. Так а что скоро, может быть, 30 августа Зеленский едет с официальным визитом в Вашингтон, там будет встречаться с Байденом. Что должно быть в портфелі у Зеленського? Я гадаю, що, до речі, з цього приводу теж буде розмова. Якраз, бачите, повернемось до Чорноморського регіону. Зеленський за короткий час уже кілька разів був на острові Зміїний. Там були і представлення на нові кадрові призначення в Збройних силах України, Міністерство оборони, тобто це сталося саме там. Тож, я думаю, що серед багато іншого, що будуть в українському кейсі, будуть і питання посилення можливої військової допомоги, в тому числі. Тим більше, що заява Резнікова – це, якби, так би мовити, підготовчий етап, і це теж можливо абсолютно. Українські аналітики
говорят о том, что в обмен на соглашение о Северном потоке-2 Украина могла бы получить статус основного союзника США вне НАТО. Насколько это реально? Знаєте, я би теж погодився, я погоджуюся з тим, що це було б дуже добре. Особисто в мене є сумніви щодо цього, що це станеться. Хоча насправді це те, що треба було б зробити. Тобто, якщо так вийде, то це було б дуже добре. Хоча, як на мене, це теж не швидкий процес. Так а що принесет по итогу этот визит Україні? Я не знаю. От, знаєте, давайте тут повернемось трохи до Кримської платформи. Пан Свеженцев дуже добре сказав. Я кажу, я не надто добре знаю, про що йдеться. Да? І, як на мене, це було дуже виправдано те, що ми насправді не все знаємо. Тобто ми бачимо, да, доволі такий невисокий рівень втаємниченості, але там певну таку конспірацію навколо того, що буде на Кримській платформі. І от тут, до речі, ми зараз теж бачимо таку певну втаємниченість щодо того, що буде під час переговорів. Я гадаю, що, в принципі, це непогано. Хоча, дійсно, у відкритому суспільстві це... Тут з цього приводу є питання. Сейчас какая у нас проблема перед нами стоит? Вот основной вопрос, который, мне кажется, не останется в периферии переговоров Байдена и Зеленского, это, конечно же, вопрос Северного потока-2 и тех гарантий, которые могла бы западные страны... Але якщо, звичайно, що є... Я, знаєте, чому думаю, що все ж таки тут статус основного партнера, союзника поза НАТО, доволі складно про це говорити наразі, бо все ж таки були певні узгодженості якісь між Сполученими Штатами та Федеративною Республікою Німеччини. Буде ще візит пані Меркель до Києва. Саме в цьому контексті. За день до платформи, кстати. За день до платформи. До речі, тут, це, як на мене, така доволі цікава ситуація. Тобто, чому? Це плохо? То це не те, що плохо. Да? Це свідчення того, що для Німеччини, що Меркель, звичайно, вона вся в німецькій політиці, її дуба проходить, і тобто вона намагається отримати щось від України без усіляких якихось там зобов'язань для свого наступника, хто прийде. Тобто, з нашої точки зору, так, це не є позитивом, однозначно. Я б не сказав, що це щось трагічне, бо, в принципі, можна уявити, про що йдеться. Йдеться про необхідність погодитися на сприяння Німеччини в розвитку водневої енергетики, якусь компенсацію, тобто на ті речі, які вже були озвучені. Але з огляду на те, що є безпекове питання, в принципі, взагалі не піднімалося, треба піднімати планку, треба говорити зі Сполученими Штатами про таку гарантію, в тому числі. Це було б, як на мене, подивимося, як воно буде. Беларусь. Тема, которую я хочу успеть еще с вами обсудить. Минут 15 есть до завершения нашего эфира. Временно поверенного в делах Республики Беларусь в Украине Кирилла Камышева вызвали в Министерство иностранных дел Украины в связи с заявлениями, озвученными Александром Лукашенко на пресс-конференции совсем недавно. Дипломаты предупредили, что заявление Лукашенко о готовности признать российский суверенитет над временно оккупированным украинским Крымом равнозначно соучастию в преступлении Кремля против территориальной целостности и суверенитета Украины. Давайте послушаем заявление МИД. Очевидно, це є продуктом штучно створеного кремлівськими пропагандистами в оточенні Олександра Лукашенка образу України як ворожої до Білорусі та білоруського народу, що абсолютно не відповідає дійсності. Фейками про зовнішні загрози державності Білорусі з боку України та інших західних держав Лукашенко намагається виправдати свої репресивні методи і обмеження прав і свобод громадян Білорусі. Білоруському дипломатові вказали на те, що ці слова є проявом слабкості Білорусі, а не демонстрацією сили. Путін не зміг поставити Україну на коліна, тому сподівання Лукашенка на нього є програшною ставкою.
Временный поверенный в делах Беларуси в Украине Кирилл Камышев во время вызова МИД Украины выразил глубокую обеспокоенность действиями украинских властей. Вот как он это прокомментировал. До внешнеполитического ведомства Украины была в очередной раз доведена глубокая озабоченность белорусской стороной недружественными действиями Украины к Беларуси, которые ведут к кризису в отношениях между странами. З нами зараз на прямій связі Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин імені Мечнікова. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Сілям алейкум. Добрый вечер. Да. Да, пане Володимире, вы наверняка слышали недавние заявления самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко и по Крыму, и обвинения лично против Зеленского, которые прозвучали из его уст, угрозы нашей стране, что якобы мы представляем угрозу Беларуси. Вот как вы оцениваете эти заявления? Ну, бачите, на жаль, він кінцево так скатився до пропаганди такої антиукраїнської. Він просуває цю атмосферу холодної війни з Україною. Ми, до речі, повели себе доволі стримано в останній рік. Ну так, дійсно, ми не поспішаємо визнавати правильність виборів, що там відбулися, і не визнаємо його, власне, президентом Білорусі. Скасували наше авіасполучення, зрозуміло, що йому це не сподобається. Але могли б бути і більш такі радикальні кроки з боку України. Але навпаки, Україна доволі помірковано і обережно себе поводить. Але він розкручує цей маховик холодної війни, пропагандистської такої риторики ідеологізованої. Ну, на жаль, власне, він обрав такий курс, що є оточення вороже, і до нього відноситься Україна, і всі навколо, окрім Росії, є ворогами. І він вже пристав на той курс, і він, мабуть, з нього вже не піде, бо він, власне, вже є трохи заручником цієї ситуації. А насколько санкции, которые были введены со стороны Европейского Союза, последний 4-й пакет санкций и недавний указ президента США Джозефа Байдена о введении санкций со стороны США, могли бы вынудить Лукашенко уйти с поста, с власти? Ну, я думаю, що нічого вже його не примусить прийти, окрім, власне, вже волі народу. Чи, мабуть, дійсно Москва змінить свою позицію і пристане на ідею про зміну керівництва в Білорусі, і замість цього Лукашенка, який вже має репутацію такого парії, знайдуть когось іншого, хто може очолювати Білорусь. Тобто, або дійсно білоруський народ візьметься до справ і радикальними своїми діями повалить його режим, або Росія перестане його підтримувати. Але він просто так не піде, і ніякі санкції до цього його не підштовхнуть. Вони доволі жорсткі сьогодні, я так читаю, ці санкції, вони шкодять Білорусі, вони відчувають ефект від цих санкцій. Але при цьому здається так, що Москва намір має такий підтримувати і далі, і надалі, поки що підтримувати режим Лукашенко. І поки Москва буде вкачувати свою підтримку, в тому числі фінансово, економічно, він може там триватися ще певний час при владі. Мы с паном Дмитро Левусем до этого говорили о предстоящем визите президента Украины Зеленского в Вашингтон, где он должен встретиться с президентом США Байденом, и говорили об ожиданиях. Вот хотелось бы узнать ваши ожидания. Ждете ли вы каких-то прорывных решений, двухсторонних соглашений по итогам этих переговоров? Или вот это будет такая декларативная встреча, декларативные заявления и все? Я проривів особливих не очікую. Я думаю, що будуть дійсно підписані якісь угоди двосторонні, бо зазвичай під такі саміти, під такі зустрічі готується низка угод. І вони, думаю, будуть покривати такий широкий спектр відносин від енергетики, економіки, інвестицій до безпеки, оборони. Чи буде підписана якась окрема угода, що вона стосується оборонної співпраці, подивимось. Є таке відчуття, що наша сторона українська хотіла би побачити таку якусь нову угоду. Але чи пристануть дійсно американці до цієї думки, потрібна нова угода, подивимось, бо, звісно, вони підтримують нас і так, і без якоїсь особливої нової домовленості в цій галузі.
Тому я думаю, що це буде важливий візит. Візит, який покаже, що наша співпраця триває, що відносини нормальні, робочі, вони партнерські, дійсно вони дружні, що є розуміння між сторонами, що підтримка американська нікуди не пішла, і наша орієнтація на американську підтримку також нікуди не ділась. Тому символічно цей візит буде важливий, але при цьому я думаю, що якихось революційних нових зрушень навряд чи треба очікувати. Пане Володимире, также на днях стало известно, что Государственный департамент США официально подтвердил назначение спецпредставителя по вопросам энергетики, который будет работать над мерами уменьшения рисков, что создает газопровод «Северный поток-2». На должность старшего советника департамента по вопросам энергетической безопасности назначен, как и сообщали ранее, Амос Хохштейн, бывший советник президента Джо Байдена. Давайте вместе послушаем цитату Энтони Блинкена и вернемся к нашей беседе. Його найближчим напрямком буде реалізація заходів щодо зменшення ризиків, пов'язаних із газопроводом «Північний потік-2». Як зазначено у спільній заяві Сполучених Штатів та Німеччини від 21 липня щодо підтримки України, європейської енергетичної безпеки та наших кліматичних цілей. Це призначення демонструє рішучість адміністрації протидіяти використанню Кремлем енергії як геополітичної зброї, а також для просування більш безпечного та сталого енергетичного майбутнього України та країн НАТО і ЄС. Наличие уже спецпредставителя может ли эффективно повлиять на работу по мере уменьшения тех рисков, которые представляет Россия из «Северного потока-2»? Насколько она будет эффективной? Ну, сподіваюся, що так, принаймні буде тривати діалог, принаймні буде якась такий трикутник, бо Берлін також обіцяє, що вони беруть відповідну особу, такого ж уповноваженого по цих справах від Німеччини. І зараз пан Хохштейн буде від Америки. Ну і побачимо, хто там буде від України, бо такий трикутник він потрібний. Бо зрозуміло, що Німеччина намагається просуватися з планом добудування і відкриття на перспективу цього шляхопровіду, що Америка не буде цей план вже блокувати. Нам це не підходить, не задовольняє, нас це дратує, але треба якось пристосуватися до реальності, бо в той же час Америка і Німеччина все ж таки наші друзі нас підтримують. Тому треба, мабуть, тут потрохи готуватися до того, щоб перегортати сторінку, але при цьому працювати і говорити із Хохштейном, і з німецьким представником, говорити про те, що вони можуть зробити, щоб допомогти Україні, що Україна готова зробити, щоб бути більш ефективною в енергетичній галузі, і в чому, власне, полягає необхідність підтримки від обох країн, Німеччини і Сполучених Штатів, провідних країн Заходу, Україні, для того, щоб ми були більш потужними, більш такими витривалими, якщо хочете, в енергетичній сфері. Так в этом-то и вопрос, а какие это могут быть меры? Может ли Запад сегодня заставить Россию выполнять те решения, которые они принимают? Могут ли они заставить Россию придерживаться норм третьего энергопакета? Вот как вы это видите? Ну, бачите, я думаю, що механізму чіткого нема поки що, хоча натяк на той механізм є в той угоді Берліна та Вашингтону, що вони нещодавно підписали з цього приводу. Певний важіль впливу є на Росію. Дійсно, якщо Росія поширює ескалацію агресії, робить проти України, на додаток того, що вже зараз відбувається, тоді, можливо, Берлін і Вашингтон можуть і вправду розглянути таку перспективу відкручення цього шляхопроводу. Тобто певний важіль впливу на Росію є, хоча я б не робив би таку велику надію, не покладав би на цей важіль, на цю перспективу. Думаю, що більше нам треба все ж таки говорити про фінансову компенсацію і про вкладення грошей, інвестицій в нашу газотранспортну систему і в цілому енергетичну систему таких провідних країн, як Німеччина, Сполучені Штати, бо, власне, вони мають гроші. І зараз ми можемо використати цей момент і сказати, давайте підтримуйте нас, оскільки ви зробили таку угоду, яка протиречить нашим національним інтересам. Тоді підтримуйте нас в інших моментах, в інших нюансах, що стосуються нашої енергетичної безпеки.
Дякую вам дуже, пане Володимире. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Володимир Дубовик був з нами на прямому зв'язку. Директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин ОНУ імені Мечникова. Пане Дмитро, возвращаясь к теме Беларуси, возвращаясь к враждебной риторике Александра Лукашенко по отношению к нашей стране, вопрос признания оккупации Крыма, вот эти заявления относительно того, что Украина там завозит на территорию Беларуси оружие, вооружение, военных и так далее. Вот как нам стоит реагировать на такие заявления? Как вы их оцениваете? Ну, по-перше, знаєте, тут про що? Суб'єктність Лукашенка вже під величезним питанням. Да? Тобто він, принаймні в зовнішній політиці, це людина, яка абсолютно в фарватері Російської Федерації. Отже, з цього треба зробити відповідні висновки щодо нашої безпеки. Да? Уже зрозуміло, що ну, ілюзії якоїсь щодо того, що північ України вона перебуває в безпеці, звідти не може там початися навіть військове вторгнення, уже цього немає. Пункт номер 1. Пункт номер 2. Крім того, там же ж там заяв під час його 8-годинного лунало. Там були, по-перше, людина ну не зовсім адекватно, вона поводиться як радянський пенсіонер на кухні, да, тобто, да я що там, поставили б давно на колені, да, там, тобто, Україну, да, вместе з Росією. Да, вместе з Росією, да, ми там зараз не дадим вам паливо, там, мастильні матеріали. Що, їсти їх будете після цього, да? Все це обопільно, насправді. Куди та біла... Так тут вопрос даже, да, если стоит о разрыве экономических отношений, то кто больше теряет, да, Украина или хто Беларусь? Більше втратить, насправді, да. Тобто там адекватності в цьому плані немає. І другий момент, про що йдеться. Тут нам треба вже це усвідомити, і вони можуть що зробити там наразі, да? Тобто Лукашенка. Тут, якщо вистоїть зараз Литва, Латвія з приводу цієї навали мігрантів, вони можуть їх спрямувати і в український бік. Тобто це одна із загроз, яка така найближча. Інший момент. Однозначно треба заявляти, відмовлятися від Мінського майданчику по переговорах по Донбасу. Все, Мінського безпосередньо цього майданчику його не існує. Людина зайняла безпосередньо позицію лідер, людина, самопроголошений президент Білорусі зайняв відповідну позицію. Тут, до речі, підтвердилася інформація, що Протасевича, заради якого він захопив літак, Рейнер, його допитували слідчі так званої ЛНР. Да? Є заяви щодо можливості визнання Криму російською територією. Тобто все. Чому був обраний свого часу Мінськ? Тому що була там певна неупередженість, принаймні декларативна. Зараз наразі немає навіть цієї декларативної неупередженості. Так, знаете, что еще интересно? А почему именно сейчас? Вот что изменилось, и Лукашенко начал делать такие заявления? Ведь мы же понимаем и видели, как некоторое время назад он все же в вопросе Крыма, Донбасса, Украины, России, он как-то лавировал, маневрировал, и как-то такой риторики не было. Того, що рівень його суб'єктності дійсно впав. Він за рівнем суб'єктності щодо вирішення зовнішньополітичних питань, навіть по своїми заявами, знову ж таки, говорити про те, що напад, скажімо так, міграційна криза на литовському кордоні організована лише Лукашенка, не доводиться. Це все в інтересах Російської Федерації. Так, а чего он этим добивается? Что по итогу? Он говорит, вот я вас буду шантажировать, что вам стоит? Признайте мне, или что? Це не він добивається, це добивається уже Кремль. Кремль, по-перше, він добивається і, до речі, десь певним чином там певного успіху досягає нестабільності в Литві, нестабільності у відносинах між Брюсселем та країнами Балтії. Він цього, оскільки є ж певне нерозуміння Брюсселу того, що відбувається на кордоні. Є не своїми руками, нібито не своїми руками. Да? Це все робить нібито Лукашенко. Тобто Лукашенко вже така маріонетка, а ниточки дергає Росія. Приблизно так, як Красносельський в Придністров'ї. От це можна порівняти. Тобто самостійності в зовнішній політиці немає. Це абсолютно проксі-сила, да, яка всі заходи щодо України, вони робляться, і щодо Європи, вони робляться абсолютно в інтересах Кремля. Десь, мабуть, він там зумів зберегти можливість правити Білоруссю, але принаймні в зовнішній політиці
ну, він уже не вирішує нічого. І більше того, його, до речі, це влаштовує наразі. Тобто він вирішив, що цим можна поступитися і це зробити. Подивимось, Что дальше? Вопрос. А далі, ну тут це вже багато сценаріїв можуть бути, що як далі. Я Ну думаю, вот що... наиболее вероятный, как оценивают многие политические аналитики, это такая гибридная аннексия, полностью поглощение Беларуси, Я России, погоджуюся з цим. Аншлюс и так далее. Можливо, воно навіть не буде оформлюватися відповідним чином, але те, що поглинання Білорусі відбувається, це вже однозначно. І ну тут просто як це буде оформлено, в який спосіб. І тут, в тому числі, тут вон Захід 2021, навчання, які будуть найближчим часом, і це також не сприяє якоїсь там стабільності. А какую непосредственную угрозу это несет нашей стране? Ну, Запад по-перше, воно там поки що нібито спрямовано проти Литви, Польщі і Латвії, да, нібито так. Хоча насправді, звичайно, що заходження на територію Білорусі величезної кількості російських військ, тим більше, що коли не пройшла верифікацію там по процедурі з ОБСЄ, як це положено, коли не зрозуміло, скільки ця чисельність, коли ми бачимо, ну, є у нас досвід, наприклад, 2008 року, коли напад на Грузію, він відбувся після чого? Після завершення таких от масштабних навчань. Да? Тобто, от і в будь-якому разі це безпосередньо одна загроза, друга загроза в тому, що вони можуть там і залишитися на майбутнє. І, ну і взагалі все відпрацювання от таких дій з країною-агресором, білоруськими військами, це вже загроза для нас. Чому? Тому що в потенційному, в будь-якій там потенції, там далекій, близькій, це говорить про те, що вони взаємосумісні і можуть воювати разом. Дякую вам дуже, пане Дякую. Дмитро. Чухсаг, у нас Дмитро Левось, політолог-міжнародник, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан», був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся сейчас буквально на 5 минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, АТР Лёл Мустастар. Қырым татарым, бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Қырым татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Қырым татар адым. Қырым татарым. Юрегім күнештір. Бұлыт ортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем огымызде. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Söyle халқың тәртіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым татардыр. Миллетім.
Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бүтіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maksadıyla ketip, İstanbul ve Kair üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden kaydıp gelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurreşit Медиев ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırım'a avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gazpralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gazpralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen. Güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tülpan, bahçamızı şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eklendirdin. Yarın sen de kırılacak, olacaksın. Olacaksın, bu cihanga niçin geldin? Sen yaratkan her bir günge şükür deyim, kalbim coşup seni dinleyim. Sana yalvarmak isteyim, senin aciz kulun olam. Ey Allah'ım, dört taraftan camilerge ese rüzgar, kurugan yaş divarga ete zarar. Kökке bakkan minareni kapla efkar, umutumuz yalnız sana. Ey Allah'ım, ел фурте yabanlarını başka elden, yıkılmasın bu divarlar ak temelden. Saflarımız imdat aray hak elinden, tut ucundan bu rüzgarını.
Ey Allah'ım, ecdatlarının ezan sesin aydamasın, dinimizde milletimni ayırmasın, tınç olmagan ülkelerini andırmasın, duamızını kabul eyle. Ey Allah'ım, saqla bizni, o'zimizni biz joymayıq, ecdatlarının bağlarını iç qıymayıq, bir-birine dallarını sık baylayıq, avucuna al halkımni. Ey Allah'ım. Assalamu alaikum, xayrlı günler sayılı ATR телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова çalışам ve Nevbet'teki 35 daha biz Kırımtar tilinde yayınımızın devam edecekmiz ve Kırım etrafında alıp geçken hadiselerini, esas haberlerini, Kırım kaytarılıp yönelişinde yapılgan faaliyetlerini müzakere etmeye planlaştırdık. Biz canlı yayında çalışamız. Bizim studiyamızga telefon açmağa imkanınız var. 067 63 46 130 Viber vasıtasıyla bizge telefon açabilirsiniz ya da Skype adresimizni kullanınız atr.tv sizin sesiniz bizler için çok mühim. İşte demek Kırım platforması yakınlaşa ve Erkun yanı memleketlerinin bu platformaga koşulacağı hakkında haberlerini alamız. Hususan bugün Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitry Kuleba o'zining Twitter sayfasında endi da 4 Avropa memleketi platformaga qo'shilajagini bildirdi. Endidan 38 memleket şimdilik iştirak etecek ekan platformada. Onun цитатасында tafsilatlı ma'lumot bor. Кількість учасників установчого саміту Кримської платформи щойно зросла до 38. Ще один європейський партнер надіслав підтвердження. Продовжуємо працювати над збільшенням підтримки Кримської платформи та кількості її засновників. İşgal etilgen Kırım'da vatandaşlık teşkilatı ve teşebbüsü Kırım Gayesi dep adlandırılgan vatandaşlık teşebbüsü Kırım platformasının iştirakçilerine müracaat hazırladı. Kırım halkı adından ve cemaat teşkilatları, cemaatçılar vatandaşlık teşkilatları adından kelin solarının nasıl bir müracaat bulunganlarını dinleyik. Необхідно докласти усіх зусиль для того, щоб Кримська платформа стала регулярною міжнародною подією. Щоб у році був хоча б один день, коли всі порушення прав людини на окупованій території стають головним предметом уваги цивілізованого світу. У першу чергу з питань, пов'язаних з політв'язнями, викраденими і свободою слова. Polonya ise Kırım platformasının böyle sistematik ve faal şekilde çalışacağına umutlarını bildirdi. Bu hafta Polonya'nın Dışişleri Nazirliği'nin müracaatında kaydedildi. Onların aytkanına göre bu umutlar Ukrayna'nın territorial bütünlüğünün gayreden tiklenileceğiyle bağlıdır. Ми вважаємо надзвичайно важливим збереження на порядку денному питання про незаконну окупацію Криму Росією як важливого пункту міжнародних дебатів. Ця ініціатива дає можливість Польщі та міжнародній думці висловити підтримку Києву. Таким чином ми можемо разом висловити свій протест проти анексії Кримського півострова Російською Федерацією. Ми очікуємо, що платформа стане активною і постійною формою тиску на Росію для відновлення територіальної цілісності України. Ve bununla beraberlikte Ukrayna Dışişleri Nazirliğinde Kırım platformasının tedbiri ötkerilmezden evvel ve onun arifesinde Rusiyanın böyle bir provokatsiyalar gerçekleştirebileceği sakıntıları degen fikirler bildirildi. Bu hafta Ukrayna Dışişleri Nazirinin birinci muavini Emine Cipar bu fikrini ifade etti. Onun aytkanını dinlemege imkanımız var.
Від Російської Федерації можна очікувати провокацій. Ми, власне, не живемо в ілюзії. Ми розуміємо, що Росія діє гібридними тактичними речами. Ми інформовані про деякі речі, які вони планують з точки зору дискредитації наших заходів. Ми розуміємо, що не кожна країна проходить цей тест. Адже дійсно Російська Федерація включилася не просто активно, але й надпотужно для того, щоб забезпечити свої задачі. А її завдання – щоб про Крим ніхто не говорив, щоб світ взагалі не звернув увагу на те, що є Крим і що відбувається в Криму, для того, щоб на саміт ніхто не приїхав, і цей майданчик не відбувся як такий. Milli Meclis azası ve Херсонда temsili organımızın temsilcisi Abminchit Ağa Süleymanov bizle şimdi canlı bağda. Selam aleykum Abminchit Ağa. Aleyküm selam. Демек, күн-күнден біз Қырым платформасы ile бағлы чешет түрлі хаберлерні аламыз, енді тәфсилатларды ортаға шыға, тәфсилатларын да огренеміз. Мисал, енді 38 девлет іштирак етежегіне білдік, базы бір насыл темсилчилер олажағыны көреміз, білеміз. Анге шекілде не қадар панеллер, не қадар севиелер олажағыны огрендік. Қырым платформасындан sonra декларация қабыл етежегіне білдік. Іште бұл кібі малюматларны бірлештірер екенде ve onun munderecesi hakkında laf eter ekende siz semereliğini, umutlarını, işançlarını besleysiniz mi? Ve 38 memleket yani böyle neticenin memnunsunuz mu? Pek yaxşı. Yakınlaşında bu partide memleketler oluştak edeceklerin duydurdukları o pek ne deseniz ne kadar çok memleketler Kırım'da ne olduğunu, nasıl alıp varıldığını, niye bu Rusya tarafını tutan organlar nasıl işler geçti, nasıl Kırım Tatar halkını bu tür şeyler çok ne kadar çok memleket bilsem ben belirtsem o kadar çok bir konkretik olarak bir işler yaparlar. Kuru laf olmaz da bu Kırım platformasına başka da ya da olacak gelişecek işler çoklanır da ve tezkesin Rusya'yı mecbur ettiler bu zapt edilen yerleri boşaltmaya. Ya sizin fikriniz Cemina Kırım platforması diğer halkara teşkilatlardan neyin farklanmalı? Bir farkı olacaktır çünkü biz biliyoruz ki 7 yıl içerisinde Ukrayna'nın çalışkan diplomatiyası bizim liderlerimizin faaliyetleri neticesinde zaten dünyanın çeşit böyle en büyük teşkilatları dünyanı takip etken teşkilatlar OON olsun, PASE ve ilahiri bu teşkilatlar çerçevesinde çeşit türlü vesikalar kabul edildi, çeşit türlü şekilde Kırım problematikası meydanға ketirile ve muzakere etile ve şimdi böyle bir teşebbüs var. Kırım platforması degen teşebbüs var. O neyin farklanmalı onun faaliyeti diğer bu halkara teşkilatlarda koterilgen meselelerden? Bütün organizasyonlar, siz söyleyen organizasyonlar çok kararlar çıkardı. Rusya'ya karşı, Rusya'ya söyleyinde bu Kırım boşaltmaya lazımdı. Kırım tatlarının hukuklarını bakıp, onların allarını bakıp işleri başkaca alıp varmaya gerek deyip kim hırslandı, onların yerlerini tapmak, adamlara kim bugün yalan çıkarıp bu hapishanelerde oturduklarını hepsi boşaltmaya gerek deyip kararlar çıkardılar ama bugün yiyeceğiz. Rusya o bir kararı yerine getirmedi. Ve ben belirtsem bu platformda toplantı geçen son bu bütün şeyler ortaya çıkarırlar. Ve hepsi görür. Bu ne kadar laf Rusya taraftan olsa şimdi değil bu Ukrayna'ya su Ukrayna Kırım'a su vermeyi de başka yardımlar etmeyi bu Ukrayna'nın vatandaşları deyip olmayacak şeyler söylüyor da kendisi de birisinin hukuklarını yerine getirmiyor. Nasıl istese de bu Kırım'daki adamlar onlara layık değil. Onlara ne kadar çok askerler Kırım'a girseler de Kırım bütün silahlarını onda koysalar da bu
o işlerini baktıklarını isterler. Ve bütün dünya, ben belesem bu Kırım platforması olsa bu bütün şeyleri işlerler, görürler. Ve bütün Rusya söyleyen yalanlar çıkar da ve bunda iştirak eden memleketler gelmeyenlere de bunu anlatmaya tırışırlar da ben belirteceğim iş yerinden tıklar. Niçin deseniz 7 yıl geçti. 7 yılın içine bayağı ballar büyük olup çıktılar. 7 yıl bu Rusya'nın gimin dibinde, Rusya'nın merasimlerine mecbur olup iştirak ettiler. Ve bu bütün pek kıyın şeyler. Bunu yerine getirmeye de pek çok işler alıp varmaya gerek ve Ukrayna yalnız bu meşeyi becermeye bugün de olmaz. Demin belirlesem bu bütün şeyi dinleyen son birinci kim bu da 5 memoranduma kol koydu. Amerika Koşma Ştatları, Büyük Britanya ve açık ağzından da Çin'de söyledi de kol tutay deyip ben belirlesem onlar son konkretik bir şey yapmaya tırışırlar. Ne için deseniz bugün de laf çok, iş yoktur. Severный поток 2 kuruluşu bitti. O bitse onu kurup bitirseler de diye gaz vermeye başlasalar o yandan da Allah bilir nasıl onu Rusya alıp varacak eğer onu böyle boş tutsalar bugün tutan gibi. Yamına Kırım platformasında sizin fikrinizce nasıl seviyede memleketlerinin takdim etilüvü ne kadar mühim olar? Kırım Haytarolov yönelişinde daha ne yapabilirler ki sonki 7 yıl içerisinde yapmadılar? Daha çok şey yapmaya mümkün. Eğer bizim kim Ukrayna kol tutayan diye memleketler konkret iş alıp varsalar birinciden SWIFT programmasını mümkün kapatmaya Rusya'da ve Rusya çaresi olmasın başka yerlerden alışveriş yapmaya. Bugün de Rusya'nın çok oligarkların paraları Rusya'dan dış. Bugün de Rusya'nın çok son büyüklerin oligarkların balları Rusya'dan dış okuylar, yaşaylar. Korantaları onda yaşaylar. Onların çok malları Rusya'dan dış ve bu bütün yolları eğer Ukrayna'ya kol tutan memleket iştirak etmeye başlasalar birkaç yıllarına yukusinin hapishaneli işleri alıp varlanda Büyük Britanya arest yaptı dedi bir şeyine Rusya'nın o kadar bağlan şamata koterildi dedi. O praktikaya bir şey çözmedi. Böyle kaç yıllarına bu neftin gazın fiyatı 27 dolara düştü. Biz hepsimiz sevindik. Ne için desek biz biliyoruz. Rusya'da bu neft gaz çıkarmak için hepsinin az 37 dolar para gidiyor. Ama bir iki hafta geçmeli onun fiyatı yine de yerine kaldı. Eğer bütün başka memleketler bu bütün şeyleri yerine getirse SWIFT meselesini bu arest yapsalar bu bütün Rusya'nın oligarkların paralarını, şimallarını, şeylerini ben bilesem onlar tez akılları yerine getirirler de ve o üzerinde tez kimin üstüne kim bugün söylerler onu habayatlayıp o bütün şeyi onun üstüne bırakıp bütün şeyleri yerine getirmeye tırışırlar neredeyse. Yani siz nasıl görüyorsunuz Kırım azat etilüvünün, kaytarılığını bu böyle biz anlayımız ya Ukrayna hükümet olarak özünün teritoriyalarının kaytarılığı yönelişinde siyasi diplomatik yolunu seçti ve bu yol şimdi KTOG faaliyet alıp bara bu istikamette. Yani siz nasıl düşünüyorsunuz bu istikamet, bu faaliyet neticesinde işte Rusya sanksiyon baskıga dayanamayıp böyle iktisadi problemlerge dayanalmayıp Kırım çünkü Rusya için böyle dotasyon region ola ve sadece Kırım değil bunu endi taşıyamayıp özünün omuzları üzerinde böyle özü vazgeçecek mi? Ya da herhalde Ukrayna'ga böyle diplomatik siyasi yolun bir sırada da harbi varyantlarını da gözde tutmalı. Ukrayna bugün
silahı kullanıp o askerlerinin Kırım'ı almanın çaresi yok. Ne için deseniz olsa da zoru yoktur. Ama ben söyleyen şeyleri başka memleketler yapsalar, bu Swift meselesi, bu bütün Ukrayna oligarkların bütün paralarını, mallarını, bütün şeylerini kim Rusya'dan dış arest yapsalar, ben belirlesem bu politik meselesinin de bu mesele Ukrayna yalnız o meseleyi çözmeye olmayacak. Ama başka memleketler buna kol tutsalar da Ukrayna da oğuzu da hattı tutsa bu bütün meseleleri ne için deseniz daha bugün necez Ukrayna'da sonunacız da alışveriş yapışını Rusya'nın da bırakmadı. Eğer bu bütün şeyleri hattı tutsalar da ben belirtsem Cengiz de bu meseleyi çözülüşü. Çok sağ olunuz. Minçtağa bizle bağlanğanınız suallarımızga cevap bergeniz için Minçit Süleymanov Milli Meclis azası ve Kherson'da Milli Meclis temsilcisi bizle canlı bağdaydı. Bunun ile beraberlikte sonki böyle haberler sırasında sevgili arkadaşlar ben şunu da kaydetmeye isterim. Ukrayna baş nazir muavini ve işgal etilgen topraklar reintegrasyası sualleri boyunca nazir Alexey Reznikov geçenleri Rusya'nın Kırım'da nükleer silah yani yader silahını yerleştirgenini bildirdi. Yani bunun için infrastrukturanı hazırlaganını kaydetti ve Ukrayna bu sebepten o'zining rahatsızlığını böyle şekilde bildirgenini aytıp geçti. Keliniz onun цитатасını beraber dinleyik. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Важливим є розширити безпековий пакет для України, у першу чергу за рахунок розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Наше законодавство це дозволяє. Aslında bu işgal etilgen Kırım'da nükleer silah yerleştirilmesi meselesi yanı değil. Bu hafta çeşit türlü siyasetçiler ve hatta Kırım Tatar halkımızın lideri Mustafa Hacimilov da 3-4 yıl evvelsi aytkan ediler. Kefe civarlarında nükleer silah Rusya yerleştirmesi planlaştırılganını ve hatta endi yerleştirmeye başlaganını çünkü anda da Sovet devletinden, Sovet birliğinden böyle resurslar kalgan bu infrastruktura için gerekli, gelişikli böyle bir yerler var eken anda ve bu ihtimalını da çoktan beri 15. 16. seneleri da liderler aytmağa başladılar. Şimdi sonki vakitlere Ukrayna idarecileri tarafından nazirler temsilcileri şimdi bu hafta baş nazir muavini ayta geçenleri bu hafta Ukrayna Dışişleri Nazirinin birinci muavini Emine Hanım Cepar aytkan edi. Hakikaten öyle bir sakıntılar mevcut. Çeşit türlü siyaset şinaslarının, nezaretçilerinin, harbiy ekspertlerinin kaydetkenine göre bu elbette ki çok büyük bir tehlikedir. Sadece Ukrayna ana kıtasına, sadece Kırım'a değil aslında bütün Karadeniz, Akdeniz regionuna ve yakın şarkka olgan böyle bir tehlike ve haflı vaziyet olganını kaydetmekteler ve elbette ki Garbi devletler yani Ukrayna'nın bu meseledeki ittifakdaşlarının reaksiyalarına da beklentiler mevcut. Zaten bu reaksiyalar sonki vakitlara böyle sözlerinin, şiarlarının sınırlana görgenimizge göre ama alda bunun da olması, bunun da tilge getirilmesi, aytılması o da Ukrayna'nın diplomatiyası çalışkanı izbatıdır ve bu da alda buna da Allah'a şükürler olsun bunun olganına zira biliyorsunuz Kırım militarizasyası, Azak ve Karadeniz militarizasyası meselesi etrafında Birleşken Milletler Baş Asambleyasının iki rezolüsyası var. Elbette ki rezolüsyalarının çalışıp çalışmağını etrafında çok tenkiti böyle müzakerelerini yürütmek mümkün ama alda bu sivilizasyon dünyanın, zemanevi dünyanın, garbi
иттифакдашларымыздың Украинаны дестек еткенінің избаты ола ве бу шымдыки шарайтлерде чоқ буюк бір дестектір ве кереклі бір әрекеттір. Әлбетте ки бұл сөзлерден соңра әрекетлерінің де олмасы зарур ве бұл чоқ яқшы олар еді, ама бұл беклентілер ве умутлері черісінде бұлынмаға девам етеміз. Бекираға Мамут бізле шымды жанлы бағда, милли мечіс азамыз бізні іште. Бекираға, селям алейкум, мерабаныз. Алейкум селям, Гүлсім ханым. Сау ол. Бекираға, бұл күнлер ачуқ демек Қырым платформасы мәселесі етрафында музыкерелер алып барыла. Зира білгенізге көре 2 аптадан соңра енді бұл инаугурацион саммит өткерілмесі бекленіле. Сіздің шақси беклентілеріңіз неден ибарет? Сіздің фікіріңіз же Қырым платформасы өзінің роліні Қырым азат етілмесі йөңелешінде насыл шекілде ойнай біле? Біріншіден, бұл тедбірін әбет емиеті бұйық олacak ve bu Kırım vaziyeti diyeceğim, onun etrafındaki bu dava, onun hakkında ben belesem bu tedbir vasıtasının daha ziyade adam bilecek, meraklanacaklar ve belki öğrenmeye isteyen insanlar olur ve tek böyle bir halkara cemaatçılık nasıldır bir faaller değil de bununla beraber böyle nüfuzlu jurnalistler, medyalar, siyasetçiler, diplomatik sahasında çalışan hizmetçiler işte bu taraftan bana elbette onu emniyeti ve tesiri açık aydın görünüyor. İkinciden elbette bu mesele çözülmesine nasıldır bir yol gösterecektir, nasıldır bir umutlar verecektir, nasıldır bir bu ne diyeyim işte bu belli bir derecede kör sokaktan çıkış, belki nasıldır bir gayeler seslendirilir. Çünkü bu meselenin nasıl çözülmesi hakkında evet çok fikirler, teklifler aytıldı ama biz bilemiz onu Ukrayna özü çözüp olamaz. Onun için bunda halkara güçlerinin diyeceğim işte başka bir devletlerin emniyeti de büyük olacak ve onlar bu tedbir devamında öz noktayı nazarların, öz münasebetlerini bildirecekler. Bu da pek meraklı evet. Onun için bu bayağı bir göremiz ki ketketi nüfuzlu böyle bir itibarlı tüsünü ve statusunu taşıyacak tedbir herhalde sonraki yıl içinde bu bizim hem milli meselenin hem Kırım meselenin hem onu halkara seviyesinde görünüşü diyeceğim işte böyle bir yara gibi durganı bu akta belli dünyada ve tesir olan insanlar söz yürütecekler. Bu o sözünden kıymetlidir. Neticelerin o ne olacak, ne getirecek? Ben şimdi aytam galiba bu şüphesiz olacak şeylerin. Evet. Ama o ne kadar uzakka gidecek, ne kadar bizge umut verecek. Onu ende mümkün aytmana tek bu tedbir olup geçken son. Мына bizim Kırım татар халқымыз ақында сөбетімізді девам етежек олсақ, білесіңіз кеченлері демек халқара тамыр халқылар құны қайды етілді. Егер ки Kırım татар халқымыздың ақыбеті ақында лаф етежек олсақ ки Kırımның қайтарылығы, Kırım платформасының фаалиеті семереліге бұл бағлы шейлер. Ақыбетіміз ве Kırım татар халқымыздың сақланылығы меселесі етрафында. Шымды önceligimiz неден ибарет olmalı? Сізінше en birinci probleması olған ve
сақланмасы керек олған, бұның етрафында фаалиетлер алып барылмасы керек олған онжелігіміз неден ибарет? Şimdi men yaxşı eshtilmedi de halkımızın saklanılması uğrunda nasıl bu kenesiz bu tedbirge bağlıyız platformaga ya da asılında mı? Asılında ve bu zaten aslında platformaga da bağlı olgan bir şeydir. Çünkü Kırım platforması Kırım azat etülü ve yönelişinde çalışıyor. Herhalde bu iki bağlı olgan prosesler. Evet, gerçekten de eğer bir böyle telaşlı vaziyetlerde olsun sürgünlükten son olsun hatta böyle deyik sürgünlük devrinde hatta en yaxşı yılların ne vakit iqtisadi cihetten biz çeçeklendik, belki bilmeyeyim, xorantalar ayak üstüne, insanlar ayak üstüne turdular, kazanç, mazda, başka şu cümleden Kırım'a gelip gitmek imkanlar oldu. Nasıl böyle geçmişte yıllar olmasın, mına bizim Kutlevi mında kayıtmamız gacı olgan devirde halkımızın hatta cismani şekilde saklanması her vakit bir hakikaten de bir mesele gibi durgan. Endi til deyik, edebiyat deyik, medeniyet, urf adetler, din da başka milletke, her bir milletke has olgan bir çizgilerin saklaması o bir tarafta dursun. Ama halkımızın üstünde her vakit ve ona nispeten böyle bir sorunlar değil, vızıvlar, yani böyle bir meseleler, haflı vaziyetler çalışaydı ve 44 senesinin akıbetleri azıcık bir yumuşamaya başlayan son asimilyasiya haflığı peyda olgan edi. Kırım'da da bayağı öyle biz sorunlarga rast geldik evet meselelerge. 14 senesinden son onlar daha ziyade güçlendiler ve nice insanlarımız Kırım'ı terk etmeye mecbur oldular. Onun için men bu biraz bir tafsilatlıca aytkanım. Men gerçekten de aytmağa isteyeyim halkımızın saklanması bu şarayette gerçekten de bekim en birinci ve büyük vazifedir. Ama tek bunda toktasak, tek bunda saklansak olmaz. Bunun mutlak devam olmak gerek ve bu sorunlarını, bu meselelerini ne diyeyim, ogunu almak için tabii ki bu bizge bir vakit keder etmey, inkişafımız hakkında düşünmege. Ve men bilem işte bunu üzerinde düşüngen, çalışkan insanlarımız da var. Çok Endi işte platforma degeniniz bu elbette böyle bir çok büyük ve nüfuzlu tedbir olarak olacak. Halkımızın dünyaya daha bir kere tanıttırması, onun maksatları, onun istegi, onun statusu degen gibi, onun böyle bir ne diyeyim toplum olarak bütün hak hukukları ayak astı olganını gösterse, bekim işte tek anağı siz aytkan seslendirgen esas vazife değil de bununla beraber nasıl böyle yapmalı da halkımızın başının üstünde bu Damokl kılıç gibi asılı durgan tehlikeler, sorunlar, onların bir ne diyeyim işte yumuşatmak, neutralizasyya etmek ve onu bu haflıkını ilerlemek, imkanlar açılmasına çevirmek. Buna bu üzerinde
elbette çalışmak gerek ve bunda eğer de halkara kenede işte cemaatçılık diyeyim işte bu sağlam güçler dünyada olan bu şeye de dikkat etseler tabii ki bu bizim halkımızın böyle bir vaziyetten kurtulmasına, çıkmasına çok büyük tek ümitler değil de bir praktik bir adımlarga da getirir inşallah. Amin. Çok sağ olunuz Bekir Ağa. Tafsiyatlıca böyle şekilde sualimizge cevap bergeniz için teşekkürler. Yayınımızga bağlanğanız için Kırım Tatar Milli Meclis azamız Bekir Ağa Mahmut, jurnalist Kırım gazetasının baş muhariri bizle canlı bağdaydı. Sayılı dostlar, men size yazık ki sizinle sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. 3 dakikadan sonra Zaman informasyon programması yayınımızda devam ediyor. Sonra biz bu studiyaga mutlak qaytacakmız yayınlarımızga. Devam edeceğimiz ATR telekanalına ile olunuz. Ayrılmanız. Görüşkence. Eşitesiniz mi? Meni unuttunuz mu? Men mundam. Bu menin toprağım. Menin Kırımım. Без регулярного харчування бранці зазнають тортур. Про це заявила адвокат Аміння Вамілєва після розгляду справи 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі і спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. За словами адвоката, бранці вивозять з СІЗО рано вранці, не даючи змогу поснідати. Обід також не дають вчасно. В сухпайках, які передають конвоїри, присутня їжа, яка заборонена до вжитку мусульманам. За словами бранців, лише по завершенню засідання вдалося повечеряти і лише кабачковою ікрою. Через голод політв'язні почуваються зле. Высказали, у Руслана Сулейманова случился просто сильный спазм сосудов головного мозга. Он жаловался на дикую страшную боль. Он просил конвоиров, чтобы ему предоставили хоть какое-то лекарство для того, чтобы снять вот эту страшную головную боль. Он сказал, я был в таком состоянии, что я был в отчаянии. Я просил, дайте мне что-нибудь, чтобы мне стало полегче. Не было предоставлено никаких медикаментов, потому что и он с собой ничего не смог взять. И они, вот, как я сказала, ели исключительно только вот эту кабачковую икру, потому что другие продукты, которые находятся в этом сухпайке, они содержат, ну, будем говорить так, нехаляльную еду, свинину, и поэтому они ее есть не могли. Ну и представьте себе, за весь день, начиная с 7 часов утра до 16:30, люди ничего не ели. И только вот приняв еду вот в этот момент, естественно, у любого здорового человека будут подобные проблемы со здоровьем.
Так званого таємного свідка допитати не вдалося, натомість окупаційні прокурори почали представляти докази. Про це заявив адвокат Еміль Курбєдінов після розгляду справи 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. В якості доказів про вини бранців прокурори представили записи прослуховувань. На деяких записах обговорюються релігійні та політичні питання. Також чути голоси дітей та жінок. Родичі бранців наголошують, що записи поганої якості, здебільшого зі сторонніми шумами та музикою. Я просто этим возмущена, что на основании вот этих шумов, непонятных разговоров, даже в этой аудиопрослушке невозможно было различить, кому принадлежат те или иные голоса. И вот на основании всего этого нашим мужьям грозят баснословные сроки от 15 и вплоть до пожизненного лишения свободы. Брав участь в обшуку, але ні зброї, ні вибухівки не знайшов. Про це заявив співробітник окупаційного ФСБ Олександр Бойко у Південному окружному військовому суді, що в російському Ростові-на-Дону. Його допитали у справі Еміля Зієдінова, якого через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі. За словами ФСБівця, єдиним доказом буцімто планів Зієдінова по поваленню влади в Росії є проповідування ідей Хізбут Тахрір. Бранець, за словами ФСБівця, залучив до цього одну людину, але згодом виправився і додав, що кількість залучених до осередку людей не встановлено. На більшість питань традиційно відповідав, що не пам'ятає, а самому бранцю не давали поставити питання. Со стороны Зиядинова Эмиля был задан вопрос, как вы понимаете вообще слово терроризм, но этот вопрос не был раскрыт из-за того, что судья отклонил этот вопрос, сказав, что это не относится к делу и не разрешив его раскрытию. Від вогнепальних осколкових поранень загинув український воїн. Його шпиталили у важкому стані, але врятувати життя не вдалося. Це друга бойова втрата українського війська цього серпня. Ще двоє бійців поранені і нині під наглядом медиків. Окупанти також масово били з артилерійських систем та важких мінометів поблизу обох Водяних та Нью-Йорка, що на Донеччині. На підступах до Мар'їнки застосували протитанкові ракетні комплекси. Крім того, загарбники відкривали вогонь по житловому кварталу Новоселівки-2. Про це повідомив очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. Під вогнем окупантів загинув 86-річний місцевий житель. На обстріли противників українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 11 серпня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Біля Новомихайлівки російські окупанти застосували артилерійські системи калібру 122 мм. Бойових втрат серед наших захисників немає. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Адаптивний карантин продовжено до жовтня. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України на тлі зростання кількості госпіталізацій та важких хворих ковідом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль додав, що епідемічна ситуація цілком контрольована урядом. Зокрема, готуються лікарні, а майже усі ліжка мають підведений кисень. Крім того, за словами прем'єра, окремо закуплено 15 тисяч кисневих концентраторів для лікування українців амбулаторно. Також Денис Шмигаль відзначив пожвавлення вакцинації. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. Поставки відбуваються регулярно, як за рахунок державного бюджету, так і у вигляді допомоги наших міжнародних партнерів та друзів, за що ми дуже вдячні їм. А окупаційна влада Криму дещо послабила карантинні обмеження на півострові. Указом Сергія Аксьонова дозволили роботу аквапарків, а в окупованому Сімферополі ще й фудкортів та атракціонів. При цьому навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади на півострові щоденно фіксуються близько 600 нових пацієнтів з ковідом. За даними очільниці окупаційного Кримського Роспотребнадзору Наталії Пеньковської, значно збільшилася захворюваність у Совєтському та Красноперекопському
Київському районах, а найшвидше хвороба поширюється Ялтою. Там середньодобові показники більш як вдвічі вищі, ніж навіть у сусідній Росії. На олівці окупантів управління освіти окупованої Керчі збирає особисті дані школярів для ФСБ. На вимогу головного окупаційного освітянина міста Віктора Дахіна директори шкіл зібрали імена, прізвища і по батькові учнів від 12 до 17 років, а також дати їх народження та номери мобільних телефонів. Копії вимог і додатки до них отримало місцеве видання. В документі повідомляється, що повноваженнями ФСБ передбачено отримання персональних даних без погодження. Втім, батьки школярів обурилися таким вимогам окупаційної влади. Вже 42 людини загинули в результаті лісових пожеж у Алжирі, у тому числі 25 військових, яких направили гасити вогонь. Ще більше осіб дуже постраждали. Не можу сказати, що ми перемагаємо вогонь, але боремося з ним усіма силами, і хай допоможе нам Бог. Пожежі на півночі Алжиру почалися в понеділок. Вогнища десятки, в цілому приблизно 50 пожеж у 16 провінціях країни. Влада впевнена, що це був умисний підпал. Гірський регіон Кабілія на сході від столиці майже повністю покритий густим димом. Місцеві жителі намагаються відвоювати у стихії вцілілі будинки. Ми боремося з вогнем, щоб захистити хоча б будинки. Ми евакуювали людей похилого віку, а самі, як бачите, залишилися. У нас тут 3 загиблих, в іншому селі ще 4. Лікарня переповнена. Місцеві жителі, які тікають від пожежі, селяться в готелях, хостелах та будівлях навчальних закладів. Влада Алжиру планує запросити міжнародну допомогу в гасінні пожеж. Ці юні танцівниці не забувають традиції. У Киргизстані проводять фестиваль «Аталар-Ізи» або «Спадщина предків». «Аталар-Изи» – это как бы возрождение нашего кыргызской духовности. То есть возрождение то, что нам осталось от предков наших. Это наша национальная одежда. Одежда именно для нашей молодежи, для наших девочек, чтобы мы воспитывали их с самого рождения, именно в кыргызском духе. Цього року фестиваль присвячено важливій ролі жінки в історії киргизького народу. Вона берегиня сімейного вогнища і працьовита робітниця. Сьогоднішні дівчатка – це завтрашні матері. Ми повинні навчити їх, як бути мамами, виховувати героїв і ростити гідних дітей. А в цій юрті можна послухати традиційні пісні. Під їх звучання уявляється нелегке, але водночас яскраве кочове життя. Ну а молоді киргизи люблять помірятися силою і спритністю. Одна з найпопулярніших національних ігор називається «Кокбору». У неї зараз грають на фестивалі. Учасники змагання борються за тушу козла. Оволодівши нею, треба закинути її в так званий казан, який грає роль воріт. Нам дуже сподобалось. Найбільше вразили костюми, пісні, танці і кінна гра «Кокбору». Вона теж дуже видовищна. До фестивалю «Аталар-Ізи» щорічно долучаються гості з усього Киргизстану, а також закордонні туристи. Творіння епохи бароко знаменитого скульптора Йогана Пінзеля і його учня Франциска Оленського представили в Києві. Это искусство, которое дает вот эту динамику. Динамика в том, что это такая летающая, это как ветер. Видите, они все не окаймлены ничем, нет никакой статики. Одна з 2 представлених скульптур Пінзеля – голова ангела. Спочатку майстер створив фігуру висотою 2 метри. Вона і інші скульптури були встановлені на вівтарі в одному з костелів Івано-Франківської області. Пізніше майже всі були знищені за радянських часів. Їх пустили на дрова. Нам необходим катарсис, очищение. И вот мы проходим свое очищение через, наверное, искусство настоящее. Я говорю о высоком искусстве, я не говорю про искусство, которое сегодня связано с массовой культурой, которое становится контентом для інстаграмів. Йоган Пінзель – найвидатніший український скульптор 18 століття. Багато його робіт прикрашають храми. Ми знаємо, що стиль бароко створений для того, щоб людина увірувала. І справді, спостерігаючи за скульптурами майстра Пінзеля, ми можемо пережити оцю фазу найвищої
трагедії найбільшого переживання, пройти шлях очищення мистецтвом. Він переживав кожен образ, і за рахунок його пережиттів, як я вже казала, пластик, особливої роботи з формою, завдяки знанню досконалому анатомії, він міг донести ці емоції до вірян. А ця скульптура називається «Свята Анна». Цей фрагмент скульптури ілюструє апокрифічний епізод, коли Свята Анна навчала Діву Марію читанню. І в одній руці вона тримає, у лівій руці вона тримає святу книгу. На жаль, права рука втрачена. Скульптури привезли з Львівської національної галереї, де зберігається найбільша колекція творів Пінзеля – 40 робіт. Експозиція представлена в рамках фестивалю «Букет Київ Стейдж». Тема «Ми між минулим і майбутнім». Є тут і роботи сучасного скульптора Олександра Животкова. Виставка проходить в національному заповіднику «Софія Київська» до січня 2022 року. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. А поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на нашем информационном фронте. А я рада представить гостя нашей студии. Это Анатолий Матвеев, генерал-майор у відставці, начальник Головного управління військової контррозвідки СБУ в 95-99 роках, начальник Головного управління контррозвідувального забезпечення правоохоронних органів в 99-2000 роках та голова правління громадської організації «Ветеран військової контррозвідки України». Вітаємо вас. Селям алейкум. Да, добрый вечер, пан Анатолий. Я предлагаю начать наш эфир с актуальных новостей. Наверняка вы слышали недавнее заявление вице-премьер-министра, министра по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексея Резникова, который сообщил о том, что Россия намерена разместить на территории временно оккупированного полуострова ядерное оружие. Он сказал, что Украина обеспокоена в связи с этим. Давайте вместе послушаем его цитату и начнем нашу беседу. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Важливим є розширити безпековий пакет для України, у першу чергу за рахунок розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Наше законодавство це дозволяє. Насколько сегодня действительно мы можем утверждать, что Россия в Крыму готовит инфраструктуру для размещения ядерного оружия, или более того, она там ее уже розмістила? Ви знаєте, це цілком можливо, тому що якщо брати минулі можливості, Балаклава, де була база підводних човнів, вони могли нести ядерну зброю. На базі Балаклави такі можливості є. Якщо брати частину півострова, є такий Шепетовка регіон. Це Феодосійський район. Феодосійський, там, де колись був арсенал ядерних боєприпасів. Це у гористій місцевості. Тобто там всі умови для розміщення вже існують. Да. Я не виключаю, що Росія може, звичайно, ті можливості, які вже були колись, використати для розміщення
ядерних боєприпасів на сьогодення. Питання, як вона буде розміщувати? Чому кажу як? Тому що Шепетовка – це були переносні ядерні боєприпаси для диверсантів, які ручного носіння існували. А те, що стосується зараз, ті комплекси «Ескадер», які розміщуються, вони можуть озброюватися ядерним боєприпасом без будь-яких питань. Те угрупування підводних човнів, які переміщуються зараз в Чорне море, вони теж мають всі можливості бути носіями ядерної зброї. Тобто, я не виключаю, що Росія буде модернізувати свої сили і використовувати ядерну зброю. Це цілком можливо. Так, использовать против кого? Розумієте, коли є протистояння зараз Росія-НАТО, звичайно, перш за все, це буде націленість на Туреччину. Тим більше там... То есть, в принципе, вот ядерные боеголовки, которые могут размещаться в Крыму, они нацелены на Турецкую республику. Вони можуть бути націлені будь-куди, але найближчий супротивник – це, звичайно, Туреччина. І протистояння, яке існує зараз, воно існує, перш за все, Росія-Туреччина. Хоча дуже багато неоднозначності. Якщо взяти в самому НАТО, ми тлумачимо єдині стандарти. Немає єдиних стандартів. Візьміть Туреччина, Греція, ніби блок НАТО, але в стані військового конфлікту. Найбільш потенційний супротивник для Росії – це, звичайно, Туреччина. Це можна моделювати, можна сказати. Ну і, звичайно, питання для Росії. Я думаю, це освоєння Балканів. Тому що Балкани, для них це інтерес номер один. І ті події, які мали місце у нас, сепаратистського змісту, це спроба знайти коридор виходу на Балкани. Тому що ті країни, які є симпатиками Росії на Балканах. А давайте назовем эти страны. Ну, давайте будемо казати. Це, перш за все, Словакія. І, звичайно, для росіян цікаво через коридор, який знаходиться в Молдові, 14 окрема армія, знайти вихід на Балкани. Це моя думка, щоб свої рубежі зміцнити. Тому що вони розуміють, що супротив, який існує для них, це Туреччина, перш за все. А ті республіки, які війшли в склад НАТО, і Румунія, і Болгарія, вони, звичайно, для Росії є таким, на російській мові, роздражаючим фактором. Тому що Росія привикла домінувати в тому регіоні. Зараз вона ту домінацію втрачає. І тому вона і посилює свій контингент, який знаходиться на півострові Крим. А какую это угрозу несет непосредственно Украине, материковой части Украины? Україні, розумієте, якщо якийсь конфлікт буде військовий виникати, він буде мати наслідки для України. Тому що в будь-якому разі військовий конфлікт, якщо він виникне між Росією і країнами НАТО, що знаходяться в тому регіоні, воно зачепить Україну. Це наша територія. Звичайно, якщо конфлікт виникне, буде відповідний удар
по Криму. А вероятность такой конфронтации, она высокая на данном этапе? Потому что вот даже если взять вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс, можно много говорить о реформах, о домашнем задании, которое должна выполнять Украина, но все же в НАТО четко сказали, что вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс – это политический вопрос. И многие аналитики говорят о том, что пока на территории Украины идет война с Россией, а НАТО вряд ли захочет прямую конфронтацию с Россией, то нас, в принципе, НАТО и не возьмут. Получается, что НАТО сегодня не хотят прямой конфронтации с Россией. Это маловероятно. Понимаете, мы должны четко осознавать. Так. Да. Вот когда мы толкуем в отношении вступления в НАТО, да, тут больше политиканства. Угу. Есть условия вступления в НАТО. Да. Отсутствие вооруженного конфликта, он у нас есть. Демилитация, демаркация границ. Этого нет. Притязания других государств в отношении України на рівні громадських структур, вони існують. Тому що і громадські структури і Румунії, і Угорщини, і Польщі, вони певні міркування висловлюють, що Україна в якійсь частині має належати їм, в якійсь частині. Тому, якщо брати про НАТО, от ми маємо розуміти, ті умови вступу, які записані в статуті НАТО, особливо 4-та, здається, частина, вони не відповідають аж ніяк тому, щоб ми могли бути в НАТО. Но подождите, недавно, вы наверняка помните, это саммит НАТО, который прошел в Бельгии, там Джозеф Байден четко сказал, что наличие территориальной проблемы не является препятствием для вступления в НАТО. И это не написано нигде, ни в каких уставах Североатлантического альянса. Розумієте, мені подобається останній виступ нашого президента, який сказав: скажіть, будь ласка, що треба, щоб ви розглянули питання нашого вступу в НАТО. Да. Да. Дуже чітко. Тому що коли тлумачать з боку НАТО, Україна корумпована, скажіть, будь ласка, а де немає корупції? Беремо Франція, Італія, Ізраїль. Посадовці вищого рангу кримінально переслідуються, кримінально засуджені. Да. Тобто ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день питання вступу в НАТО, воно не є реальним для нас. Да. А ті розмови, які ведуться, мені здається, тут більше політиканства, ніж реалій відносно вступу. Тому що стільки обмежень доводять нам відносно вступу в НАТО, що вони, по-перше, не зовсім зрозумілі. Да. Коли ми намагаємося вступити, але дивимося положення натівських документів, ми туди аж ніяк не підходимо. Реформа, которая требуется, одна из реформ, которая требуется для вступления Украины в Североатлантический альянс, это реформа службы безопасности Украины. Вот я бы хотела на этой теме остановиться с вами подробнее. Вы человек, который знает работу спецслужб, человек, который понимает, как организована работа спецслужб стран постсоветского пространства. Вот что можете сказать сегодня о современной службе безопасности Украины? Ее структуру, ее кадровый потенциал. Соответствует ли она сегодня, на ваш взгляд, всем современным стандартам? Розумієте, кожна спецслужба, вона має свої особливості, і ті особливості стосуються державного устрою. Якщо, наприклад, уніфікувати і сказати, що спецслужби мають якийсь стандарт, немає такого стандарту. Для кожної держави є своя специфіка. Для нас в умовах війни зараз, звичайно, реформування має бути. Можливо, те, що бачиться, від деяких функцій відмовитись, яке стосується блоку
боротьби з корупцією. Не в повній мірі відмовитися, а від тої складової, яка не має бути характерною. Тобто не має служба займатися бізнесом. Це не тема служби, спецслужба. Але там, де на рівні державному виникають прояви корупції, спецслужба це не має відкидати і забувати. Тобто питання боротьби з економічними злочинами в рамках діяльності спецслужби, напевно, треба від того позбавлятися. Вместе с этим у нас в Украине говорят о том, что уже давно назрела, собственно, вот эта реформа службы безопасности Украины. И многие эксперты говорят о том, что СБУ нужно сконцентрироваться только на разведывательной или контрразведывательной деятельности и отказаться от правоохранительных функций. Я имею в виду вот досудебное следствие, например. Вот вы согласны с этим? Так ли это должно быть? Якщо брати, звичайно, саме звучання спецслужба – це контррозвідка, це основа. Да. Вона має бути. Розслідування злочинів, які пов'язані з шпигунством і іншими подібними, напевно, спецслужба має вести. Тобто слідство, чи точніше підслідність, чітко визначити, які статті має служба вести. Якщо просто залишити право вести слідство, це не зовсім правильно, як мені здається. Але регламентація статей підслідних для спецслужби треба, звичайно, визначати. На мій погляд, є питання, які доцільно теж розглянути, подивитись на предмет, чи наскільки доцільно спецслужбі мати такі функції, як силовий блок. Можливо, це має бути якась структура, яка не замикалась на спецслужбу, а мала б своє визначення. Тому що використання спецпідрозділів тільки в рамках служби не зовсім правильно, тому що кожна структура силова має свій силовий блок. Можливо, він має бути єдиний для всіх структур. Це моя думка. А взагалі, звичайно, ми часом десь надто багато словесів тлумачимо реформування. Я коли слухаю людину, яка займається законом про спецслужбу, Мар'яна Безугла, здається, людина дилетант, вона далека від цього того, яке стосується спецслужби. Спецслужбу реформувати треба, але треба, щоб тим питанням занимались люди, які розуміють. А вот скажите, если бы у вас была возможность внести свои коррективы, свои реформы в Службу безопасности Украины в условиях войны, в которых мы сейчас находимся, что бы это было? Какие бы коррективы и реформы вы бы имплементировали в украинское законодательство и работу спецслужб? Я б, наприклад, зараз би зробив акцент на посилення військової контррозвідки. Тому що оці події, які часом мають місце, коли людина з гранатою входить в Верховну Раду, точніше в Кабінет міністрів, питання, а як та граната в неї в руках з'явилася, звідки вона? Тобто запобігання витоку засобів ураження з місця бойових дій. Тут треба, щоб військова контррозвідка, звичайно, більш ефективно працювала. Питання, яке стосується, на мій погляд, появ на вулицях представників різного роду, я так називаю, корпусів. Є закон, який чітко визначає, що держава має право на засоби сили вживання. Не може бути такого, щоб хтось вривався в адміністрацію, пробачаюсь, офіс президента розмальовував,
Це недопустимі речі. Чи якісь маніфести, які проводяться перед 9 травня під прикриттям вишиванок. Це речі недопустимі. Держава має гарантувати те, що людям немає загроз, і забезпечувати існування законности в самой державе. А как обеспечить безопасность политических иммигрантов, которые находятся на территории Украины? Вы знаете, что буквально несколько недель назад у нас в стране было ЧП, убили белорусского оппозиционера, точнее нашли повешенным Шишова. И многие, начиная от европейских парламентариев, заканчивая политическими аналитиками в Украине, в нашей стране действительно сказали, что это не суицид, а, собственно, инспирированное убийство либо КГБ Беларуси, либо ФСБ России. Как обеспечивать, и кто должен обеспечивать безопасность этих людей, которые бегут с-под давления тоталитарного режима и ищут здесь убежище, в нашей стране? Вы знаете, это очень непростой вопрос. Я начну немножко с другого. Нам надо урегулировать порядок приема лиц, которые прибывают на нашу территорию. Угу. Вы вот посмотрите, вот осуждение идет со стороны країн Прибалтики, Польщі, в цілому спільноти світової, режиму Лукашенко. Але чомусь ті країни дротами кордони свої огорожують від Білорусі. У мене питання, чому ви, осуджуючи режим Лукашенко, не пускаєте тих, які від нього страждають? Україна приймає, але ми, приймаючи, маємо фільтрувати і дивитися, хто йде. Тому що ми скоро можемо, знаєте, при нашій критичній інфраструктурі, там, де є і атомні станції, і інші об'єкти, якщо ми будемо запускати всіх і вся, це є небезпека для національної безпеки держави. Туди, в тому потоці, можуть йти і агенти і КДБ Білорусі, і агенти ФСБ, будь-хто. Тобто фільтрація має бути. Да. Я сторонник того, щоб міграційні служби чітко визначали, кого і як пускати. Да. А просто так, коли буде потік і безконтрольно будуть люди проникати на нашу територію, це є небезпека для України. І ми не можемо забезпечувати безпеку всіх і вся. Якщо людина дійсно політично переслідується, ми її маємо приймати, давати їй притулок. Але відносно фільтрації і визначення, кого як приймати, це мають наші служби працювати. Угу. Це не питання. Я так часом слухаю деяких представників, включаючи колишнього керівника СБУ, що служба має забезпечувати безпеку. Це не функція Служби безпеки. Є правоохоронні органи, поліція, яка має забезпечувати безпеку проживання, пересування, проживания. Это понятно, что Служба безопасности Украины и контрразведка не может обеспечить безопасность абсолютно всех политических иммигрантов, которые живут на нашей территории. Но вычислять резидентуру контрразведка СБУ ведь может? Звичайно. Существует такое мнение, что в принципе Служба безопасности Украины вообще в сильных государствах местная разведка, и в данном случае, если мы говорим о нашей стране, Служба безопасности должна прекрасно знать агентуру и резидентуру других стран и, собственно, отслеживать эти процессы. Нет? Вона працює і займається, звичайно, тим. І в тому потоці я впевнений, що служба шукає осіб, які направляються з завданнями спецслужб сюди. Спецслужба, впевнений, працює в тому напрямку. Но все же происходят такие случаи, как с Виталием Шишовым. Розумієте, а при чому тут спецслужба? Це кримінальний злочин, якщо він є навіть кримінальним. Я не можу тлумачити, тому що я не знаю обставин, не бачу матеріалів.
Це суто справа, яка підслідна поліції, але далеко не спецслужбі. Спецслужба займається чим? Займається тим, що виявляє агентуру спецслужб, виявляє осіб, які ведуть розвідувально підривну роботу. Я не можу сказати, щоб цей злочин, якщо це є злочин, який стався, якось пов'язаний з проблемами спецслужби. Це не та тема, на мій погляд. Да. Ну а если мы говорим о том, что это убийство было инспирировано КГБ Беларуси и ФСБ России? Я не володію інформацією, щоб таку версію проводити, що це діяльність спецслужби. Да. І якщо це діяльність спецслужби, тоді можна ставити питання до спецслужби. Чи дійсно дії ті були скоєні представниками спецслужби. Але не знаючи матеріалів, робити висновки. Я, знаєте, завжди застерігаюсь від того, коли починають тлумачити агенти, резиденти. Якщо є в тебе такі дані, що він агент, чи резидент, чи ще хтось, звертайся в спецслужбу, пиши заяву. Да. Якщо ти володієш інформацією, але не даєш її спецслужбу, це вже теж злочин, недонесення. Да. Тобто я б дуже, на мій погляд, зважливо відносився до заяв і до лексики, термінології. Тому що дуже багато таких звучить, знаєте, от агенти там то в Верховній Раді, то ще десь. Якщо маєш інформацію, будь ласка, надай її. Якщо маєш, а не надаєш, відповідай згідно Кримінального кодексу. Тобто багато, знаєте, в тому є, я би сказав, політиканство. От коли слухаєш в ефірі, от там агенти кругом, навколо, дай інформацію, хто ті агенти. Так. Якщо не надаєш, відповідай згідно закону. Тобто треба відноситись до тих питань коректно, а не просто голословні заяви робити. Вы сказали, что на границах с Украиной наше государство должно фильтровать тех людей, тех мигрантов, которые заходят, заезжают в нашу страну. Обов'язково. А как это сделать? Как это реализовать? Это должна быть какая-то служба разведки работать на на линии, на административной границе, на границе. Как это должно быть? Как это реализовать можно? Є багато форм. Є нелегальні мігранти, які пересікають наші кордони, минуючи офіційні пункти пропуску. Це одна категорія. Друга, які пересікають офіційно. Для того і існує, це вже питання контррозвідки, система міграційна, яка має фіксувати, хто сюди і як попадає. А контррозвідка має, звичайно, вивчати тих осіб, які сюди попадають. Починаєте з мотивів проникнення в Україну. І надалі, чим вони тут займаються, знаходячись на нашій території. Особливо навколо об'єктів критичного змісту. Там, де є атомні станції, там, де є інші стратегічні об'єкти. Тобто, тою темою контррозвідка має, звичайно, займатися. Я впевнений, що вона займається. Головне питання – це системний підхід до реєстрації осіб, які на нашу територію проникають. І яким шляхом проникають. Щоб ми, знаєте, під виглядом отримання політичного притулку не давали можливість тут осідати злочинним і іншим елементам, які мають можливість зараз сюди проникати.
Пан Анатолий, я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме. Вы знаете, что 30 августа с рабочим визитом Вашингтон должен посетить президент Украины Владимир Зеленский. Там он проведет переговоры с президентом США Джозефом Байденом. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что во время визита будет 3 блока вопросов: политический, по безопасности и экономический. Давайте вместе послушаем его цитату. У нас зі Сполученими Штатами з 2008 року стратегічне партнерство. Безумовно, за цей час все змінилося, і це стратегічне партнерство потрібно вивести на новий рівень. Тому це перше завдання. Всі розуміємо, що це протидія російському агресору. Питання Донбасу, питання Криму, куди і як будемо рухатися. Ми будемо обговорювати кілька дуже конкретних ідей. Не можу поки ними поділитися. Розмова з цього питання була предметна. Ми не приховуємо, що хочемо бачити більше американських грошей в українській економіці, особливо у стратегічних галузях. Ми можемо побудувати дуже ефективне партнерство з американським бізнесом і американськими фінансовими установами. Готуємо до візиту конкретні проєкти з назвами, цифрами, строками реалізації, які передамо на розгляд американської сторони. Експерт з міжнародних питань Володимир Воля зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго здоров'я. Алейкум. Алейкум селям, да, все верно. Да, пане Володимире, какие это могут быть конкретные проекты? Какие ваши ожидания от визита президента США в Вашингтон? Могут ли быть это важнейшие двухсторонние соглашения по вопросах безопасности, энергетической безопасности? Что это может быть? Я согласен с тезисом относительно того, что необходимо партнерство между Украиной и США вывести на более новый уровень, то есть обновить в соответствии с существующими международно-политическими реалиями. Вместе с тем я не ожидаю каких-то суперпрорывных каких-то деклараций, соглашений, заявлений и так далее. То есть если и будет что-то, то это в части увеличения оборонной помощи со стороны США Украине, возможно, более тесное сотрудничество в вопросах научно-технических разработок и производства военной техники, ну и плюс обмен информацией, стажировки специалистов, больше учений и так далее. То есть в любом случае можно говорить о том, что какой-то небольшой сдвиг, то есть в сторону повышения, все-таки случится, и я не исключаю, что будет начат диалог о том, чтобы Украина получила статус особого партнера США вне НАТО, но это начало пути, а не его завершение. Что касается каких-то конкретных идей, то если говорить о конкретных идеях в части Крыма и Донбасса, то есть войны на Донбассе, то я имею сомнение о том, что существуют какие-то конкретные идеи, которые способны сдвинуть хоть на волосок, вот вывести из тупика эту ситуацию. То есть тут я скептик полный. Ну и по поводу бизнеса, это хорошо, что готовят какие-то выкладки, какие-то цифры, предложения по инвестициям в Украину. То есть как информация, это правильно, что передадут Белому дому. Вместе с тем, Америка не Китай, где партия сказала надо, и миллиардеры ответили есть, пошли инвестировать туда, куда сказала партия. И поэтому в Соединенных Штатах власть может лишь рекомендовать бизнесу в очень легкой форме, вернее информировать бизнес американских инвесторов, что есть такие вот возможности вложить деньги в конкретные проекты на территории Украины. Ну и бизнес уже сам решит. Пока что выглядит так, что американский бизнес не очень удовлетворен бизнес-климатом в Украине, в том числе из-за отсутствия прогресса в судебной реформе, существенного, значимого прогресса. Пока что украинская наша власть делает подвижки, утвердили эти законы, да, начинают улучшать ситуацию по этому направлению. Но для бизнеса важно не просто начало принятия законов, а чтобы увидеть уже конкретный реальный прогресс реформ.
Поэтому вот по трем направлениям так. Пане Володимире, а какие, на ваш взгляд, должна приводить аргументы Украина во время этих переговоров, чтобы Соединенные Штаты Америки пошли на наши предложения, проекты и на эту помощь? К примеру, можем ли мы апеллировать к Будапештскому меморандуму, согласно которому Соединенные Штаты Америки гарантировали нам нашу территориальную целостность? В части бизнесовых проектов тут сложно апеллировать к каким-то будапештским или иным меморандумам. Здесь вопрос прагматичный. Поэтому из того, что вы цитировали Кулебу, там очевидно, что будут попытки привлечь американских инвесторов, возможно, в производство военной техники, возможно, в добычу стратегических природных ресурсов, таких как литий, которые очень важны в нашу технологическую эпоху, потому что литий — это аккумуляторные батареи во всех этих смартфонах, ноутбуках и планшетах и тому подобное. Вот в такие проекты, да и в энергетику, возможно, в добычу нефти, газа, что-то еще. Что касается вот попыток вернее, стратегическое партнерство повысить. Вот вы знаете, Резников, которого я время от времени критикую, он озвучил на уровне размышлений неплохую идею. Почему бы нам не подумать о том, чтобы на территории Украины не разместить какую-то небольшую американскую военную базу. То есть разместить до подразделения ПВО, американское или немецкое, это так не получится. То есть размещать подобные иностранные какие-то подразделения можно только лишь в том условии, что создается военная база этой страны, там размещается это подразделение, и это подразделение на самом деле будет подчиняться, если это американское, то это будет подчиняться американскому командованию, и, соответственно, его тоже американцы будут охранять, хоть и на нашей территории. Но это слишком далекий сценарий, гипотетический, но в то же время имеющий возможность для реализации при определенном стечении политических обстоятельств. Политических возможностей для этого может появиться в ближайшие годы. Дякую вам дуже, пане Володимире. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Володимир Воля, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, а как вы думаете, может ли сегодня Украина апеллировать к Будапештскому меморандуму? Нужно ли это делать? Є всі необхідні умови. Тому що коли ведуться дискусії відносно того, чи має він правову основу, має. Якщо взяти, починаємо з чого? Колись представники ООН, включаючи, яким був від Росії Лавров, звернулись до Генеральної асамблеї з письмовим зверненням признати цей документ як міжнародно-правовим. Що асамблеї ООН було і зроблено. Тобто цей документ має міжнародно-правовий статус. Якщо взяти закони України і Росії про міжнародні договори, от на той час, з моменту підписання меморандуму, він вступав в силу і ніякої ратифікації не вимагав. Це як одна із форм міжнародних угод, меморандум. Тобто він має повну юридичну силу. Друге питання, яке виникає, це реалізація. Реалізація, якщо я так перейду до положень Варшавського, кажу Варшавського, пробачаюся, Вашингтонського договору, який регламентував створення північно-європейської спільноти НАТО, там є 4-й пункт, який визначає, в разі агресії проти одної із країн НАТО, вона сприймається як агресія проти НАТО. Так. І відповідь задіються Збройні сили. В меморандумі Будапештському, в принципі, є позиції, що має бути забезпечена територіальна цілісність, незалежність, але способи забезпечення не прописані, не визначені.
От зараз, я думаю, треба нам більше робити акцент на задіяння міжнародних судів відносно тих злочинів, які скоює Росія на нашій території. Тому що дипломатичний крок, він трошки інертно здійснюється. Не задіємо ми ні Францію, ні Китай, які приєднались до меморандуму. У тому плані, щоб вони давали допомогу, давали відсіч. Оцей візит, який зараз планується нашого президента, я думаю, теж можна пов'язати з тим, щоб трошки розширити вплив Штатів на забезпечення нашої безпеки, включаючи надання військової допомоги. Деякі моменти проявляються непогано. Візьміть, ті спільні навчання, які проводили в Чорному морі, яку реакцію викликали, коли кораблі НАТО війшли в акваторію Чорного моря. Виникла небезпека вже в Росії. А чому так? Тобто вони зрозуміли, що вони не володарі 100% акваторії Чорного моря, що там можуть бути присутні і наші союзники. Тобто форми впливу на Росію мають бути, включаючи військову присутність навколо Росії НАТО, включаючи надання військової допомоги нашій стороні. Тільки не тими катерами, які нам пропонують зразка 50-х років, а сучасною зброєю. А готов ли на это сегодня Запад? Готовы ли на это сегодня пойти Соединенные Штаты Америки? Потому что если посмотреть на хронологию событий, давайте начнем с 1994 года, подписание Будапештского меморандума. Британия, Соединенные Штаты, Россия, которая в итоге на нас напала, гарантирует нам нашу территориальную целостность в обмен на ядерное оружие, которое мы сдаем. Вот фактически променяли на бумажку, Филькину грамоту. 2007 год. У Украины есть все возможности получить ПДЧ для вступления в НАТО. Этот вопрос тогда блокируют Германия и Франция. 2014 год. Россия нападает на нашу страну, оккупировала Крым, начала военную агрессию на востоке Украины, на Донбассе. Что говорят наши западные партнеры? Не надо вступать в конфронтацию, нужно подождать, потерпеть. В итоге что? У нас 7 лет уже войны. Давайте возьмем 2021 год. Снова сегодня не стоит вопрос о предоставлении нам ПДЧ, говорят коррупция и так далее. Заключается соглашение по Северному потоку-2. Нам что-то там говорят про зеленую энергетику. 1 миллиард долларов, какие-то опять гарантии, которые опять же четко не прописаны, как в Будапештском меморандуме. И складывается такое впечатление, что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих, и очевидно, что каштаны из огня за нас никто таскать не будет. Розумієте, я повністю погоджуюсь з тезою, що нам треба про себе перш самим думати. Ніхто за нас думати не буде. Але навіть цей візит, який планується, він має супроводжуватись тим, щоб сферу безпекову, яка зараз існує, яку Росія повністю ігнорує, поновити, щоб Штати вклинились і війшли в цей процес. Тому що Росія вийшла з договору про відкрите небо, про звичайне озброєння, про ракети середньої-меншої дальності. Тобто вона живе канонами своїми, ігноруючи міжнародні закони. Штати ми можемо зараз активізувати і сказати: шановні, давайте якось впливайте. Ви ядерна держава, Росія ядерна держава. Тлумачте, що давайте жити по законам міжнародним, а не по законам Росії. Не так, як Росія прийняла закон, що акти внутрішні вище, ніж міжнародні. Те, що можна застосовувати збройні сили поза межами Росії. Штати, скажіть своє «я». Ми не проти того, щоб, звичайно, щоб розміщати бази на нашій території, це має бути рішення Верховної Ради, тому що так однозначно ніхто не розмістить. Але кроки, які мають зробити Штати, ми маємо їх просити і закликати. В тому плані, що не діє нормандська
четвірка. Штати, підключіться, будь ласка, до того процесу. Не реагує Німеччина на ваші заяви, ну, відносно Північного потоку. Подумайте, як сказати так, щоб вона прореагувала на ту заяву. Тим більше економічні інтереси, ви бачите, вони для Німеччини вище, ніж будь-які політичні і безпекові. Да, сьогодні так. Саме так. От. Тут Штати можуть своє слово сказати. От. Я в тому плані, щоб їх потенціал задіяти для зміни безпекового режиму як в Європі, так і в світі в цілому. Щоб не домінувала Росія і не диктувала свої умови, а щоб Штати теж могли своє слово сказати. А как вы видите, как сегодня Запад может заставить вернуться Россию в международное правовое поле? У нас буквально 4 минути. Я думаю, розумієте, перш за все, це все-таки санкції. Так, от. Росія в тяжкому економічному стані знаходиться зараз. От. І на неї можна впливати. Да. От. Але маріонеточні такі дії і Франції, і Німеччини, коли словесно підтримують, а насправді от, ніяких дій на нашу користь не робиться. Ну і, звичайно, питання, яке вже виникло, треба формат Мінський міняти. Тому що, зрозуміло, він недієвий. 7 років ми бачимо, що зрушень немає. І в тому плані створення нового формату, я думаю, наш президент може з президентом Штатів обсудити, на моє бачення, і знайти нові ходи, які б були більш дієвими і ті гаранти забезпечували. Тому що те, що нам пропонують, от, в тому ж плані озброєння, ну як дали джавеліни, вони на Яворському полігоні заходять. Для чого вони потрібні? Вони мають нульовий ефект. От. Я думаю, от саме в плані пошуку і підключення Штатів до впливу на Росію, цей візит має перспективу, на мій погляд. Має мати. Так само, як і розвиток ракетно-космічна галузь. І ми, і американці, ми в цій сфері зацікавлені. Галузь літакобудування. У нас американці орендують наші літаки для своїх перевезень, в тому числі контингентів військових. Питання кораблебудування. Тобто в нас є такі стратегічні напрямки, де ми можемо знаходити спільну мову. І де є зацікавленість, на мій погляд, Штатів. Тому що на фоні конфронтації Штатів і Китаю ми можемо виступати з країною, яка є приваблива в розвитку стратегічних галузей. Дякую. Дякую вам дуже, пане Анатолію. Спасибо большое, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Анатолій Матвеєв, генерал-майор у відставці, голова правління громадської організації «Ветерани військової контррозвідки України». А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся сейчас буквально на 30 секунд. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Самые последние актуальные новости сейчас, а далее мы вернемся в эту студию после новостей и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Коршкенджа.
Без регулярного харчування бранці зазнають тортур. Про це заявила адвокат Емінія Вамілєва після розгляду справи 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі і спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. За словами адвоката, бранці вивозять з СІЗО рано вранці, не даючи змогу поснідати. Обід також не дають вчасно. В сухпайках, які передають конвоїри, присутня їжа, яка заборонена до вжитку мусульманам. За словами бранців, лише по завершенню засідання вдалося повечеряти і лише кабачковою ікрою. Через голод політв'язні почуваються зле. Высказали, у Руслана Сулейманова случился просто сильный спазм сосудов головного мозга. Он жаловался на дикую страшную боль. Он просил конвоиров, чтобы ему предоставили хоть какое-то лекарство для того, чтобы снять вот эту страшную головную боль. Он сказал, я был в таком состоянии, что я был в отчаянии. Я просил, дайте мне что-нибудь, чтобы мне стало полегче. Не было предоставлено никаких медикаментов, потому что и он с собой ничего не смог взять. И они, вот, как я сказала, ели исключительно только вот эту кабачковую икру, потому что другие продукты, которые находятся в этом сухпайке, они содержат, ну, будем говорить так, нехаляльную еду, свинину, и поэтому они ее есть не могли. Ну и представьте себе, за весь день, начиная с 7 часов утра до 16:30, люди ничего не ели. И только вот приняв еду вот в этот момент, естественно, у любого здорового человека будут подобные проблемы со здоровьем. Так званого таємного свідка допитати не вдалося, натомість окупаційні прокурори почали представляти докази. Про це заявив адвокат Еміль Курбєдінов після розгляду справи 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. В якості доказів провини бранців прокурори представили записи прослуховувань. На деяких записах обговорюються релігійні та політичні питання. Також чути голоси дітей та жінок. Родичі бранців наголошують, що записи поганої якості, здебільшого зі сторонніми шумами та музикою. Я просто этим возмущена, что на основании вот этих шумов, непонятных разговоров, даже в этой аудиопрослушке невозможно было различить, кому принадлежат те или иные голоса. И вот на основании всего этого нашим мужьям грозят баснословные сроки от 15 и вплоть до пожизненного лишения свободы. Брав участь в обшуку, але ні зброї, ні вибухівки не знайшов. Про це заявив співробітник окупаційного ФСБ Олександр Бойко у Південному окружному військовому суді, що в російському Ростові-на-Дону. Його допитали у справі Еміля Зієдінова, якого через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі. За словами ФСБівця, єдиним доказом буцімто планів Зієдінова по поваленню влади в Росії є проповідування ідей Хізбут Тахрір. Бранець, за словами ФСБівця, залучив до цього одну людину, але згодом виправився і додав, що кількість залучених до осередку людей не встановлено. На більшість питань традиційно відповідав, що не пам'ятає, а самому бранцю не давали поставити питання. Со стороны Зиядинова Эмиля был задан вопрос, как вы понимаете вообще слово терроризм, но этот вопрос не был раскрыт из-за того, что судья отклонил этот вопрос, сказав, что это не относится к делу и не разрешив его раскрытию. 15 викрадених життів. Фотовиставку з історіями зниклих безвісти в окупованому Криму представили на площі Ринок у середмісті Львова. Ахмед Бекіров був сусідом зниклого Ервіна Ібрагімова. У 2016 році Ервіна викрали біля його дому у Бахчисараї невідомі у формі окупаційного ДАІ. Взяли його машину і витащили, і повели в той ліс, де ми з родиною гуляли. І прям це камери показували, все це показувало. І у мене щось защеміло в серці, і я думаю, як це може бути? Батько його показував телефон, як його погрожували йому, як йому такі речі брудні писали. І досі батьки і Ервіна, вони чекають на повернення. Викрали восени 2014 року Ісляма Джепарова та Джевдєта Іслямова. На 2014 рік Іслямові було 19 років.
тобто і його брат Джевдет. Я теж з цього села. Він говорить наголос про всі ці злочини. І цілком зрозуміло, що це хлопці, які просто йшли вдовж свого села по трасі. І є свідки, які бачили, як під'їжджає до них військова машина, як люди в уніформі просто насильно запхали цих двох підлітків в автівку. І після цього їх ніхто не бачив. Зрозуміло, що це намагання залякати. На виставці 15 світлин та історії людей, які за час окупації Криму зникли безвісти. Всього за той момент зафіксовано 44 випадки, коли люди зникали. На сьогоднішній день доля 6 відома, їх вбито, причому це насильницька смерть. Частина цих людей, 19, були знайдені, дехто з них знаходиться в в'язницях. Є у нас також факт екстрадиції на материкову частину України. Щодо цих 15 людей, то досі ми не знаємо, де вони знаходяться. Чим важлива для мене така виставка, це тим, що не тільки жителі міста Львова, а й вся Україна не забувала, пам'ятала, що в нас на сьогоднішній день є загроза кримським татарам або жителям Криму, українцям, росіянам, всім, хто населяє Крим, ті, хто не згідний з режимом окупаційної влади, що їм є загроза. Раніше історії 15 викрадених життів демонстрували у Києві, Бердянську та Чернігові. Згодом її покажуть у Херсоні. Від вогнепальних осколкових поранень загинув український воїн. Його ушпиталили у важкому стані, але врятувати життя не вдалося. Це друга бойова втрата українського війська цього серпня. Ще 2 бійців поранені і нині під наглядом медиків. Окупанти також масово били з артилерійських систем та важких мінометів поблизу обох Водяних та Нью-Йорка, що на Донеччині. На підступах до Мар'їнки застосували протитанкові ракетні комплекси. Крім того, загарбники відкривали вогонь по житловому кварталу Новоселівки 2-ї. Про це повідомив очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. Під вогнем окупантів загинув 86-річний місцевий житель. На обстріли противників українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 11 серпня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Біля Новомихайлівки російські окупанти застосували артилерійські системи калібру 122 мм. Бойових втрат серед наших захисників немає. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Адаптивний карантин продовжено до жовтня. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України на тлі зростання кількості госпіталізацій та важких хворих ковідом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль додав, що епідемічна ситуація цілком контрольована урядом. Зокрема, готуються лікарні, а майже усі ліжка мають підведений кисень. Крім того, за словами прем'єра, окремо закуплено 15 тисяч кисневих концентраторів для лікування українців амбулаторно. Також Денис Шмигаль відзначив пожвавлення вакцинації. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. Поставки відбуваються регулярно, як за рахунок державного бюджету, так і у вигляді допомоги наших міжнародних партнерів та друзів, за що ми дуже вдячні їм. А окупаційна влада Криму дещо послабила карантинні обмеження на півострові. Указом Сергія Аксьонова дозволили роботу аквапарків, а в окупованому Сімферополі ще й фудкортів та атракціонів. При цьому навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади на півострові щоденно фіксуються близько 600 нових пацієнтів з ковідом. За даними очільниці окупаційного Кримського Роспотребнадзору Наталії Пеньковської, значно збільшилася захворюваність у Совєтському та Красноперекопському районах, а найшвидше хвороба поширюється Ялтою. Там середньодобові показники більш як вдвічі вищі, ніж навіть у сусідній Росії.
На олівці окупантів управління освіти окупованої Керчі збирає особисті дані школярів для ФСБ. На вимогу головного окупаційного освітянина міста Віктора Дахіна директори шкіл зібрали імена, прізвища і по батькові учнів від 12 до 17 років, а також дати їх народження та номери мобільних телефонів. Копії вимог і додатки до них отримало місцеве видання. У документі повідомляється, що повноваженнями ФСБ передбачено отримання персональних даних без погодження. Втім, батьки школярів обурилися таким вимогам окупаційної влади. Вже 42 людини загинули в результаті лісових пожеж у Алжирі, у тому числі 25 військових, яких направили гасити вогонь. Ще більше осіб дуже постраждали. Не можу сказати, що ми перемагаємо вогонь, але боремося з ним усіма силами, і хай допоможе нам Бог. Пожежі на півночі Алжиру почалися в понеділок. Вогнище десятки, в цілому приблизно 50 пожеж у 16 провінціях країни. Влада впевнена, що це був умисний підпал. Гірський регіон Кабілія на сході від столиці майже повністю покритий густим димом. Місцеві жителі намагаються відвоювати у стихії вцілілі будинки. Ми боремося з вогнем, щоб захистити хоча б будинки. Ми евакуювали людей похилого віку, а самі, як бачите, залишилися. У нас тут 3 загиблих, в іншому селі ще 4, лікарня переповнена. Місцеві жителі, які тікають від пожежі, селяться в готелях, хостелах та будівлях навчальних закладів. Влада Алжиру планує запросити міжнародну допомогу в гасінні пожеж. Ці юні танцівниці не забувають традиції. У Киргизстані проводять фестиваль Аталар-Ізи або «Спадщина предків». Аталар-Изи – это как бы возрождение нашего кыргызской духовности. То есть возрождение то, что нам осталось от предков наших. Это наша национальная одежда. Одежда именно для нашей молодежи, для наших девочек, чтобы мы воспитывали их с самого рождения, именно в кыргызском духе. Цього року фестиваль присвячено важливій ролі жінки в історії киргизького народу. Вона берегиня сімейного вогнища і працьовита робітниця. Сьогоднішні дівчатка – це завтрашні матері. Ми повинні навчити їх, як бути мамами, виховувати героїв і ростити гідних дітей. А в цій юрті можна послухати традиційні пісні. Під їх звучання уявляється нелегке, але водночас яскраве кочове життя. Ну а молоді киргизи люблять помірятися силою і спритністю. Одна з найпопулярніших національних ігор називається «Кокбору». У неї зараз грають на фестивалі. Учасники змагання борються за тушу козла. Оволодівши нею, треба закинути її в так званий казан, який грає роль воріт. Нам дуже сподобалось. Найбільше вразили костюми, пісні, танці і кінна гра «Кокбору». Вона теж дуже видовищна. До фестивалю Аталар-Ізи щорічно долучаються гості з усього Киргизстану, а також закордонні туристи. Творіння епохи бароко знаменитого скульптора Йогана Пінзеля і його учня Франциска Оленського представили в Києві. Это искусство, которое дает вот эту динамику. Динамика в том, что это такая летающая, это как ветер. Видите, они все не окаймлены ничем, нет никакой статики. Одна з 2 представлених скульптур Пінзеля – голова ангела. Спочатку майстер створив фігуру висотою 2 метри. Вона і інші скульптури були встановлені на вівтарі в одному з костелів Івано-Франківської області. Пізніше майже всі були знищені за радянських часів. Їх пустили на дрова. Нам необходим катарсис, очищение. И вот мы проходим свое очищение через, наверное, искусство настоящее. Я говорю о высоком искусстве, я не говорю про искусство, которое сегодня связано с массовой культурой, которое становится контентом для інстаграмів. Йоган Пінзель – найвидатніший український скульптор 18 століття. Багато його робіт прикрашають храми. Ми знаємо, що стиль бароко створений для того, щоб людина увірувала. І справді, спостерігаючи за скульптурами майстра Пінзеля, ми можемо пережити оцю фазу найвищої трагедії, найбільшого переживання, пройти шлях очищення мистецтвом. Він переживав кожен образ, і за рахунок його пережиттів
як я вже казала, пластику, особливої роботи з формою, завдяки знанню досконалому анатомії, він міг донести ці емоції до вірян. А ця скульптура називається «Свята Анна». Цей фрагмент скульптури ілюструє апокрифічний епізод, коли свята Анна навчала Діву Марію читанню. І в одній руці вона тримає, у лівій руці вона тримає святу книгу. На жаль, права рука втрачена. Скульптури привезли з Львівської національної галереї, де зберігається найбільша колекція творів Пінзеля – 40 робіт. Експозиція представлена в рамках фестивалю «Букет Київ Стейдж». Тема «Ми між минулим і майбутнім». Є тут і роботи сучасного скульптора Олександра Животкова. Виставка проходить в національному заповіднику «Софія Київська» до січня 2022 року. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ассаламу алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылатыр телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасыны сейретесін. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбетеке бөлігімізні Қырым татар тілінде алып бара жақмыз ве сонки хаберлеріні музакире етежекміз. Әлбетеке сонки вақытлары ен музакире етілген меселелер сырасында Қырымның ақыбеті насыл олажақ ве бұл Қырымның ақыбеті насыл олмасы үшін, ақыбетінің кележеге асылда парлақ олмасы үшін анги бар әрекетлер yapıla ve elbette ki bu mesele etrafında Kırım platformasını anmamak olmaz. Ukrayna'da demek Kırım platforması çerçevesinde çok faaliyetler alıp barıla. Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitri Kuleba bugün bildirgenine göre daha 4 Avrupa memleketi Kırım platformasına geleceğini bildirgen. Endi onların miqdarı 38. Keliniz Dmitri Kuleba'nı dinleyik. Учого саміту Кримської платформи щойно зросла до 38. Ще один європейський партнер надіслав підтвердження. Продовжуємо працювати над збільшенням підтримки Кримської платформи та кількості її засновників. Faaller ve aqorçalayıcılar Kırım Gayesi Teşkilatı'nın aqorçalayıcıları Kırım Platforması'nın iştirakçılarını Yarımada'nın cemaati adından böyle müracaatta bulundu ve o'zining umutları, beklentileri hakkında fikirlerini bildirdiler. Keliniz onların müracaatının küçük bir kısmını dinleyek. Необхідно докласти усіх зусиль для того, щоб Кримська платформа стала регулярною міжнародною подією. Щоб у році був хоча б один день, коли всі порушення прав людини на окупованій території стають головним предметом уваги цивілізованого світу. У першу чергу з питань, пов'язаних з політв'язнями, викраденими і свободою слова. Bizler canlı bağda Kırım Gayesi Teşkilatı'nın temsilcisi Abdurishta Gajiparov var şimdi işgal edilgen Kırım'dan. O bizlerge tafsiyatlıca bu müracaatın gayesi hakkında tarif edecek. Abdurishta, assalamu alaikum, merhabanız. Abdurishta, ne için işte böyle Kırım Gayesi teşebbüsü tarafından Kırım Platforması iştirakçılarına müracaat etmek gerekliğini duydunuz? Yani gayeniz, maksadınız neden ibaret bu yönelişte? Şimdi bunda bizde Kırım'da yani bir teşkilat kurulup geldi, Kırım Gayesi degen. Biz bir ay toplaşıyız, sonki aylarımızda bir toplaşımızda bu kanun lekasız bu işlegen edik. Sonki toplaşımızda bu Kırım platforması hakkında var oldu. Neler bekliyoruz, nasıl umutlarımız var, işte öyle nasıl bekletiyoruz bizden. Evet, bunu yaxşı ki Türk'ün bugün açarımız gibi başta bir kanun kabul edildi. Ama bu platforma olsa o kanun olurdu mu olmazdı mı? Bu gösterdik ki teşkilatlar mı ya da devletler mi sarılıp alsa bizim etrafımızda galiba da Ukrayna biraz başkaca davranacak ve belki bir yaxşı bir dekimde olur. Umutumuz var. Bu şeyden
Onda sokakta aykırı bir müracaatımızdan. Son da ne var? O hapishaneden çıkan insanlar hakkında. Bir yere geçti, bir yere o kadar değil. Onun için kim bilir? Bu devletler şimdiki 37-38 bin devlet eğer bu Alo. Alo. Abdurreşit sonki cümlelerinizni ne yazık ki eşitmedim. Daha bir kere tekrarlayabilirsiniz mi? Bah üzüldü de. Bana Kırım'da kapalı insanların, hapishanede olan insanların dikkatlerine evet ona şimdiki bu 37-38 mi devlet Yok üzülen yazık ki bah. Ama ben... Onların korunlarına, bala çağrısına ya da işte böyle bu devletlerin büyük destek olurdu değil mi? Umutumuz var. Onun için biz de büyük umutlar destek bu platformadan kazanacak şeylerimizi de. Onun için dikkatle etmemiz bekliyoruz. Bu nasıl orada işte kendi ne var? Yaxşı olur devlet bu platforma bir daha toplaşıda olmasa da devamlı işlediğim bir o yerinde bir ofisin bir şey olsa ama galiba da olacak o şey. Olsa da evet yaxşı olsun. Konuşup durup uygulayıp yapardıklarla beraber. Anlaşıldı. Çok sağ olun Abdurreşit ağa bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ne yazık ki bah yaman olğanı sebebinden biz çok laf etip olamadık ama esas gayem anlaşıldı. Abdurreşit Jeparov Akkorçalaycı bizle canlı bağdaydı. Studiyamızın musafirini isiyap takdim etmege hazırım. Kırım Tatar Milli Meclis azası Riza Ağa. Selamun aleyküm, hoş geldiniz Riza Ağa. Aleykümselam. Allah razı olsun. Riza Ağa, şimdi beraberlikte oturup Abdurreşit ağa Jeparov'nu dinledik. Onun umutları var. Aytkanına göre Kırım platformasına, Kırım adından, Oz adından, işte Kırım gayesi temsilcileri adından bu platformaga çok umutlar beslegenini Kırım'ın bugün biz göremiz. Hatta siz görgendirsiniz geçenleri Ahmedjet'nin kirişinde insanlar işte biz Kırım platformasını destekleyimiz degen böyle bir şiar yazdılar. Buna da bir cesurluk gerek diye düşünüyorum. Ama herhalde bu Kırım platformasını beklegenini gösteriyor. İzbat olarak bunu işte getirmek mümkün. Siz de böyle yani umutlar besleysiniz mi? Çünkü siz mında noktada bulunasınız. Yani bu faaliyetlerinin böyle epicentrinde bulunasınız deyip aytmağa mümkün. Geliniz böyle sualden başlayayım. Kırım Tatar temsili organımız Kırım platformasının çalışıp başlaması, Kırım platformasının faaliyeti, teşkil etilüvü çerçevesinde kayda bulunu? Bir hazırlık gitti ama bana ben dostumuzu dinledim. Bir onun yüreğinde çok şey var aytmağa ama yazık ki böyle efirde aytsa anda kim neler başlayacak. Ama Kırım platforması nasıl başlamak gerek? Ben özümcasına bir senaryo koyayım. Birincide Kırım platformasında Ukrayna taraftan nasıl etip Ukrayna bu alga kaldı? Neler kaçırıldı? Neler halkara hükümetlerden yardımlar yapılmadı? Nasıl Ukrayna'nın durumu idi? Onun için o sebepler için bu işgallar Kırım'a kirgenini kıskadan uzatmayı bir analiz aytıp çıkmak gerektir. İkincide son başlamak gerek nasıl etip Kırım'ı ve Donbas'ını boşaltmak ve Kırım'ı kaytarmak. O mutlaka birinci sual olmak gerek. Bu birinci aytkanın bu vodnaya çağız olacak. Birinci sual bundan başlamak gerek. İkinci yerde başlayacak halkara horçalamak sualini kotermeye ve onu bakmaya. Niçin birinci toprak meselesini? Eğer toprakları kaytarılmasa, işgallar çıkarılmasa Kırım'dan anda halkara hakkı da bakılmaz. Hem o devamı eter bir parça adamlarını boşaltsalar bile
tez vakitte yılın sonları ya da hapslerini doldururlar başka adamlar. Yani temel problem bu işgal. Temel problem toprak kaytarmak. Ama nasıl etip onu kaytarmak gerek? Bu yerde yana da Ukrayna taraftan ben belirtsem keskin açılmak gerek. Birinci yerge koymak gerek Budapest Memorandumu. Çünkü yader potansiyeli Ukrayna'dan almasaydı Ukrayna bu alga kalmayacak idi. Onun için bu birinci aytılmak gerek de garantların adları da aytılmak gerek o yerde. Utanmayı, sakınmayı doğrudan gözge bakıp aytılmak gerek. Son bu suali müzakere etken son düşünmek gerek. Neler yapmak gerek? Ukrayna toprakların arka kaytarmağa, aneksiyanı toktatmağa, bitirmeye. O yerde çeşit yolları var. Ya da garantlar o yerde aytmak mümkündür. Bizim hazırlığımız var, öyle de mümkün. Onlar hazır olup gelmek mümkündür. Biz böyle adımlar yapacağımız da bu Kırım'ı mutlaka tez vakitte kaytarmak için. İkinci eğer öyle bir hazırlıkları olmasa Ukrayna taraftan aytılmak gerek. Sizler garantiye verdiniz ama becermediniz. Ana aşinçek yana da eğer siz becermediniz, şu çeşitli laflar ola onun etrafında sanki o da gavur diye girerken bir şey diye girerken memorandum iken yuridik tarafta ama da Ukrayna becerdi de o memoranduma bakıp o raketaların yader raketalarından boşalttı hükümetini. O kurtuldu onlardan. O becerdi ama o becergen son bu garantlarda yerine gelmek gerekler. Garantiye teritoriyel целостности onu göstermek gerekler. Onun için ya da onlar bir yeni bir deklarasyon aytmak gerekler. Eğer de Rusya buna yarım yılçı Kırım'dan çıkıp başlamasalar biz başlayacağımız Ukrayna'ya razılık verip yana da yader raketlerini hazırlamak ve Ukrayna'da yerleştirmeye hem ona da bizler yardımcı olacağımız. Birinci yardımcılar Amerika'nın Büyük Britanya olmak gerek. Ama bu sizin onu aytılmak gerek bilirsiniz mi? Eğer de bu Ukrayna taraftan böyle aytılmak gerek. Ondan sonra yana müzakereler geçer, böyle olmaz der, olmasa son ikinci teklif olacak. Bu Kırım platforması çıkaracaklar Совбезге, Совет Безопасности ООН mutlaka bu sual bakılmak için. Провести слушание в ООН Совете Безопасности. Bu müracaat edip çıkacak bu Kırım platforması adından. Ben bilesem herkes anda ona kol tutarlar. Ama anda Rusya'nın hakkı var bunu kapatmaya razılık vermedi. Onu da getirmez. Daha çeşitli laflar var. Mesela bir fikirler var. Ben o tarafın terenci ogreni bulmadım. Ama eğer de Ukrayna için kaysa bir hükümetki baskınlık yapsalar o zaman bu veto dese anda çalışmaya degen laflar da var. Neyse. Eğer o veto koyacak olsalar Совбез'de, yaxşı Совбез'de veto ne koyacaklar? Kaysa bir kararlarına. Ama Совбez de onu beceremezse ya da olmasa Совбез diyecek. Biz bunu böyle vetodan çıkıp olmayımız. Halkara mahkemeye bu işini bereye bakılsın da bütün dünya halkara mahkemesinde bu memorandum, bu Ukrayna'nın alı, bu işgallık, bu aneksi anda bakılsın. Eğer böyle bir büyük mahkeme açılsa
açıktan bütün hükümetler o mahkemede iştirak etseler, ben bilesem o mahkemenin kararı mutlaka Мына бақыңыз, мында çıkacaktır. nasıl problema var. Demek, bir taraftan eğer böyle bizim demek ittifakdaşlarımızla biz pretenziyalarla laf etmeye başlasak, birinciden bu ittifakdaşlık meselesi bozula bile bu bir. İkinciden, halkara böyle bir mahkeme bile karar alsa bile zaten Rusya onu yerine getirmiyor ve biz iki taraftan da gayip etmezmiz mi? Yok. Birincisi halkara kararı çıksa Rusya elbette onun sözünü dinlemez ama Amerika ve Büyük Britanya onun kararının dinleyip işlerini alıp baracaktır. Ama onlar bizim esas Ukrayna'nın esas ittifakdaşları olarla biz münasebetlerimizni bozarmız. Yok, bozmaya olmasa 50, 100 yıl ya da 500 yıl bekleyek mi aralarımızı bozmayı, doğrudan laf etmeyi bunlar şeydir. Öyle şey olmuyor. Yok belki de Eğer de- yok belki de başka usullarını kıdırmak Başka gerek. usullarını biz Usullarını bekledik. mümkün. Sanksiyalarını korduk mu? Korduk. 7 yıldan beri yani 8. yıl gerek. Sanksiya bana neft düştü bir şey. Neft alsa 80 dolara düşecekler. Ama hiç Kayıp olmasa olacaklar dedi. Yok. Hiç olmamasından böyle şekilde olması bile yaxşı değil mi sizce? Nesi yaxşı kanaatin? Hiç olmamasından. Yok toxta. Nesi yaxşı? Siz bana tarif et. Nesi yaxşı? Kırım'ı aneksiya yaptılar. Bizim halkımıza ağırlık getirirler. Bizim yaşlarımızı mahkemelerge kapatarlar. Şüphesiz. Donbass'ta cenkler adam öldürürler. Buna yakında yana bir atışlar oldu. Onlar toxtatmaylar. Ondan da başka hazırlık tutarlar. Yana Ukrayna'ya bir boyu baskınlıktan girmeye. Onlar tınmayacaklar. Eğer onlara bu Kırım Ya eğer biz platformasına ittifakdaşlarımızın aramızını bozsak, bu Rusya'nın daha da apetitlerini bizge daha da çok hücumuna kart blanş vermez mi? Yok, biz o yerde yalan aytılmayacaktı. Doğru aytılacak közlerini. Bir anda yalan, uydurma Yok, laf doğru olmayacak. aytmak bu bir zaten. Yok, doğru aytmak bu bir zaten bunu aytarlar ama darılmak onlarını mahkemeye vermek bu. Ya doktor, size en yakın soyunuz, komşunuz gelse borçka para alsa sizden raspiska da vermişse sen ona iş anlarsın. Ayda verdim buna bir yıldan mı ya bir aydan mı kaytaracağım diye. Keçe vakit kaytarmay, aytasın kaytarmay, yalvarasın kaytarmay, kucaklaysın kaytarmay, son yapaysın kıdırasın başka yolların, mahkeme yolların kıdırasın, onu mecbur etmeye, kaytartmaya. Eğer o tek bu borç değil, başka her yerde öyle, dünyada öyle. Eğer bir business partnerler o araları bir anlaşmalar yapsalar da onu becermesi, para meselesi ortaya çıksa, ne yakın olsalar da Amerika Büyük Britanya arasında bir böyle anlamazlık çıksa ne yapacaklar? Mahkemeye verecekler. Birbirini o mahkemeye vermek o yaramazlık yapmak değildir. O arttan bıçak vurmak değildir. O közge bakıp yana bu halkara kanunlarla mahkeme bakılsın diyecekler. Anladınız Ben mı? anladım sizin Onun için fikrinizi. ona ve bizim dostlarımızın canları ağırmasın, dinlesinler, baksınlar, açsınlar ya da biz bu halkara mahkemeni sayamız ve onun kararlarını becerecek miyiz? Ya da açsınlar biz becermeyecek miyiz? Bana Rusya böyle konstitusya böyle şeyler kirgizdi. Verhavenstvo prava za Rusya'yı. Biz de öyle yapacağız. Ben anladım sizin fikrinizi. Ben anladım. Elbet bunda muhakkak can vardır sizin gayeleriniz, fikirlerinizde de var zaten. Ama ya bu mahkeme nasıl bir karar çıkarmalı da bu kararga bizim ittifakdaşlarımız İngiltere olsun, Amerika Birleşken Devletleri uysun. Yani ne olmalı bu kararda sizin fikrinizce? Ki Budapeşt memorandumunda yok. Bu kararda onlar aytacaklar. Sizin imzanıza bakıp Ukrayna yadır silahın berip gayip etti. Sizin imzanızga prezidentler imzasına işanıp böyle ağa kaldılar. Sizin imzanız koyganlarga 15 bin adam joydular. Sizin imza koyganınızga toprakların joydular. Ana siz ne yapacaksınız?
nasıl etip kaytaracaksınız? Ya sanksiyalarını öyle keskin yapın, hattı yapın, Rusya dayanmasın, yarım yıl içinde kollarını kotersin de kaytarsın her şeyin yerini. Ya da Ukrayna'ya ya silah versin, asla Ukrayna'nın silahın militarizasyonu kotertsin, böyle adımlar yapmak gerek. Ukrayna özünü horçalap olmaz bugünkü bakanda. Yana da laf getir, çeşit laflar getir. Bana Severny Patok da şey açılacak. Bu nasıl şeydir? Aslında anlayısın mı? Eğer bunlarga böyle bir yanı bir yoldan gelmeseler hükümetler Ukrayna'nın alı bek yaramay olacaktır ya da bekleyecekler ne zaman Rusya'da demokratik güçler gelecektir ama ona da inanç boyu yok. Çünkü öyle hükümette ya birden bir revolüsyon başlar demokratiya gelir. Ama öyle keskin FSB'nin öyle güçlü FSB'nin anda revolüsyon da olmaz. Onlar yol vermezler. Onun için bu halkara mahkemeye bakıp onların kararlarına çıkarmak gerek bütün dünyada. Ondan sonra Amerika mesela ya da Büyük Britanya diyecek biz yaxşı yapmamız yapmasınlar. Ama onlar bu özlerinin taraftan bir mahkeme kaysı bir yerde yapacak olsalar onlara aytacaklar. Siz özünüzün bu mahkeme kararlarını becermeyesiniz. Ya isteysiniz belge mahkeme işlerini açıp işlerinizi çözmeye gidip buraya laf olacaktı. Ben belesem bu benim fikrim. Ama anlamak gerek ki onlar da özünün menfaatini birinciden düşünüyor. Ana onun için diyeyim neden başlamak gerek? Birinci vodnaya часть Ukrayna taraftan çıkıp aytmak gerek. Bu ne için böyle algı kalganımız. Şimdi bu Kırım platformasına kaytacak olsak, Rizaga bu meseleden başladık. 38 memleket endi geleceği belli oldu. Sizin fikrinizce çeşitli türlü memleketlerinin bu platformada nasıl şekilde takdim, yani nasıl seviyede takdim edileceği platformanın semereliğine tesir edecek mi? Mesela olarak Amerika'dan Biden'ı bekleyedik, Kamala Harris'ını ya da Anthony Blinken'ı ama nakliye nazire geleceği belli oldu. Yani buna bağlı mı platformanın semereliği ya da yok? Zaten gelgenler devletin pozisyasını işte takdim edilir. Bağlı. Eğer prezidentler gelseydi Biden, Büyük Britanya'nın prezidenti, Türkiye'nin prezidentleri gelseydiler bu platformada bir güzel kararlar birden alınacak. Ama kelseler onların yardımcıları, başka delegasyalar kelseler, ola bu platforma geçecek tanışuf platforması olacaktır. Bu çıkarılan suallerini herkes dinleyip yazıp alıp biz konsultasyon yapacağımız o hükümetlerimiz gidip alıp gidecekler, o hükümetlerini anda bakılacaktır. Evet son bu proses uzayacak. Onun için böyle da olacaktır. Ben belirlemeyeyim da bir prezidentler geleceğin birinci keresi ama hazırlık yapıp ikinci konuşumda ben belesem daha bir prezidentler gelmek mümkündür. Çünkü onlar koterilgen suallerini hazırlık yapıp o hazırlıktan gelip kararlar çıkaracaktırlar. Mına geçenleri siz de eşitkendirsiniz bu mesele etrafında da birkaç suallerim var. Aleksandr Lukashenko'nun Kırım etrafında aytkanlarını dinlediniz mi bilmeyeyim ama geliniz beraberlikte şimdi daha bir kere hatırlayık onun aytkanlarını ve bu mesele etrafında da birkaç sualim olacak. Я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России
признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит. У меня руки развязаны, и Крым, и все остальное. Evet. Mında bence sözler bile gerek. Ne diyorsun? Birinci kere bu aytты Budapest deklarasyasına imza koyganına o yerde iştirak etmegendir. Bilmem belki sonuna bir ayrı bir yazı yazıp yibergendir. Öyle de mümkün. Onun haberim yok. Ama özün alıp barışın beğenmeyim. Çünkü eğer Rusya yarın Kırım'da başlasa özünün firmaların kirgizip oligarklar çalışıp başlagan son o ne diyecek? Endi men razımın Kırım aneksiya olganın mı? Bu prinsipsiz laf, bilesizmi? O özün horçalay. O Putin'den sakınıp ben onun için Kırım'ı Rusya'ya saymayayım deyip özünü horçalay. Ama diğer taraftan saysa bile ayda tahmin yürsetelim ki Alexander Lukashenko mına men Kırım'ı Rusya toprağı deyip tanıyım dese bu ne deniştirir ki? Zaten onu hiç kimse Rusya'nın prezidenti olarak saymıyor, o legitim değil ki. Evet onu saymaylar ama medyada o tınmay medyada erkun açsan Lukashenko'nun lafı keti. Bilesizmi şimdi bugün akıllı belki fikirli padişahlar var, politikler var. Onlar çalışarlar ama medyaya çıkmaylar. No, по разным причинам. Biri beceremez medyaya çıkmaya, biri asla sakın o medyadan işini becerip. Onun için medya o da bir silah gibi bir şeydir. Eğer Lukashenko erkun medyada çıkışlar yapıp bütün politikum onun etrafına laflar etken son evet onun lafları da az bir şey tesirli deyip biri kule, biri kulak asmay. Ama ne olsa da o böyle laflar etti. Ona bakıp son bunun aytkanına biri diyecek. Ana bakın eğer Rusya'ya girmek gerek mutlaka Lukashenko'nun sayması değil. O diyecekler buna biz bu taraflı kaçırdık. Şimdi banklarını kirgizeyik, firmalarını kirgizeyik Kırım'a başlasınlar çalışmaya da. Yani son Lukashenko gibi böyle boş ağızlar çıkmasınlar, bizim böyle bir uprok yapmasınlar diye belki onun için de teberredir. Mana bilesmanda da ne meraklı ne denişkenini. Çünkü bir müddet evvelsi yani sonki 7 yıl içerisinde Alexander Lukashenko Kırım'ın işte Rusya'ya sanki ait olganı meselesi etrafında böyle sükunetini saklaydı, neytralitetini saklaydı dep aytmaga mümkün ve bu mesele etrafında çok böyle açık müracaatlar, açık böyle açıklamalar hiç yapmagan idi. Şimdi vaziyet tamamıyla değişti ve Ukrayna'ya karşı böyle düşmanlık retorikasını alıp bara Alexander Lukashenko. Yani bu ne demek? Endi asıl da Rusya'dan başka hiçbir yolu olmaganını ayta bu aytkan sözleri bunun ispatı olarak analiz etmege mümkün ya da başka sebepler var. Putin ona yardım etmeseydi o çoktan onu değiştirecek edilir. Putin o yüzden spetsslujbalarının yardım verdi ve kulağına aytdı. Eğer inatlansan seni horçalamam işin bitti. Bu ondan sakına. Bu o prezident nesin kreslasın öyle bir netip tuta asla onunla beraber galiba nege varıp mezarlığa yatacak. O kadarlık bir muşkul adam oldu. Bazı politikler derler belki o fikri başı bir şey bozulgandır diye böyle de fikirler var. Onun için onu Lukashenko'nun asla uzatma lafın etmeye gereği de yok. O zaman böyle dedi. Ne zaman ona bir korkup kirgen son böyle dedi.
Yarın Pekinse yerine yana da böyledir. Öyle bir adamdır. Ona inanmak yok. Yazık. Ризаға дала фетмеге істегенім бойле бір меселе бар. Кеченлері өзінің Facebook сайфемде мен бойле лентаны кезер екенде, толашыр екенде көрдім. Сіз Гана ханым Юксель меле межесі рейсіміз Рифатыға Чубаров кеченлері Украина медениет назирі или бойле бір Коршув керчеклештіргенсіңіз, сізден де іштірак еттіңіз. Мұна не лаф етілді, насыл қарарлар анылынды ве насыл yönelişlerde işbirlik алып баралмасыны беклемек мүмкін. O yerde toplaştık, böyle bir fikirleştik. Ben öyle sayam. Nasıl bu Tamur halkların zakonu, kanunu çıkan son, onu nasıl etip çalıştırmaya, implementasyon yapmaya, onun etrafına müzakere edildi. Fikirler açıldı. Böyle bir iş, рабочая обстановка degen gibi böyle tanışıp çalışmalar başladılar. Onlar anda büyük sualler çok düşünmek gerek. Bu zakon çıktı ama nasıl eti bu meclisini bu zakonla çalıştırmaya? Meclis yuridik statusu yok. Registrasyon olmadı. Bunlarda aytıp giberdiler registrasyon olmak için ama biz deyimiz yok. Kayda registrasyon mu? O devlette, Ukrayna devleti. Yani bir devlet teşkilatı olarak, общественная organizasyon. Öyle olmaz. Hani hıdıralar nasıl etip çalışmalar. Birinci, evet bu laflarda, çıkışlarda meclis derler ama anda var olacak budget. Meclis halkımıza budget ayrılacaktır. Bilmem nasıl, ne kadar, onu da lafın etilmeyi. Ama onu temsili organ belgelemeli. Nasıl meclisin bank hesapları orijinin yok. Çünkü o yuridik taraftan registrasyon olmadı. Ana onu düşünecektirler. Belki ya siz nasıl görüyorsunuz? Mana cemaat teşkilatı olarak temsili organını Ukrayna devlet seviyesinde kaydetmek bu acayip bir şey deyip aytsam, bu da az kalır deyip düşünüyorum. Ben belirleyeyim bir fikirdemin. Meclis yanına olmak gerek bir komitet. O komitet registrasyon olmak gerek. O общественный, государственный bir status olmak gerek. Onun ustavında yazılmak gerek. Anda учредители этого комитета meclis. Именно meclis. Onu meclis kararının komitetke bu ustavın netip утверждать. Tazdıklagan son birinci imzalarda meclis taraftan mesela meclis reisinin imzası olmak gerek. Bu komitet daima meclis yanına meclisin kontrolü tübüne çalışmak gerek. Kim kirmeli o komitetke? O komitette birinci eğer komitet olsa bilmem ustavı nasıl olur belki правление olsa o правление'de meclis azaları mutlaka girmek gerek. Ama çalışkan adamlar böyle finansistler beceri bolgan adamlar yaşlar olmak gerekler. Çünkü anda kanunlarda bilmek gerek Ukrayna kanunların para bank hesapları nasıl açmağa, nasıl çalışmağa. Kırım fondu bu meselede koşulabilir mi? Kırım fondu bilirsin Kırım fondu благотворительная организация. Eğer Kırım fondu mümkün onu yapmağa ama yana da onun ustavın az bir şey değiştirmek gerek. Благодійный tarafın galiba almak gerek ve ustava bazı değişmeler girgizmek gerek ve o kolaylı olur edi правление meclis azaları olur edi çalışkan adamlar spesyalistler buhalterler juristler çalıştırmak mümkün edi mümkün elbet mümkün öyle de mümkün. Ya Rizaga mına temsili organға devlet bütçesinden ne kadar para ayrılması gerek olganını kim belgelemeli? Temsili organ mı?
o büdjet hakkındadan lafı ketmedi. Bana bu konuşup geçtik. Bagdan Alesi Bagdan'ın. Ana onlar çalışacaklar. Son bir zamanda o kabinde bir Minfin'le çalışıp bir büdjet ayrılacak. Ama endi mına yanı siyasi sezon başlayında kuzde Ukrayna parlamentosu bütçene bakmağa başlayacak 2022 senesine, o sebepten bunu yetiştirmek gerek değil mi? Bilmiyorum, bek sakınam yetiştirip olur mu? Sakınam. Böyle yetişten biz bu büdjetke de kirip olmamız. Onu tezi çalıştırmak gerek. Bir grup olmak gerek mecliste de spesyalistler. Onlar bütün gün mecliste olup çalışıp hazırlamak gerek proyekt büdjeti. Ne kadar kayda masraf olunacak, nasıl masraf olunacak, o smetalarını, proyektlerin verilecek Minfin'e ben öyle koyayım. Onlar da bakacaklar. Son bu büdjetke girmek mümkün gelecek seneye. Ama o bek tez çalışmak gerek. Bu yetiştin, bizim yetiştin, biz yetiştiremeyiz. Ana eğer de bu sualini mesela meclis taraftan böyle teklif edilse, böyle spesyalistler yanımıza toplaşsa, başlasa çalışmaya bu grupa, biz yetiştiririz. Ama tez hareket yapmak gerek. Bunun beraberinde bu kanunun çalışı başlaması için çeşit işte bu podzakonne akte de paydalar da onun üzerinde de çalışmalar yapılması gerek. Şimdi bu yönelişte faaliyetler nasıl? Anda da bu çok iş Anda çok var. maddeler çünkü var. Her bir maddenin çalışıp başlaması için her bir madde altında bu çalışma işleri yazılıp geçmesi gerek. Buna şimdi ben böyle bir koruyayım. Yapmak gerek büdjetini bizge bir projesini yapmak gerek de nasıl masraflar, ne kadar adam alıp bu çalıştırmaya alacağımız, onlarını çağırtıp onlara diyeceksiniz baştan çalışmaya. Buna siz bu büdjet projesine kirgizdik, büdjet geçken son utvirjeniye olgan son sizler aylığa başlayacaksınız çalışmaya. Böyle bir grupa gerek çalışmaya, perspektiva için. Bugün kelgenden ben ne kadar para alacağım deyip soramayacaklar. Onlar başlayacak çalışmaya, gelecekte aylık almak gerek, normal aylık almak gerek. Nasıl bu çinovnikler algan gibi hükümet adamları olarak da aylıkları güzel olmak gerek. Ana öyle bir grupa tez men bilesem kurmak gerek de onlar çalışmalarını başlayacaklar. Son bu tek men Kaydan insanlarını almağa bu grupa. Büdjet. Başka bölümlerine de çalışmak gerek anda. Juristler gerek. Международник juristler gerek. Onlar da çalışkaylar anda. Podzakonlu aktı onlarını hazırlamak gerek. Anda bek çok iş var. Evet ona bizim küçümüzden bugünkü mesela mecliske bakanda bizim küçümüz bunda men bilesem sınırlı. Bek azlık yapar. Çünkü meclis azaları çok Kırım'da. Onun için çetten yaşlarını, perspektif ballarını çağırtıp bu işe almak gerek. Öyle yaşlar var mı? Men bilesem Kiev'de bek çok yaşlar çok suları da şimdi çalışadırlar firmalarda bir yerlerde yerleşkendirler ama onlar bir yüreğini böyle bir patriotik olsa halkın için hizmet edecek hazırlık duysa onlar gelip avuşacaklar bu işe de var. Çünkü binlerden bizde yaşlar var onlar becerirler. Biz halk bilesiniz mi? Öyle atkan halk deginiz. Biz halk ketemiz, at gibi ketemiz o ge. Çünkü artımızdan hamçı değil, artımızdan kurşun keti. Onun için bizim yaşlarımızda bayağı okuganlar, bilgili soyları pek çoktur.
Çok sağ olun Ризаға. Студиямызға келгеніңіз үшін, суалерімізге жауап бергеніңіз үшін милимежи сазасы Риза Шевкеев студиямыздың мұсафиры еді. Сайғылар қадашылар, мен сене азықке бұл бөлікні еккүнлейім, бүгін информацион программасына еккүнлейім, ама яран ала қызмет ете көрішкен же сіз театр телеканалының экранлары башындан айрылмаңыз. Аман-аман 5 дақадан sonra yayınımızın Қырым татар тілінде заман информацион программасы девам ете. Sonra бұл студияда Прайм Мусаева olacak. Seyretiniz görüşkence. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa, eşit Kırım'ın dülberligini, kuşlar yırlap azbarından uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimnin kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, sen 9 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar
kalbi tek sana emanet. Ecdatlar yarını bağışla. Amin. Мабуслерге аш бермейіп, оларны азапларға чектірелер. Бұны адвокат Эмине Абамилева Ахмеджитте тутулып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп, терроризмде қабатланған Қырым татарларынан давасы бақылған сон айтты. Оның сөздеріне көре, мабуслерна сабадан сабалық аш берместен махкемеге алып чықалар. Үлелік ашы есе вақтында берілмей. Мабуслерге берілген аш пайында есе илал олмаған мақсулатлар бар. Оның үшін мабуслер тек сақыз қабағындан япылған, ezmeni ақшам махкеме топлашу биткен сон аш апылған. Ачызлықтан есе мабуслер ярамаған. У Руслана Сулейманова случился просто сильный спазм сосудов головного мозга. Он жаловался на дикую страшную боль. Он просил конвоиров, чтобы ему предоставили хоть какое-то лекарство для того, чтобы снять вот эту страшную головную боль. Он сказал, я был в таком состоянии, что я был в отчаянии. Я просил, дайте мне что-нибудь, чтобы мне стало полегче. Не было предоставлено никаких медикаментов, потому что и он с собой ничего не смог взять. И они, вот, как я сказала, ели исключительно только вот эту кабачковую икру, потому что другие продукты, которые находятся в этом сухпайке, они содержат, ну, будем говорить так, нехаляльную еду, свинину, и поэтому они ее есть не могли. Ну и представьте себе, за весь день, начиная с 7 часов утра до 16:30 люди ничего не ели. И только вот приняв еду вот в этот момент, естественно, у любого здорового человека будут подобные проблемы со здоровьем. Ишгалжилер прокурорлары гызлы шаатына соруға чекіп оламайып топланған делилеріні тақдим етіп башлады. Бұны адвокат Эмиль Курбединов Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризм ве Русияда әкиметні күчінен запт етмейін тылуында қабатланған 25 Қырым татарының давасы бақылмасындан сонра хабер етті. Мабуслерінің қабатыны таздықлаған избат олырақ лафларының сес язылары діңлетілген. Базы сес языларда дини ве сияси меселелер музакер етілі. Бұнен бәрібер баллар ве қадынларының сеслері ештілі. Мабуслерінің соплары сес языларының кейфиетіні шамата ве музыка бозғанны қайдеті. Доказательства якобы вины. Я просто этим возмущена, что на основании вот этих шумов, непонятных разговоров, даже в этой аудиопрослушке невозможно было различить, кому принадлежат те или иные голоса. И вот на основании всего этого нашим мужьям грозят баснословные сроки от 15 и вплоть до пожизненного лишения свободы. Тентув кечірілмесінде иштирак еткен, ама не селя, не патлайжы моделеріні тапмаған. Бұны Русияның Женебербе махкемесінде ФСБ Хадима Александр Бойко білдірді. Оны Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған. Эмиль Зиядиновнан давасы черчевесінде сорғуға чеккенлер. Бойканан сөздеріне көре Зиядиновнан Русия әкиметіні запт етмейін тылуынан екене избаты, оның тарафындан Хизбут Тахрир фырқасынан ғайелері тарқатылмасыдыр. ФСБ Хадима башта мабус жинайетке бір инсанны чекті деген, сонра есе бұл жинайетте қач кіші иштирак еткен айтып оламаған. Суаллерінің чоқысына қатырламайым деп жауап берген. Мабуске есе суал бермеге рұқсат берілмеген. Со стороны Зиядинова Эмиля был задан вопрос, как вы понимаете вообще слово терроризм. Но этот вопрос не был раскрыт из-за того, что судья отклонил этот вопрос, сказав, что это не относится к делу и как бы не разрешив его раскрытию. 15 қырсызланған инсанның тағдиры. Ежғал етілген Қырымда белгісіз ғайып болған инсанларының икейлерінен фотосергіні Львовтаки рынок мейданында тақдим еттілері.
Ахмет Бекиров Хырсызланган Эрвин Ибрагимовнан комшысы еді. 2016 сенесі Эрвинні Бақшысырайда евіне етмезден полис рубасында олған инсанлар тоқтатып, тұтып, белі олмаған тарафқа алып кетті. Взяли його машину і витащили, і повели в той ліс, де ми з родиною гуляли. І прям це камери показували, все це показувало. І у мене щось защеміло в серці, і я думаю, як це може бути, батько його показував телефон, як його погрожували йому, як йому такі речі брудні писали. І досі батьки і Ервіна, вони чекають на повернення. 2014 сенесі күзде есе Қарасу базарда Ислам Жепаров і Жевдет Ислямов хырсызланған еді. На 14 рік Ислямові було 19 років. Тобто і його брат Джевдет, я теж з цього села, він говорить наголос про всі ці злочини. І цілком зрозуміло, що це хлопці, які просто йшли вдовж свого села по трасі, і є свідки, які бачили, як під'їжджає до них військова машина, як люди в уніформі просто насильно запхали цих двох підлітків в автівку, і після цього їх ніхто не бачив. Зрозуміло, що це намагання залякати. Сергіде 15 insandan hikayesinin fotoresimler Rusiya Qrimni işgal etkeninden soň olar hırsızlandı ve belgisiz gayip oldu. Всього за той момент зафіксовано 44 випадки, коли люди зникали. На сьогоднішній день доля 6 відома, їх вбито, причому це насильницька смерть. Частина цих людей, 19, були знайдені, дехто з них знаходиться в в'язницях. Є у нас також факт екстрадиції на материкову частину України. Щодо цих 15 людей, то досі ми не знаємо, де вони знаходяться. Чим важлива для мене така виставка, це тим, що не тільки жителі міста Львова, а й вся Україна не забувала, пам'ятала, що в нас на сьогоднішній день є загроза кримським татарам або жителям Криму, українцям, росіянам, всім, хто населяє Крим, ті, хто не згідний з режимом окупаційної влади, що їм є загроза. Evvel hırsızlangan insanlarının hikayelerini Sergana Kiyev, Berdiansk ve Çernigov'de takdim ettiler. Birazdan Sergi Херсонда gösterilecek. Işgalçılarının atışları neticesinde Ukrayna harbiyi vefat etken. O ağır halda hastahanege yetkizilgan ama hekimler onu kurtarıp olamadı. Bu avgust ayında Ukrayna askerleri arasında ikinci insan gaybıdır. Yaralangan da iki Ukrayna harbiyi şimdi hekimlerinin nezaretinde. Işgalçılar Donetsk vilayetindeki Vadinoy ve New York kasabaları civarında olgan Ukrayna harbileri pozisiyalarını, artilleriya sistemaları ve ağır mayınlarının hücum etken. Marinka şehri civarında tankka karşı raketa kompleksleri kullanılgan. Bundan gayrı Cebenan diğer kısmında da işgalciler ateş açtı. Buna Donetsk vilayeti harbi memuriyetinin yolbaşçısı Pavlo Kirilenko bildirdi. İşgalcilerinin atışları neticesinde 86 yaşında olgan yerli sakin vefat etken. На обстріли противників українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 11 серпня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Біля Новомихайлівки російські окупанти застосували артилерійські системи калібру 122 мм. Бойових втрат серед наших захисників немає. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Адаптив карантин октябрь айына қадар девам етірілген. Бөлек қарарны Украина Назирлер кабинеті ковид хасталарынан сайысы артқанандан себеп шығарды. Баш назир Денис Шмыгаль үкімет эпидемия вазиетіні бұтынлей контроль етедеді. Хастаханелер азырлана енді ятаққа оксигеннен нефес алмақ үшін жихаз қойылған. Бұндан ғайры назирнан сөздеріне көре евдеті девеленген украинлер үшін 15 000 оксиген концентратор алынған. Денис Шмыгаль ашыланған инсанларының сайысы да артмақта деді. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист.
Поставки відбуваються регулярно, як за рахунок державного бюджету, так і у вигляді допомоги наших міжнародних партнерів та друзів, за що ми дуже вдячні їм. Ишгалчылер акимиеті есе Қырымда карантин сыңырлануларыны біраз емшатты. Ишгалчылер yol başçısı Сергей Аксенов өз ферманынен аквапарк Ахмеджетте есе фудкорт ве аттракционлар çalışmasına разылық берді. Қырымда есе атта ишгалчылерінің шубеле сапламаларына бақмадан күнде 600-ге яқын яңа коронавирус хастасы белгілене. Ишгалчылерінің Роспотребнадзор yol başçısı Наталья Пеньковская хабар еткенне көре, Ичке ве Орқапы районларында хасталарының сайысы артқан. Ең тез есе чин вирусы Ялтада тарқалмақта. Анда хасталанғанларының күнделік сайысы қомшы Русияге баққанда 2 кере зиядедір. Ишгалчылерінің незареті алтында. Ишгал етілген Керич Тасил идаресі мектеп балаларының шақси малюматыны топлай. Керич Тасил идаресінің yol başçısı Виктор Дахинның талабынен мектеплерінің мудерлері 12-ден 17 яшына қадар олған тәрбиелерінің адлары, соядлары, доған күнлері ве телефон номерлеріні топлаттыра. Ерлі акимет бұл талапларының копиялары ве иләвелеріні алған. Весиқада ФСБ хадемлері шақси малюматыны изінсіз ала білгені білдірілі. Фақат тәлебелерінің ана бабаларыны Ишгалчы акиметінің талаплары açıqlatқан. Джезайырде 42 инсан орман янгынлары нәтижесінде вефат еткен. Олар арасында тештен күрешкен 25 арби ілак олды. Да чоқ инсан зарар көрген. Не можу сказати, що ми перемагаємо вогонь, але боремося з ним усіма силами, і хай допоможе нам Бог. Шимали Джезайырде янгынлар базар эртесі күні башланған. Мен алғанда мемлекетінің 16 вилаятында 50 янгын алевленді. Акимет бір кімсе орманларына аселет яққанында емендір. Джезайыр пайтақтынан шарқында олған Кабилияның дағлы регионына аман-аман бұтынлей қойы туман қаплады. Ерлі сакинлер да атеш келмеген регіонларда өзевлеріні янгындан құртармаға тырыша. Ми боремося з вогнем, щоб захистити хоча б будинки. Ми евакуювали людей похилого віку, а самі, як бачите, залишилися. У нас тут 3 загиблих, в іншому селі ще 4, лікарня переповнена. Янгындан қачқан ерлі сакинлер Мусафархане, хостел ве оқуф юртларынан биналарында ерлеші. Джезайыр акимиеті атешнен күреште, халқара жемачылығының ярдымына сорамаға планлаштыра. Бугенч ойынчылар өз ананелеріні ұнытмай Қырғызстанда аталар иза адлы фестиваль кечіріле. Аталар Изи – это как бы возрождение нашего кыргызской духовности. То есть возрождение то, что нам осталось от предков наших. Это наша национальная одежда. Одежда именно для нашей молодежи, для наших девочек, чтобы мы воспитывали их с самого рождения, именно в кыргызском духе. Бұл фестиваль Қырғыз халқының тарихында қадынның мұйым ролына бағышланған. Қырғыз қадыны айле ұжағының қорчалайжысы ве чалышқыр елбікесі. Сьогоднішні дівчатка – це завтрашні матері. Ми повинні навчити їх, як бути мамами, виховувати героїв і ростити гідних дітей. Бұл юртта наневи ерларны діңлемек мүмкін. Оларны діңлегенде қырғызларның зор, ама парлақ көчебе яшайшы қозығын келе. Яш қырғызлар құвет ве чеверлікте ярышмаға себе. Фестивальде қырғызларның ең популяр ойынларından бірі көк бору ойынны ойнайлар. Оның іштиракшілері теке үшін көреші. Текені атып, қазанға ташламақ керектір. Нам дуже сподобалось. Найбільше вразили костюми, пісні, танці і кінна гра кокбору. Вона теж дуже видовищна. Әр ел Қырғызстаннан чешет көшелерінден мұсафірлер ве четел туристлері аталар изі фестиваліні көрмек үшін келе. Барокко Девронды Эйкелже Йоган Пинзель ве оның талебесі Франциско Алинский тарапынан ижад етілген эсерні Киевде тақдим еттілер. Это искусство, которое дает вот эту динамику. Динамика в том, что это такая летающая, это как ветер. Видите, они все не окаймлены ничем, нет никакой статики. Пинзелнан тақдим етілген екі эйкелінден бірі сөзде мелекнің башыдыр. Башта уста 2 метрлік эйкеліні ижад етті. Бұл эйкел ве башқалары Ивано-Франковск вилаетіндегі костелінің алтарында қойылған еді. Біраздан советлер вақтында базы эйкеллер йоқ етіліп, одын кібі қоланылған.
Нам необходим катарсис, очищение. И вот мы проходим свое очищение через, наверное, искусство настоящее. Я говорю о высоком искусстве, я не говорю про искусство, которое сегодня связано с массовой культурой, которое становится контентом для инстаграмов. Йоган Пинзель 18-нчы асырда яшаган Украинаның ең мешһур әйкелчесидер. Оның бір чоқ әсері ибадатханелерні Ми яраштыра. знаємо, що стиль бароко створений для того, щоб людина увірувала. І справді, спостерігаючи за скульптурами майстра Пінзеля, ми можемо пережити оцю фазу найвищої трагедії, найбільшого переживання, пройти шлях очищення мистецтвом. Він переживав кожен образ, і за рахунок його пережиттів, як я вже казала, пластик, особливої роботи з формою, завдяки знанню досконалому анатомії, він міг донести ці емоції до вірян. Бу әйкелінің ады Азиз Анна. Цей фрагмент скульптури ілюструє апокрифічний епізод, коли Свята Анна навчала Діву Марію читанню. І в одній руці вона тримає, у лівій руці вона тримає святу книгу. На жаль, права рука втрачена. Әйкеллер Львив Милли галереясындан кетірілген анда Пинзеннің әсерлерінің ең чоқ топламақ 40 әйкеліні сақламақталар. Экспозиция «Букет Киев Stage» фестивалі чәрчевесінде тақдым етілген. Оның мевзусы «Біз кечміш ве кележекнің арасында». Мұнда Зиманеви әйкелжі Александр Животковның әсерлерінде көрмек мүмкін. Сергей Кыбен 20 сенесінің январь айына қадар София Киевска милли қорығында кешірілежек. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрий вечір, друзі. Це Прайм Мусаєва, 11 серпня. У нас залишається 12 днів до першого саміту Кримської платформи. І тому сьогоднішній ефір буде присвячений саме цьому саміту, на який кримчани чекали, думаю, багато років. І я дуже рада сьогодні представити нашу гостю. Це Еміне Жапар, перша заступниця міністра закордонних справ, колишня ведуча телеканалу АТР. І я теж хочу сказати, що ми, наприклад, з Еміне навчалися свого часу в одній школі у Криму, тому у Керчі. Тому це більше, ніж, знаєте, зустріч. Це дуже важливо, але насправді будемо говорити про дуже важливі речі. І ви можете телефонувати в ефір. Я прошу режисера вивести телефон студії також на екран. І ви можете дзвонити у студію сьогодні і задавати свої питання. Отже, 23 серпня відбудеться перший саміт Кримська платформа. Останні приготування. Ми чуємо кожного дня, що список держав, які приєднаються до Кримської платформи, збільшується. Я би хотіла у тебе запитати мене стосовно того, як взагалі народилася ця ідея, який шлях Кримська платформа пройшла за цей час. Я так розумію, що ідея виникла десь рік тому, і ось ми бачимо, що ми наближаємося, залишилося кілька кроків до її втілення. Активна фаза реалізації почалася рік тому. Насправді, я без перебільшення для себе її назову своєю третьою дитинкою, тому що це концепція, чи бачення того, який може бути діалоговий формат для теми Криму, народилась ще раніше. На попередній посаді, як перший заступник міністра інформаційної політики, я пам'ятаю, яка приходила до МЗС до своїх колег і фактично пропонувала реалізувати цей формат до 5-ї річниці окупації, до 5-х роковин окупації. На жаль, тоді з різних причин, я їх не буду коментувати, політичне керівництво не змогло взяти це в топ-адженду, тому що такі речі, такі ініціативи, вони потребують найвищої уваги, вони потребують пріоритету президента, бо інакше шансу реалізації фактично небагато. І, власне, тоді не відбулася ця ініціатива, вона не народилась. І вже коли
Мені міністр Дмитро Кулеба пропонував обійняти посаду першого заступника. Власне, одне єдине питання, яке я задавала собі, вирішуючи, наскільки я готова знову вступати в активну роботу 24/7, відповідно, те, що накладає складнощі на звичайне життя людини, да, то єдине питання, яке я задала йому, чи наскільки можна буде реалізувати цю ініціативу. І тоді міністр мені сказав, ти не просто можеш, ти мусиш це зробити. І, власне, ми запропонували цей формат, його концепцію, його бачення, його виміри, те, як вона має оперувати далі. І рік пройшов. І сьогодні ми дійсно маємо вже дуже конкретні результати. І я щаслива від того, що, оскільки це міжнародний формат, він початково мав народитися як міжнародний формат, але він вже підтягнув дуже багато задач, які ми маємо як держава і соціум вирішувати. Наприклад, стратегія деокупації, реінтеграції, яка була прийнята як наслідок того, що ми як держава маємо мати це стратегічне бачення. Ну і завершуючи, скажу, що Кримська платформа, якщо брати її місію, да, чи філософську складову, вона будується на 3 стовпах. Перше – це стратегічне бачення, і ми чітко сказали як держава, що наша мета – деокупація політико-дипломатичним шляхом. Далі – це консолідація. Зараз навколо цього бачення і формат Кримська платформа – це і є ця консолідація. Ми намагаємося об'єднати якомога більше країн, не всі проходять цей тест. І третє – це синергія. Ми щиро віримо, що це не виключно домашня задача України деокупація. Те, що відбулося у 2014 році, попирання міжнародного права як такого і порядку, якого було зафіксовано після Другої світової війни, фактично силовий перегляд кордонів, це є спільна задача. І тим більше мілітаризація Крима є дуже високим рівнем небезпеки для багатьох країн, тому фактично синергія має народити шляхи деокупації. Давай трохи поговоримо про результати. Зараз, за останніми даними, свою присутність підтвердили 38 країн. Чи це задовільний результат, як ти вважаєш? Оскільки ми знаємо прекрасно, що у 2014 році декларацію ООН підтримали більше 100 країн. Зараз ми бачимо такий результат. Що завадило, що стояло перепоною на цьому шляху? Я би тут, напевно, не порівнювала би резолюцію Організації Об'єднаних Націй, яка приймалася в Генеральній асамблеї в 2014 році, дійсно в березні, яка фактично стала тоді основою політики невизнання, і ініціативу України, тому що, по-перше, для України, і, до речі, деякі наші найважливіші партнери відзначили, що нарешті Україна спромоглась народити формат самостійно. Нарешті Україна перейшла до проактивної фази, не просто вплітати це в існуючі механізми, а народжувати свої власні механізми. І це є надзвичайно позитивною історією, тому що я абсолютно переконана, що ми, як найбільш зацікавлена країна, ми маємо народжувати ці формати і маємо запрошувати інші країни доєднуватись до них. Тому резолюція – це окрема історія. Ми будемо продовжувати резолюції і по правах людини, і по мілітаризації в системі ООН, але цей формат – це трошки інша історія. Цей формат, оскільки він включає урядовий трек, парламент, експертів, він набагато більш складний, нелінійний, всеохоплюючий. Тому все ж таки час грає на боці України чи навпаки? Оскільки 7 років, ми можемо сказати, в принципі, робилося багато, але такого формату, як Кримська платформа, не існувало. І ти сама це визнала. Абсолютно, да. І тут, дивись, оскільки ми можемо багато філософствувати, абсолютно теоретизувати, концепції, формати, це все добре. Але коли ти не спроможний реалізувати і наповнити цей формат практичним змістом, час дійсно грає проти. Тому чітко формат відбувся 23 числа. Ми зафіксуємо створення, а далі продовження. Це не одноразова акція. Це далі титанічний труд і дипломатів, і всіх інших, і громадянського суспільства, і урядовців, і парламентарів. Тобто це вимагатиме вже в стадії реалізації. Тому, що важливо? Важливо, що цей формат запущений, важливо, що дійсно трошки менше зараз нотифікували свою присутність, ніж 38, але ми очікуємо, що десь до 40 країн будуть присутні на високому рівні. Це або президенти, або прем'єр-міністри, або спікери, або міністри закордонних справ, чи інші урядовці, яких країни уповноважували представляти свою країну. Тому мені здається, я переконана, що це успішна історія, і тут є, і я чула від деяких колег, особливо журналістів, певний скепсис, але давайте уявімо собі, що немає Кримської платформи. Її немає. Ми просто продовжуємо існувати в існуючих форматах, і однозначно, оскільки, дивись, ми кажемо собі, що наша кінцева мета – деокупація, але якщо ми не спроможні будемо зараз тактично, питання номер 1 – повернути тему Криму назад, чи повернути в порядок денний міжнародний, ми не дійдемо ніколи до цієї стадії.
І тим більше, напевно, Сівілі, для тебе і для тих, хто нас дивиться зараз. Не секрет, що Російська Федерація не просто мовчазний спостерігач тут. Російська Федерація, вона реально системно, точково, концентровано вкладає ресурс в те, аби замовчати цю тему, в те, аби прикрити історію. Я думаю, що навпаки в цьому випадку навіть не замовчати, а чинити тиск. А про Крим. Да, тобто, стосовно Кримської платформи, я так розумію, що в неї навпаки проактивна позиція, і вона робить все можливе, аби представництво було не таким високим. Могла би трохи про це розказати? Як Росія заважає учасникам платформи приїхати до Києва і підтримати Кримську платформу? Ми для себе від самого початку, ми це артикулювали, власне, розглядали можливість запрошення Російської Федерації на Кримську платформу як країна, яка має відповідальність і має нести цю відповідальність, і, власне, цей формат там, де вона могла б цю відповідальність нести. І Російська Федерація на рівні Міністерства закордонних справ, МІДа РФ коментувала, що так, мовляв, якщо це буде стосуватись кримчан і їх майбутнього, ми готові розглядати, але через деякий час, після того, як стало зрозуміло, навіщо створюється Кримська платформа, і це деокупація в першу чергу, Російська Федерація відразу сказала, що вони сприймають Кримську платформу як загрозу територіальній цілісності і безпеці Російської Федерації. І, власне, вони це кажуть партнерам. І це, чесно кажучи, якщо перекладати дипломатичну мову, це така мова погроз. Достатньо і абсолютно права Севгільді, що вони не просто спостерігають, вони проактивно, перше, дискредитують цей майданчик, називаючи це черговим шоу Києва і так далі, черговою провокацією, черговою, такі наративи, про які ми, власне, знаємо. А друге, вони працюють в столицях. Вони працюють в тих країнах, особливо де характер і відносини з Російською Федерацією для країн носять критичний характер. Країни не проходять тест. Міністр Дмитро Кулеба сказав, що Кримська платформа – це такий тест для країн, аби зрозуміти, з ким країни в питаннях Криму. Або з Російською Федерацією та агресією, або з Україною та міжнародним правом. І дійсно ми констатуємо, розуміємо, що не кожна країна проходить цей тест через різні, часто об'єктивні причини своїх національних інтересів. Можемо поговорити трохи про програму саміту, власне, які теми будуть порушуватися, як це буде виглядати? Так, ми зараз дуже в активній фазі, фактично фінальній підготовки до саміту. Ми собі ставили кілька задач. Ми хотіли відбути цей саміт не просто формально, як це відбувається зазвичай на таких заходах, коли люди збираються, фотографуються, проговорюють щось, декларують і роз'їжджаються. Ми хотіли наповнити саміт певними змістами. Ми хотіли, оскільки територія окупована, ми хотіли відтворити такий простір, де будь-який гість, який приїде на саміт, він би зміг відчути певні речі. І дійсно, оскільки буде частина перша, це сам саміт, він триватиме кілька годин. Його відкриє Джамала з співом 1944. Ми будемо транслювати певний контент про Крим, що таке Крим сьогодні. Буде виступ президента України, виступ прем'єр-міністра, Верховної Ради, голови Верховної Ради України. Буде виступ лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, буде виступ експертного середовища, оскільки створено ще один вимір, експертний вимір Кримської платформи. Будуть виступати країни і далі буде прийняття заключної декларації. Документ ми вважаємо достатньо сильний, тому що він складається з кількох частин. Фактично це є теж така фіксація і формалізація, що дуже важливо, політики невизнання, політики засудження дій Російської Федерації. Країни, які приєднуються до декларації, вони фактично кажуть, що ми ніколи не визнаємо окупації. І це важливі речі. Далі там прописуються ті частини, які для нас важливі. Тому прийняття декларації – це буде потужний елемент якраз реалізації політики невизнання і тиску на Російську Федерацію. Після цього буде відвідання фронт-офісу Кримської платформи. Цей фронт-офіс реалізується дуже, мені здається, такою командою ентузіастів. Це команда постійного представництва президента ВРК Антон Карінєвич, Таша Свірідова, Таміла Ташева. Люди, які живуть Кримом. І, власне, фронт-офіс, який буде запускатись, буде під парасолькою постійного представництва. І його функція буде функція координації, здебільшого національних питань, тому що дуже багато внутрішніх задач. МЗС буде далі продовжувати оцей міжнародний трек, працювати з партнерами. Експертна мережа
мережа, це фактично джерело аналітики, якої ми потребуємо, да, тому що тут важливо не просто політичну риторику вести, тут важливо пояснювати тенденції, важливо аргументовано показувати, які наслідки окупації в питаннях екології, економіки, безпекових питаннях, культурної спадщини, прав людини, прав кримськотатарського народу. І, власне, цей зміст, цей контент будуть формувати експерти. Наскільки зараз, до речі, міжнародні партнери ознайомлені з даними щодо мілітаризації півостровів, щодо заміщення населення? Наскільки вони знають ці проблеми, які є в окупованому Криму? По-різному. Різні країни знають різні, фактично світ консолідований більш-менш. Да? Тобто сьогодні, якщо брати офіційний трек, то тут мені здається, не те, що немає проблем. Тобто тут є обізнаність, тобто є консолідована позиція, і прекрасно всі розуміють, що відбулося в Криму і що там відбувається. Мені здається, дуже важливо працювати зараз з більш широкими аудиторіями, пояснювати звичайним людям в країнах, що таке Крим. От тут складніше. І, власне, тому ми інтегрували парламентарів, тому ми інтегрували експертів для того, щоб вони, об'єднуючись з парламентарями інших країн або з експертами інших країн, могли бути більш почутими якраз в інших столицях. Це ключова задача. Трошки вивести цей дискурс з національної цієї коробки, да, в інші країни, тобто вивести його туди. І, власне, ми перед собою ставимо таку амбітну мету. Це потребує ресурсу. В нас є певний ресурс, ми його заклали вже, я маю на увазі, на рівні Міністерства закордонних справ. Але людський ресурс, він неоцінений. Я дуже рада, що навколо цього вже ми бачимо об'єднання. Наприклад, в парламенті створено міжфракційне об'єднання Кримської платформи, це було в грудні 2020 року. Да? Експертна мережа запустилась, ми консолідували більше 180 аналітичних центрів і експертів з 33 країн, це тільки початок. Це тільки запуск. Тобто це якраз ті речі, які мають бути продовжені. І я вважаю, що тільки так, тільки покроково ми зможемо, знаєш, кількість перевести в якість. Можеш розказати трохи про участь Офісу президента та, власне, президента у Кримській платформі? Наскільки активно вони залучені до цього процесу і що робить Офіс? Безпосередньо. По-перше, це, якби, напевно, така особиста, певна, да, є вдячність президентові, тому що якби не його особисте включення і не його спроможність взяти це в пріоритет своїх зовнішньополітичних задач, я переконана, що ця ініціатива, вона б не мала такого шансу і не мала б такої реалізації. З моєї точки зору, от в тих контактах, які у мене були, да, і те, що я чую від свого міністра, який фактично щодня контактує з президентом по темі Кримської платформи, рівень емпатії дуже високий, рівень відчуття того, що є Крим, дуже високий, і рівень бажання запропонувати дієві речі дуже високий. Тобто президенту важливо мати практичні результати. Тому скажу точно, що без його включення, да, без його такої амбітної задачі, Кримська платформа, вона би не мала такого масштабу. 067 634 61 30 – це телефон студія. Ми продовжуємо наш ефір. Він сьогодні присвячений Кримській платформі. У нас у гостях Еміне Джепар, перша заступниця міністра закордонних справ. І наскільки я зрозуміла сьогодні із анонсу Офісу президента, що саміт складатиметься з 4 панелей. Теми такі: політика невизнання та санкції, безпекові виклики, захист прав людини в тимчасово окупованому Криму і відновлення прав кримськотатарського народу. Хотіла би поговорити по кожному із напрямків, які, можливо, дії Україна буде робити стосовно, наприклад, політики невизнання та санкцій. Зараз щодо санкцій існує дискусія, і я думаю, що ти розумієш, про що я. Механізм РНБО, наскільки він може бути узгоджений з міжнародними санкціями, чи плануються в тому числі якісь заяви стосовно того, як Україна буде впроваджувати санкційний режим, і чи є можливість того, що ми побачимо запровадження нових санкцій протягом цієї Кримської платформи? Дійсно, оскільки сам саміт буде складатися фактично з 2 частин. Перша, про яку я казала, це офіційна частина, да, де лідери фактично будуть заявляти свої позиції, буде прийняття декларації, Кримської декларації. Далі наступна стадія, да, чи наступний елемент Кримської платформи – це дискусія, це форум. Їх буде дійсно 4 панельні дискусії. Ми запрошуємо міжнародних гостей, буде лідерська панель, де будуть наші гості деякі виступати. І, власне, ми будемо ставити конкретні задачі, як рухати далі Кримську платформу в цих пріоритетах, про які ти казала. І питання відновлення прав кримськотатарського народу, і санкційний механізм, і питання політики невизнання.
Політика санкцій – це чутливе достатньо питання, тому що не кожна країна готова запроваджувати санкції. Навіть деякі країни, які приєднуються до політики невизнання і засуджують політику Російської Федерації, але не готові запроваджувати санкції. І тут однозначно це суверенне право кожної країни вирішувати, чи приєднується вона або ні. Але тут теж треба розуміти, що кожна країна приєднується або приймає рішення щодо санкцій не просто так. І дуже важливо формувати певний дискурс в самих країнах. І тому є експертна мережа, і тому є парламентський рівень, тому що ми маємо цю логіку і цю парадигму розвивати в країнах, пояснювати, навіщо потрібні санкції. Тобто, якщо ми кажемо, що Російська Федерація – це агресор, мають бути наслідки, що певні злочини, порушення прав людини – це злочини, які не мають наслідків. Так? І, власне, наприклад, ми звернулися до Європейського Союзу в рамках новозапущеного глобального механізму порушення прав людини. Це новий механізм ЄС, який тільки починається трек запровадження санкцій. Ми віримо, що тут є перспектива, що це теж елемент Кримської платформи, і ми передали список тих порушників прав людини в Криму, які з нашої точки зору мають бути притягнуті до санкцій. І да, перспектива є, але для того, щоб країна прийняла рішення... Це фізичні особи, це юридичні особи, це фізичні особи. Це глобальний механізм, це про фізичних осіб. Да, і це люди, які мешкають в Криму, які можуть і мають бути, з нашої точки зору, притягнуті до фактично замороження. Тут asset freeze іде, да? Замороження рахунків і ban for travel, тобто неможливість подорожувати. Щодо безпекового питання, у нас була зустріч із президентом на острові Зміїний, де він порівняв Крим із авіаносцем, оскільки раніше це було туристичне місце. Зараз ми бачимо мілітаризацію півострову, бачимо скупчення військ. Наскільки також хотіла би у тебе запитати, міжнародні партнери теж знають про цю ситуацію, чи розуміють вони взагалі створення цього прецеденту на Кримському півострові, оскільки це загрожує безпеці всього Чорноморського басейну, і які дані також будуть, можливо, оприлюднені під час саміту стосовно мілітаризації саме півострову, оскільки з цими даними є велика проблема? Тут не тільки навіть в Чорноморському регіону, навіть далі. Це MENA Region, тобто це регіон Північної Африки і Ближнього Сходу. Ми вже бачимо, як Росія використовує Крим як проекцію своїх агресивних політик в регіоні Ближнього Сходу. Ми бачимо, наприклад, трек контактів Сирія-Крим. Аксьонов вже кілька разів їздив туди. Тобто це всі такі речі, вони відстежуються і однозначно вони транслюються, і партнери теж усвідомлюють, що таке Крим з точки зору безпекових викликів. І, власне, це ключова історія, тому що ми всі розуміємо, що ці останні 7-8 років наш дискурс, наш національний, я маю на увазі, він здебільшого був в площині порушення прав людини. Це гуманітарний вимір. Він важливий, однозначно, і про нього треба продовжувати говорити. Але мені здається, що Кримська платформа, вона вже вивела питання безпеки в пріоритет, тому що це якраз складніша задача. Тому що це складніше і це актуально, я думаю, більш актуально для всіх. І тут якраз ми почали доносити до тих країн, які, можливо, не усвідомлюють рівень загроз, власне, як елемент Кримської платформи. Але тут, що важливо розуміти, швидких рішень немає. Я переконана, що тема Криму, вона на авось не вирішиться. Якщо ми не спроможні запропонувати певні речі, і не почнемо оцей, адвокасі такий, політику, не те, що оцей, виведення на гучномовець, то тоді ми ніколи не прийдемо до тих важливих задач, які ми перед собою ставимо. Тут я теж хочу прокоментувати, що мені здається, що жодна платформа, жодна декларація не є панацеєю. Це не чарівна паличка, яку ми піднімемо, і завтра все відновиться. Ні, мені здається, що це є певний формат, який важливо наповнювати змістами. Ми від себе зробили все для того, щоб максимально багато гравців були включені в це. І тут однозначно є воля, ми її бачимо зараз, політичної системи України. Громадяни підтримують її. Тобто ми бачимо зараз тема Криму, вона стала більш активна і в Україні, і вже за кордоном. І це тільки початок. Щодо мілітаризації саме, чи будуть оприлюднені нові дані стосовно скупчення військ, стосовно можливого, в тому числі, знаходження в окупованому Криму ядерної зброї? Ми маємо дуже активного партнера з громадянського суспільства. Це Центр оборонних стратегій.
з якими ми плануємо підписати меморандум. Вони є частиною експертної мережі. Навколо цього центру найкращі експерти в питаннях безпеки, і ті, які з Криму, і Андрій Клименко, і Таня Гучакова, і ці люди, і Михайло Гончар, і люди, які ведуть оцей трек і моніторингу, і розуміння, що таке безпека і які наслідки є. Ми вже реалізували з ними 5 досліджень. Разом з британцями, до речі, вони підтримували ці дослідження. Вони про історичний контекст, вони про культурну спадщину як елемент безпекових викликів, тому що це не тільки питання культури, це якраз безпекові виклики. Це питання мілітаризації півострова. І, власне, ці дослідження ми вже розіслали і презентували нашим партнерам як надбання Кримської платформи. Ще наступним кроком будуть планувати, і плануємо ми зараз ще кілька досліджень якраз в темі безпеці. І, що важливо, ми хочемо зробити щорічний міжнародний форум щодо питань безпеці. Ми хочемо його проводити в Одесі. Ми хочемо навколо цього безпекового форуму Чорноморо-Азовського регіону об'єднати і експертів, і урядовців з різних країн. Тобто це планується як щорічний формат Кримської платформи, безпековий форум. Загальна кількість все ж таки військ сьогодні в окупованому Криму? Втричі більше. Втричі більше? До 40 тисяч персоналу. Різні, фактично, що ми бачили, що модернізація відбулася всіх компонентів військових. Вода, повітря, суша. Російська Федерація вкладає величезний ресурс в відновлення військових баз в Криму. І так само давайте не мати ілюзії щодо інфраструктурних проєктів, бо Російська Федерація їх намагається показати як піклування про людей. This is bullshit, як то кажуть, це повна маячня, тому що навіть дороги, які будуються в Криму, вони мають чітку військову задачу. Тавріда, про яку хто тільки не сказав і не написав, вона об'єднує Керч і Севастополь. 2 міста військового значення. Протез, Керченський міст, люди ним теж користуються, але він має інші задачі. Навіть якщо подивитись школи і садочки, які будуються в Криму, для кого вони будуються? А вони будуються для дітей ФСБ, яких тисячами привозять в Крим. 500 000 людей. Заміщене населення – це злочин. Це військовий злочин. І от, власне, про це ми почали більш активно говорити і пояснювати нашим партнерам. Тому що будь-хто, хто не в контексті, от уявімо собі, хтось приїжджає в Крим. Якщо людина не розуміє цих деталей, що це там репресивна дійсність, яка непомітна відразу. Це як в темну кімнату зайти з фонариком, ти побачиш тільки частинку. Якщо порівнювати з Афганістаном або з якимись африканськими країнами, ми дійсно в жодному разі не можемо привернути уваги через те, що коли йдеться про порушення прав людини, звичайно, кейси з Афганістану або з Африки, або знову ж таки М'янмару, вони, звичайно, вражають людей, вражають міжнародні організації. Чого не скажеш про Крим? І Російська Федерація розповідає, що війни немає, люди щасливі. Дивіться, будуємо, міжнародний аеропорт збудували, я не знаю, нову тюрму збудували, дороги будуємо. Тобто, і людина, яка не в контексті, вона може бути, скажімо, не зрозуміти цього всього. І, власне, ми намагаємось пояснювати, що все, що там будується, має чіткі військові задачі. Тому в мене наступне питання. Ми дуже багато говорили про представництво на рівні президентів, на рівні прем'єр-міністрів, на рівні міністрів закордонних справ. Дуже важливим у цьому питанні є також використання механізму Міжнародного кримінального суду. Я знаю, що щодо Криму є зараз 6 письмових наших запитів щодо порушень прав людини. Скажіть, будь ласка, чи планується все ж таки присутність представників Міжнародного кримінального суду, тому що це дуже важлива історія і частина плану деокупації Криму? Ні, тут трошки це окрема судова система, особливо якщо ми кажемо про міжнародні арбітражі і міжнародні суди, їх не варто включати в ці треки, бо вони носять політичний характер, вони носять трошки іншу задачу. Тому суди – це окремий трек. Так, це для України дуже важлива історія, тому що вони якраз це про питання, інтерпретації, питання права, це тривалі речі, там немає швидких речей. Тобто це окремо. Те, що зараз є, це фактично Міжнародний суд ООН, якщо брати, це справа по 2 конвенціях, де фінансування тероризму і про дискримінацію расову, там, де фактично заборона меджлісу і переслідування кримських татар, і доступ до української мови. Тобто це все буде продовжуватись. Це справи в ЄСПЧ, Європейський суд з прав людини, ЄСПЛ.
Це і робота нашої прокуратури РК по міжнародному кримінальному суду. Тобто це все продовжується. Єдине, що ми його не хочемо, тобто це не є випуклий, так скажімо, елемент того саміту, який ми плануємо 23 серпня. Не можу не поговорити трохи, в тому числі про одну із тем, яка буде порушуватися під час саміту. Це, звичайно, правозахист, це наші політв'язні. Ми вже давно чекаємо на новий обмін, тому що останній великий обмін кримчан відбувався у вересні 2019 року. Зараз є списки, в них багато людей. На жаль, Росія заблокувала цей процес. Чи є надія, що напередодні Кримського саміту, Кримської платформи станеться диво, і ми побачимо знову ж таки людей, яких звільнять? Я так скажу. Питання звільнення українських громадян, політичних в'язнів Кремля лежить в площині волі самої Російської Федерації, яку ми не спостерігаємо. Дива від Російської Федерації ми так само не очікуємо. Те, що ми пропонуємо, і це виходячи з усіх обставин, розуміючи, що публічність рятує життя, і тут я маю спиратись на слова людей, які не просто випускають слова у повітря. Це Наріман Мамедімінов, якого було звільнено, і ми з ним мали телефонну розмову. Він сказав, що єдина причина, чому його чинник, чому його не піддавали тортурам, була публічність його справи. Ігор Козловський, який місяцями провів в підвалах Донбасу, теж сказав, що його тортури припинились тоді, коли про нього сказала американський посол. І ми дійсно розуміємо, що елемент превентивного захисту, елемент недопущення ще більшого масштабу переслідувань людей – це елемент публічності. Я абсолютно переконана, що якщо б ми не змогли навколо питання правозахисту об'єднати і консолідувати світ, не мали б там щорічну резолюцію, не мали б щорічні заяви, то рівень репресій він був набагато більше, не 100 з чимось політичних в'язнів, а тисячі. Тобто ми і кажемо, що це той Пандора-бокс, той ящик Пандори, який Російська Федерація може в будь-який момент ще більше відкрити і сформувати ще більше банк політичних в'язнів. Але питання уваги до цієї теми, високої уваги, воно є певною запорукою захисту. Як ця тема буде звучати під час Кримського саміту? Чи планується прийняття якихось окремих резолюцій, окремих документів, які, можливо, якимось чином декларували би захист політв'язнів, захист цих людей? Знову ж таки, я не можу не порушити тему релігійних переслідувань у Криму, яка є дуже важливою. Ми прекрасно знаємо про цю ситуацію. Окремих документів не планується. Є спільний документ один – Кримська декларація. В Кримській декларації ця тема буде присутня однозначно. Далі, тут зараз ми думаємо технічно, я не буду оголошувати, зараз придумуємо формат, як організувати зустріч з політичними в'язнями для учасників саміту. Це важливий елемент. Це буде якийсь телефонний зв'язок чи... Ні, це звільнення політв'язнів? Це звільнення політв'язні, і це тут питання безпеки, не буду я це оголошувати. Ми плануємо певні формати. Не хочу я їх зараз видавати в ефір, оскільки це пов'язано з питаннями безпеки людей. Але планується. Документ не планується, оскільки цей елемент є в декларації Кримській. Так само, оскільки ми зараз плануємо ряд заходів на наступний рік, у 2022 році, як я і казала, наша мета – провести різні заходи в інших столицях. І один з пріоритетів, ми їх визначаємо для себе 5, навколо яких будуть заходи проводитись, це якраз правозахист і захист людей. Тобто це пояснення історій. Ми вже зробили ряд заходів. От, наприклад, у нас це діти політичних в'язнів, коли ми через дітей розповідаємо про батьків, які ув'язнені. Це «П'ята ранку», проєкт, який ми реалізовуємо з Українським інститутом. Це фактично питання захисту громадянських журналістів і політичних в'язнів. От, наприклад, реалізовуємо зараз активно такий формат менторства, коли ми звертаємось до відомих в світі людей з проханням розповісти про історію політичного в'язня. Це 8 громадянських журналістів. У нас вже є ряд таких людей. От Френсіс Фукуяма підтримував, Руперт Поленс і ще ряд інших людей. Оце теж таке менторство, теж елемент якраз підсвідчення і конкретних історій, тому що за кожною статистикою є долі, і ми про них розповідаємо.
Захист прав кримськотатарського народу – ще одна панель. І насправді не так давно був прийнятий закон, надважливий закон про корінні народи. І я би хотіла, щоб нас зараз почули, в тому числі мешканці окупованого Криму, для того, щоб ти пояснила важливість цього закону, оскільки теж виникли якісь дискусії, і в тому числі Росія намагалася зробити все можливе, аби цей закон споплюжити, скажімо так. Важливість прийняття цього закону для захисту прав кримських татар, для деокупації Криму, і в тому числі українці також це можуть почути, тому що у них також є деякі, напевно, недокомуніковані питання. Ну, тут чому це важливо в першу чергу, оскільки нас, напевно, дивляться кримські татари, здебільшого, особливо ті, хто в Криму. Ми ж прекрасно розуміємо, що це те, до чого хотіли кримські татари вже не один десяток років. Від самого фактичного повернення кримські татари другим Курултаєм зафіксували ряд задач, серед яких визнання кримських татар корінним народом. І, власне, ми сьогодні маємо це як трек. Так, ситуація зараз окупація, але тут, по-перше, є розуміння, що є майбутнє, і воно точно настане. Ми не маємо ставити питання, коли це відбудеться, ми маємо ставити питання, що зробити, щоб це відбулося, і що далі. Тобто, який статус Криму, який статус у кримських татарів. Тут, власне, це статус, це про визнання народу як частини, невід'ємної частини цієї землі. І тут просто далі мають бути кроки, і, власне, зараз ця дискусія почалась, але те, що цей закон є теж наслідком Кримської платформи, коли президент подав до Верховної Ради як невідкладний закон про корінні народи, і його проголосували, і кількість голосів, які ми маємо в парламенті, це теж демонструє величезну підтримку Україною цього треку. Тому однозначно оцінка дуже висока. Це важливо і для сучасного, як меседж в Крим, і для майбутнього, як те, що має потім наповнюватись. Тут просто єдине, що тепер наступні кроки, з тих, що, напевно, буде ближчим часом артикулюватися в Україні, це питання національної територіальної автономії. Кілька років активна дискусія щодо цього, і все більше і більше людей, я маю на увазі громадян України, консолідуються навколо такої перспективи. Єдине питання, мені здається, що не вистачає трошки комунікації, розуміння, а що це таке? Тобто, який формат автономії буде реалізовано, якщо він буде реалізовано, які права будуть у всіх інших етнічних спільнот, тому що це має бути певно. Що, до речі, дивно, оскільки це питання існує в інформаційному просторі з 2016 року, і ми чудово з тобою, думаю, пам'ятаємо, що вперше його порушив дійсно президент Петро Порошенко, і були дуже дані такі обіцянки стосовно того, що це буде виконано, проголосовано. А зараз ми бачимо теж незрозумілу ситуацію, а я би хотіла сказати наперед, я одразу вибачаюся перед своїми колегами-соціологами, які надали мені дані останнього соціологічного опитування, якраз, я так розумію, напередодні Кримської платформи, це фонд Ілька Кучерєва, і я не буду озвучувати загальні цифри, не буду озвучувати усі питання, але хотіла би зазначити одну історію. Це історія якраз таки, це питання, яке стосується кримськотатарської національної автономії. І мене вразила цифра, тому що більше 50 учасників опитування підтримують надання кримськотатарської національної культурної автономії. Більше 50% людей опитаних, а учасників було 2000, і вибірка складає десь 2%. Тобто ми бачимо, що суспільство, в принципі, підтримує, навіть незважаючи на те, що в них можуть бути запитання щодо формату. Чи питання кримсько-татарської національної автономії буде порушуватися під час саміту? Буде під час форуму, я думаю, порушилось, тому що є окрема панель, яка про захист кримськотатарського народу як елемент деокупації. Ми розуміємо, що це дуже такий важливий, так скажімо, не те, що козир, це неправильне слово, але у України є величезна сила питання справедливості в першу чергу. Я зараз не кажу про політичний дискурс, який, до речі, Російська Федерація намагається показати нашим людям, що наче є експлуатація цієї теми, політична експлуатація. Тут є питання справедливості, і воно точно про кримських татар. І тому цей момент, проти нього неможливо знайти аргумент. І, власне, Україна має цей аргумент видавати як основу своєї політики. І да, абсолютно ти права, що певні речі, оскільки вони важливі і великі, вони потребують певної дискусії. Те, що
здавалось неможливим до 2014 року, сьогодні ми вже бачимо конкретні речі. Да? Але ми маємо розуміти, що є завтра. І для того, щоб те завтра було правильним з етичної, філософської, моральної, історичної точки зору, ми маємо цей дискурс продовжувати. Тому однозначно питання захисту кримських татар як етнічної спільноти, яка фактично сьогодні теж не те, що на межі виживання, як Криму і кримчаки, наприклад, там ще гірше, да? Але це такі речі, які потребують захист мови, захист культурних прав. Тобто це все є частиною, принаймні, того, що робить МЗС. Але ми з тобою чудово розуміємо, на прикладі якраз такі історії нашого народу. І я думаю, що це історія, яка пов'язана з 2000-ми роками, це історія, яка йде глибину коріння навіть там президентства Кучми. Завжди уся влада намагалася якимось чином загравати з кримськими татарами напередодні виборів, а потім нічого не ставалося. В принципі, така сама ситуація була в 16-му році за часів президентства Порошенка. Я би у тебе хотіла запитати стосовно політичної волі вищого керівництва держави, але мені підказує режисер, що в нас є дзвінок з Криму, і я дуже попрошу включитися, представитися і задати питання, якщо воно у вас є. Алло. Доброго вечора. Доброго вечера. Селям алейкум. Привет из Крыма. Алейкум салям. Sevgili hanım, iyi Emine hanım. Я вас обоих поздравляю. Екіңізге де хайырлы көз айдынлар істейміз. Bekleyimiz sizin айтқан, yapқан işlerinizni Kırım'da bekleyimiz. Çok sağ olunuz. Sizge büyükten büyük muvaffakiyetler, yenişler, көз айдынлар olsun. Çok sağ olun. Sağ olunuz. Ben şimdi ağlayacağım. Ama gerçekten erkun men Kırım'ı düşünem ve sizin telefon laflarınız pek çok önemli benim için. Sağ olunuz. Дякуємо за цей дзвінок. Насправді іноді важливо просто почути слова підтримки, навіть не запитання. І дуже приємно чути людей у Криму. Ми з Еміне не були в Криму дуже давно, тому це дуже приємно. Ми Севгілі жартома, так, за лаштунками кажемо, ми травмовані. Мені здається, це дуже відчувається, да? Коли от у мене нещодавно був такий момент. Я найбільше сумую за батьківським дімом в Керчі, тому що він будувався, коли я була маленька, він будувався 10 років, це класика жанру нашого народу. І я наважилась на телефонну екскурсію тільки десь півроку тому назад. Я просила маму, вона пройшлась телефоном по кожному кутку, по кожній кімнаті. І я потім відходила цілий день. Це було настільки складно. Я розумію, що навіть зараз я намагаюсь уникати розмов з родичами, тому що я дуже довго потім відходжу. Да? Це біль, але точно знаю, що цей біль, наприклад, мені допомагає знаходити сили сьогодні. Тому що я думаю, що це так само і про тебе. Так, на жаль, у нас вже немає будинку у Криму. Я тільки можу його побачити на Google Maps або в оголошеннях про продаж. Я шукаю іноді свій дім десь. І шукаю його на вулиці, тобто продають і будинки поруч, і я намагаюся відшукати свій дім. І, звичайно, мені дуже часто сниться. Але повернемося до більш таких тактичних питань, тому що ми почали говорити про політичну волю. Чи є у вищого керівництва держави політична воля все ж таки надати цей статус кримським татарам? Мені зараз, напевно, складно буде це коментувати, тому що я не була присутня при розмовах про це, але мені здається, що навіть те, що ми сьогодні маємо закон про корінні народи, це неабияка демонстрація існування такої політичної волі, тому що це ж все взаємопов'язано, да? Одне без іншого неможливо уявити. Тому я вважаю, що оскільки ці речі, вони є чутливими, особливо в Україні, коли є питання інших національних меншин, питання угорців, питання румун. Тобто це живий такий організм. Да? І приймаючи такі рішення, мені здається, має бути дискусія. Ця дискусія є і результати вже є. Да? Тому мені здається, це правильний напрям, і я вірю, що це відбудеться. Ми знаємо, що на початку президентства Зеленського трохи не складалися відносини з Меджлісом, в тому числі Офісом президента. Чи є зараз взаєморозуміння, в тому числі у підготовці, наприклад, до саміту «Кримська платформа»? Я тут не бачу проблем, тому що Меджліс кримськотатарського народу інтегрований в усі стадії і консультації. Тобто у нас один з партнерів, з яким ми на постійному зв'язку.
навіть там в питаннях того, як буде виглядати архітектура Кримської платформи, які її будуть елементи, ми постійно в консультаціях з представниками Меджлісу кримськотатарського народу, і Ріфат Ага, і Мустафа Ага, і всі інші члени Меджлісу, які в екзилі фактично сьогодні. Тобто ми постійно збираємось, постійно комунікуємо. Те, що вони матимуть і участь на саміті, виступ Мустафа Ага на саміті, це теж фактично елемент залучення Меджлісу. Тому тут я би не шукала зараз так конспірологічних версій. Дійсно є чутливі речі, ми розуміємо, з чим вони пов'язані, але, напевно, мені коментувати це зараз не буде етично. Я розумію. А що особисто для тебе буде хорошим результатом саміту Кримська платформа? Ось ти 24 серпня прокинешся і подумаєш, ось, в принципі, ми зробили хорошу справу, і це дійсно наближує той день, коли ми зможемо повернутися до Криму. А, власне, сам 23 серпня, сам день, сам саміт – це вже є результат. Чому? Тому що, якби цього не було, і не було б лідерів, які приїхали, і не було б розмови, і не було б уваги, і не було б підсвідчення, і не було б теми кримські татари, не було б теми безпеки. Всього цього б не було, якби не Кримська платформа. Тому я абсолютно переконана, що навіть цей саміт, який в нас перший в країні, і такого рівня в нас, це безпрецедентний рівень, коли до нас приїжджають десятки лідерів, прем'єрів, президентів. Тобто це те, що Україна не реалізовувала раніше. І, власне, це і є вже успіх. А далі, як на мене, оскільки це тільки початок, і дуже важливо оцей конструкт, який ми запускаємо і формалізуємо декларацію, його важливо наповнювати. Далі починається продовжується щоденна кропітка робота і українських дипломатів, і урядовців, і парламентарів, і експертів. І оскільки я вже посилалась на цей закон, фізичний закон, кількість в качество. Оця, механізм такий тут працюватиме. Тобто в наступному році ми побачимо якісь проміжні заходи, які будуть дуже присвячені різним питанням, які Вони будуть в різних столицях, і їх буде дуже багато. Так, як ніколи раніше не було. Дуже дякую тобі за цей ефір. Він був надзвичайно цікавий. Дуже дякую нашим глядачам у Криму. Насправді, саміт Кримська платформа створюється і проводиться в тому числі для людей, які знаходяться в окупованому Криму. І ми дуже сподіваємося, що 23 серпня ви почуєте хороші новини, ви почуєте, що врешті-решт держава України робить усе можливе, аби наблизити той день, коли Україна поверне Крим. Це був Прайм, наша чудова гостя. Наостанок хочу щось сказати. Дякую тобі, дуже за цей ефір. Він приємний не тільки тому, що ми з тобою займаємося і боліємо за Крим, але й тому, що ми з тобою жінки, ми з тобою з Керчі, і нас дуже багато що об'єднує, але також хочу звернутися до тих, хто в Криму, сайгали ватандашлар. Сізге Аллах ve yüce Rabbimiz gerçekten güç ve sabır versin. İnşallah bütün zorbalıklar bitecek. Sağ olunuz. Дякую. До зустрічі. До наступного тижня.